Володимир Білінський. Україна, Русь. Князі Галицькі, Острозькі. Роман дослідження. У 3 книгах. Книга 2. Видавництво «Навчальна книга Богдан», Тернопіль. У книзі подано багатющий фактологічний матеріал, на підставі якого спростовуються старі заяложені міфи та побрехеньки як радянських, російських, польських, так і деяких українських істориків. Мова йде про великі Галицько-Волинське та Литовсько-Руське князівства, їхніх реальних правителів і будівничих. У правдивому світлі трактуються воєнні баталії, дипломатичні кроки та державні інтереси тогочасних країн, наших близьких і далеких сусідів, для широкого кола читачів. Частина 1. Галицько-Волинська держава. Князі Роман Мстиславович 1199-1205 роки і Данило Романович 1238-1264 роки. Розділ 1. Напередодні. Галицько-Волинська держава постала 1199 року, коли волинський князь Роман Мстиславович посів Галицький престол і таким чином об'єднав 2 удільних князівства Русі та утворив нове державне об'єднання – Велике Галицько-Волинське князівство. До 1199 року Волинь і Галичина існували окремо. Галичина і Волинь – давні проукраїнські землі, які обживалися нашими предками із часів трипільської цивілізації. Між волинянами на півночі та уличами і тиверцями на півдні мешкали літописні східнослов'янські хорвати. Регіон їхнього розселення охоплює українське Прикарпаття. Важливим з цього приводу є згадка арабського аноніма 9 століття про річку Рута, яка протікає по території хорватів. Вона бере свій початок між печенігами, уграми і Руссю в горах, які ідентифікуються Ловм'янським з Карпатами, а сама річка Рута – з Прутом. Плем'я білих хорватів, що в 9 столітті заселяло Галичину, підкорялось князю Олегу і брало участь у його походах. Тої епохи на львівських пагорбах існувало декілька давньослов'янських святилищ. Кам'яні фігури з них стояли ще в 17 столітті і шанувались навколишнім населенням, яке приносило їм жертви – ярену, гриби, рибу. Володимир Великий прилучив ці землі до своєї держави в походах 981-993 років. Не будемо розповідати історію становлення Галицької землі. Вона досконало досліджена кращими українськими істориками. Зазначимо тільки, ще з далеких часів на Галичину насідали поляки, угорці, німці та інші сусідні народи і племена, намагаючись привласнити собі ту мальовничу землю. Тому нашим предкам доводилося у всі часи захищати кордони своєї землі як на сході, так і на заході, півдні та півночі. Стосувалося те і Галицької землі. Десь із 1084 року цей край потрапив до рук онуків Ярослава Мудрого, Рюрика, володара Василька, які не без успіху протидіяли уграм, полякам та своїм князям-родичам, що посягали на їхні володіння. Найгучнішого успіху Галичина досягла за князювання Ярослава Осмисла 30-ті роки 12 століття і 1187 рік.
який володів князівством із 1153 року і просунув свої володіння до берегів Чорного моря. Після смерті князя Ярослава Осмисла 1187 року розпочалася боротьба між його синами за князівський престол, чим скористався волинський князь Роман Мстиславович та захопив Галич і Галичину. Волинь. Ще з часів княгині Ольги великі київські князі підпорядковували волинські землі своїй владі. 1173 року Волинь успадкував князь Роман Мстиславович, син князя Мстислава Ізяславовича. Саме він, як говорилося вище, після смерті галицького князя Ярослава Осмисла захопив Галицьке удільне князівство. Проти нього виступив син Ярослава – Володимир II. На жаль, в цій боротьбі за Галичину вперше були залучені Польща і Угорщина, чиї правителі давно прагнули заволодіти краєм. Син Ярослава Володимир II спробував вернути владу в князівстві за допомогою свого родича, угорського короля Белли III. Але той, усунувши Романа, посадив в Галичі свого сина Андрія. Володимир II знайшов захист в імператора Священної Римської імперії Фрідріха І Барбаросси Гогенштауфена, з яким підтримував дипломатичні контакти його батько і, можливо, визнав сюзереном. Імператор, що вибирався в Третій хрестовий похід, зобов'язав свого васала польського короля Казимира Справедливого допомогти Володимиру II. Хоча існує легенда, що по дорозі в Угорщину, де Белла III, згідно із домовленостями готував для хрестоносців запаси провіанту, імператор особисто 1189 року посадив Володимира II в Галичі. Задля династичних цілей Роман одружив свою дочку із сином Володимира II Васильком. 1199 року Володимир II помер, що дозволило Роману посісти Галицький княжий стіл і створити єдину Галицько-Волинську державу. Хто ж проживав на теренах Волині у ті далекі часи? Ця тема в українській історичній науці досліджена непогано. Так, сучасний науковець Михайлина у праці «Слов'яни 8-10 століть між Дніпром і Карпатами» досить таки конкретно зазначив. На Західному Бузі розташовувалися волиняни, назва яких походить від Волиня, центру їхнього княжіння. У більш ранній період на цих землях за літописними недатованими свідченнями мешкали дуліби і бужани. Таким чином, ми маємо своєрідний послідовний ланцюг назв дуліби, бужани, волиняни одного і того ж самого племінного об'єднання. Мені вперше доводиться читати сучасного українського науковця, який чітко зазначив думку про спадковість давніх племен на українських теренах та зміну їх імен в часі. І хоча шановний дослідник поки що веде мову про 3-5 століть, скажімо, із 7 до 12, це є вірний напрям руху нашої історичної науки. Бо далі треба протягти той неперервний ланцюг українських племен до гунських часів і встановити їх ім'я – гуни, як величали племена давньої української землі мешканці стародавнього Риму. А потім рухатися до скіфо-сарматської доби, коли Великий Геродот назвав племена Волині неврами. Головне, що нам, українцям, треба засвоїти із давньої історії до княжої доби – це те, що саме наші предки, праукраїнці, як би їх не називали у давні часи сусіди античної Греції, Великої Римської імперії, Східної Римської імперії,
так званої Візантії ніколи не покидали свої землі, хоча мандрували по всьому світу, і саме наш український етнос тисячі років обробляв та захищав свою землю і творив свою культуру на ній. Великий український історик Віктор Петров у праці «Походження українського народу» пояснив, чому ми майже нічого не знаємо про свої початки. Не існувало історичних праць, в яких би такі дослідження велися. Російська імперія наклала жорстоке табу на це питання. Тому істориків, і не тільки, які навіть дотично торкалися цієї теми і повідомляли незаперечні правдиві факти, як правило, усували з кафедр і гнали подалі від столиць, як професорів Бодянського, Григоровича та інших. Усі професори імперії так званого радянського часу сповідували російські шовіністичні міфи про колиску трьох братніх народів. То був незаперечний догмат. Ось що писав професор Петров після Другої світової війни про походження українців. Література, в якій висвітлювалося питання походження українського народу, дуже невелика. Власне кажучи, вона обмежується двома працями. Книгою, власне, брошурою відомого археолога, основоположника української археології Хвойки «Обітателі древнього Подніпров'я», що вийшла 1910 року в Києві, в якій автор в дуже стислому вигляді підсумовує загальні висновки своїх багаторічних археологічних студій та розвідкою професора Вадима Щербанівського «Формація української нації», яка вийшла 1941 року в Празі у виданні Тищенка. Це в основному все, що ми мали і маємо досі в питанні про походження українського народу. Тому й не існувало в нас праць про єдині корені походження племен – тиверців, дулібів, бужан, уличів, волинян, полян, білих хорватів, сіверян та інших споріднених з ними племен. Польська та Російська імперії були не зацікавлені підкреслювати єдність земель Волині, Галичини, Поділля, Київщини, Берестейщини, Чернігівщини, Холмщини тощо. Коли ми говоримо про об'єднання Галичини з Волинню, слід пам'ятати, що об'єднувалися люди однієї мови, однієї культури і релігії, які в своїх генетичних кодах зберігали пам'ять про давнє спільне життя. Не існувало несприйняття людини людиною на побутовому рівні. Тому не говоритимемо про протистояння простих людей Волині та Галичини. Його, по суті, не було. Внутрішні протистояння на українських землях тих часів зводилися переважно до князівських міжусобиць, а зовнішні – до боротьби з іноземними та релігійними зазіхачами, до яких здебільшого належали поляки, угорці, германський Тевтонський орден тощо. Розділ 2. Великий князь Роман Мстиславович. Треба визнати цього давньоруського князя засновником Великого Галицько-Волинського князівства. А сам факт створення Великого князівства слід сприймати як позитивний історичний чинник українського буття. Поява єдиної потужної української держави на початку XIII століття на західному рубежі наших земель на довгих 150 років
призупинила рух католицизму сюди та дала змогу визначитися нашим предкам у своїй належності до українського етносу. Все те відбувалося у важкому протистоянні із західними сусідами. Російська історіографія закинула до української історії надзвичайно багато принизливих для нас міфів та звичайних доважків брехні. Серед них і так зване протистояння галицьких бояр. Ніякого цілеспрямованого протистояння галицьких бояр щодо князя не було. Було звичайне людське бажання бачити у владі свою людину, свого галицького князя. А таких в Галичині була ціла купа. Цікаво зазначити, що згадане явище властиве і киянам, і новгородцям, і московитам, і не тільки галичанам, українцям, а й полякам, росіянам, німцям, французам тощо. Мені довгі роки доводилося очолювати великі виробничі колективи різного профілю і змушений визнати, там, де зверхник керується не тільки силою, а й розумом, там, як правило, протистоянь не буває. Великий галицько-волинський князь Роман Мстиславович належав до розумних і сильних руських українських князів. Був сином волинського князя Мстислава Ізяславича. Ще за життя батька 1168 року посів Новгородський князівський престол, а після смерті того 1173-го зайняв Волинський престол. Як ми повідомляли раніше, із 1199 року, після смерті сина Ярослава Осмисла, Володимира II, зайняв зі згоди галичан Галицький князівський престол. На початку 13 століття, десь у 1202-1205 роках, Роман Мстиславович, очолюючи загальноукраїнський опір степовим половцям, практично об'єднав усі давні руські князівства і землі – Поділля, Галичину, Волинь, Берестейщину, Київщину та Переяславщину, окрім Чернігівщини. Послухаємо українського історика Вероніку Григорівну Візнюк. Захищаючи українські князівства, успішно воював з половцями. Роман Мстиславович. Давньоруські літописи повідомляють про 2 походи до Половецького степу, здійснені князем Романом у 1202 та 1204 роках. У 1202 половці несподівано напали на Переяславщину та Київщину. Зосередившись біля південних рубежів руської землі з дружиною та загонами бояр, Роман Мстиславович заздалегідь підготувався до нападу кочовиків. Наздогнавши половців, що поверталися додому за річкою Россю, він відібрав у них награбоване та розгромив їх. В 1204-му разом з південно-руськими володарями здійснив похід до Половецького степу і розгромив військо ханів. Під владою князя Романа були всі українські князівства, окрім Чернігівського – Київське, Переяславське, Галицьке та Волинське. Великий Галицько-Волинський князь захищав руські землі не тільки від половецьких нападів, одночасно він протистояв і західній навалі на Русь. Там, на заході, біля польського міста Завихвоста, 19 червня 1205 року, Роман Мстиславович і загинув. Роман загинув 19 червня 1205 року під Завихвостом, коли під час пошуку броду через Віслу потрапив у засідку польського короля Лєшка Білого. Загибель Романа спричинила початок майже 40-річного періоду міжусобної боротьби князів, в яку втручалися угорські і польські королі. Оскільки синам князя Романа Мстиславовича
у 1205 році виповнилося Данилові 4, а Василькові 2 роки, то зрозуміло, що їх мати, польська княжна Агнеса, донька польського короля Болеслава Кривоустого, разом із дітьми втекла до Володимира на Волинь, де була їх дідична земля і де місцеве населення та бояри підтримували рід своїх давніх князів. На в Галичині, малолітні сини князя Романа Мстиславовича не мали жодного шансу втримати владу в своїх руках. І не тому, що місцеві бояри вчинили смуту та виступили проти малолітніх дітей князя Романа. Ні. На Галицький князівський престол насамперед зазіхали руські князі, та зі згоди Папи Римського королівські династії угорських Арпадів і польських Пястів. В Європі визнавалися дійсними тільки династії, короновані католицьким престолом. Тому і бачимо, свої династичні права на Галич заявили онуки Ярослава Осмомисла, 3 сини героя походу на половців князя Ігоря – Мстислав Удатний, нащадки родичів Романа, брата Всеволода Олександр, дядька Ярослава Мстислав Німий, Інвар. Та основними супротивниками серед князів стали Михайло Чернігівський, чиєю тіткою була дружина Володимира II, і який був одружений на дочці Романа, та його син Ростислав, одружений на дочці угорського короля Бели IV. До намірів руських князів посісти Галицьке князівство у 1205-1216 роках слід ставитися надзвичайно обережно, бо то насамперед було протистояння католицьким зазіхачам на руський, український, Галицький князівський престол. Послухаємо. Але найбільшою загрозою для княжої династії були споріднені з ними королівські династії Арпадів з Угорщини і Пястів з Польщі. Король угорський Андрій II і Лешко Білий зустрілись 1214 року в Спішу, де вирішили за згодою папи Інокентія III посадити в Галичі нову династію – угорського королевича Коломана і польську княжну Соломею, яким тоді було відповідно 5 і 3 роки. Галичина відходила до Угорщини, а Перемишльське Берестейське князівство – до Польщі. Романовичам залишалася Волинь. Одночасно в краї Волині поставало питання запровадження церковної унії. Отак папа Римський Інокентій III ще 1214 року благословив польського та угорського королів на агресію проти української землі, українського народу та українських князів. Варто завжди пам'ятати, слава князів Данила і Василька нероздільна. Тому, коли ми говоримо про звитяги і вчинки старшого брата Данила, ніколи не забуваймо, що поруч завжди був молодший брат Василько. І хто з братів був автором тієї чи іншої державної справи, сьогодні визначити неможливо. Хоча, звичайно, більше славних учинків приписується старшому братові Данилу. Ну що ж, така вже Василькова доля. У попередньому переліку руських князів, претендентів на Галицький трон, ми не згадали синів князя Романа Мстиславича, Данила та Василька, які за всіма ознаками давніх часів мали не менше прав, ніж названі претенденти. І зрозуміло, що завдяки цьому потужному тандему брати врешті-решт перебрали Галич і Галичину до своїх рук. Ось як про ті роки пише Велика радянська енциклопедія, 3 видання. Даніїл Романович Галицький,
князь Галицький і Волинський, син князя Романа Мстиславовича. В 1221 стал княжить на Волыни и в 1229 завершил объединение волынских земель. В 1223 участвовал в сражении на речке Калка против татар, в 1237 против Тевтонского ордена. В 1238 Даниил Романович овладел Галичем, передав Волынь брату Васильку Романовичу, а затем занял Київ. Мені іноді молоді так звані патріоти закидають, що не слід користуватися російськими сфальшованими джерелами. Та якщо навіть російські фальшивки не можуть заперечити величі українського руського князя, а змушені визнавати її, то є найпотужніші докази української історичної правди. Бо сьогодні уже не треба нікого переконувати у фальшивості викладу російської історії. Не будемо переповідати весь шлях боротьби князів Данила і Василька за спадщину батька. Зазначимо, до навали на Русь війська хана Батия, землі Київщини, Поділля, Волині, Полісся та Галичини входили до володінь Великого Галицько-Волинського князівства. За часів добатиєвої навали на Русь, тобто до 1240 року, відзначимо тільки розгром братами Данилом Галицьким та Васильком Волинським у 1237 році Тевтонського ордену під Дорогичином. То було перше вторгнення католицького Тевтонського ордену на Русь. Уже значно пізніше московські владоможці, мавпуючи, вигадали для себе на противагу Данилові Галицькому так званого Олександра Невського, а на противагу розгрому Тевтонського ордену 1237 року так звану Чудську битву 1242 року. Католицький престол кинув свій найкращий орден – Тевтонський на прибалтійські народи у 1231 році. Як пише литовський професор Алфредас Бумблаускас, хрестоносці вже протягом першого десятиліття завоювань 1231-1242 роки збудували у Прусії близько 29 мурованих замків для всіх 20 комтурій ордену, основних адміністративних центрів Тевтонського ордену. У 1235 році папа Григорій IX своєю булою об'єднав ордени добжинців і мечоносців з Тевтонським орденом. Саме цього року польський князь Конрад Мазовецький підступом захопив руські землі між ріками Нуром і Західним Бугом та волинське місто Дорогичин. Не маючи змоги утримати ці землі в покорі, в 1237 році Конрад Мазовецький передає ці землі Тевтонському ордену. Маємо на увазі, що обидва ордени – Тевтонський орден мечоносців і Лівонський орден хрестоносців – саме для вихрещення язичників та схизматів, тобто русичів-українців, у католицьку віру і створювалися. Сьогодні чомусь не прийнято говорити на цю тему, а в ті давні роки хрестоносці проливали нашу кров, не задумуючись. Такий був наказ папського престолу. Недаремно папа Іоанн Павло II вибачився перед людством за вчинені католицькою церквою гріховні дії. Проте слід пам'ятати, тільки Московська церква ніколи не каялася за свої лиходійства та страшні злочини. Ця церква досі несе гріхи, вчинені проти людства і людяності. Ми пам'ятаємо, як московські священики благословляли російських вояків та їх зброю, що йшли громити жителів Афганістану, Чечні,
Грузії тощо. Ось як молодий історик із Вінниці Ігор Кушко описав давні рішення та дії, вчинені Данилом Галицьким 1237 року під Дорогичином. Тевтонський орден починає використовувати ці землі як стратегічний пункт для наступу на Русь, а саме місто Дорогичин – важливий стратегічний центр, що сполучав торговельні артерії європейських держав і Русі, став форпостом наступу на Русь. Данило Галицький, розуміючи небезпечність появи Тевтонського ордену на своїх землях, починає готуватися до походу проти тевтонців. Ним був здійснений швидкий похід на Дорогичин. Цей похід можна вважати класичним за правилами військового мистецтва. На початку весни руські війська швидким маршем дійшли до Берестя. Звідти він мав йти начебто на Ятвягів. За допомогою цих чуток Данилові вдалося приспати пильність хрестоносців і несподівано з'явитися під стінами Дорогичина. Данило добре розумів, що штурмувати укріплене місто буде складно, а важкі облогові машини швидким маршем по весняному бездоріжжю підвести було неможливо. Несподівано вірватися у місто Данило Галицький не міг, бо гарнізон перебував в умовах підвищеної бойової готовності. Данилові Галицькому залишилося одне – хитрістю виманити лицарів у поле, розбити їх і на їхніх плечах увірватися в місто. Хрестоносці, бачачи нечисленні піхоти, на чолі з магістром Бруно кинулись у навальний наступ, але були зупинені стіною списів. Тим часом з боків і тилу на хрестоносців вдарили кіннота і решта піхоти Данила, які були в засаді. Удар важкоозброєної руської кінноти став для лицарів фатальним. Хрестоносці були на голову розбиті і в паніці кинулися втікати. На їх плечах русичі увірвалися в Дорогичин. Всі уцілілі лицарі на чолі з самим магістром Бруно потрапили в полон. Що цікаво уточнити, молодий вінницький науковець Ігор Кушко в описі переможної битви Данила Галицького під Дорогичином користувався виключно посиланнями на українських науковців, немов би забувши про існування давнього літопису руського. Він же Іпатіївський літопис. Ще й зазначив у своїй науковій праці. Дана тема на сьогоднішній час не має великих публікацій. Її можна вивчати тільки по літописних згадках. Певний матеріал на дану тему подали Котляр, Вишневська, Коляндрук, Крип'якевич. Нагадаю читачам, що Галицьку частину руського літопису Іпатіївського історики вважають біографічним матеріалом Данила Галицького, написаним близькою йому людиною. У літописі руському практично немає згадки про розгром Тевтонського ордену під Дорогичином. Послухаємо, що говорить це першоджерело. Коли ж настала весна, рушили вони удвох, Данило і Василько, на Ятвягів. І прийшли вони до Берестія, але ріки наводнилися, і не змогли вони йти на Ятвягів. Данило сказав: «Негоже є держати отчину нашу крижевникам, темпличам, тобто соломоничам». І пішли вони на них із великою силою, узяли город, місяця березня, і старійшину їх Бруна схопили, і вернулися обидва у Володимир. По-іншому пише літопис руський, ніж те, що нам розповідав молодий вінницький історик. Читаючи літопис, ми б взагалі ніколи не дізналися, що польський князь Конрад І підступно поцупив у князя Данила Дорогичин та добровільно передав його Тевтонському ордену.
Тому професор Леонід Махновець зробив до цього тексту примітку, де пояснив усе те, що розповів історик Ігор Кушко. Послухаємо. Йдеться про орден хрестоносців. У 1237 році цей орден злився з орденом мечоносців. І тоді ж, 3 березня 1237 року, Конрад І Мазовецький віддав їм Дорогичин, давньоруський город, який раніше до Берестія був удільним центром. Звичайно, і мені би довелося вважати літописного автора, котрий написав так мало і приховано про перемогу свого князя під Дорогичином, людиною неадекватною. Та я цього не зробив. Став читати руський літопис далі. І був шокований, коли на 392-й сторінці цього джерела прочитав ось таке. А потім прийшов Ярослав Всеволодович Суздальський і забрав Київ од Володимира Рюриковича. Не можучи його держати, він пішов назад до Суздаля. Ото Суздальський князь просто прогулявся зимовими непрохідними лісами, 1000 кілометрів із Суздаля до Києва, а потім назад. Я не думаю, що він був звичайним дурнем, як це подає літопис. Але мене ще більше шокувало, коли літописець Данила Галицького на наступних сторінках художньо розповідає про побоїще Батиєве. То є щось неймовірне. Людина, яка нічого не могла розповісти про похід свого князя 1237 року, знала абсолютно все про побоїще Батиєве, яке відбулося того таки року за 1500 кілометрів у глухих лісах Мещери і Тмутаракані. Отут і стало зрозуміло, що маємо справу з черговою російською державною фальшивкою. І не слід хизуватися, перепитуючи: «Назовіть мені людину, яка може таке зробити у наші часи». Читайте «Країну Моксель» або «Московія», 3-й том. Там описаний перебіг фальшування. Ось скорочений процес великого переписування Москвою своєї історії. Перше. Винищення чи вивезення до Москви усіх пам'яток національних меншин упродовж 1701-1796 років. Особливо це стосувалося українських писемних джерел. Друге. Фальшування Петром І у 1713-16 роках повісті «Временних літ» за допомогою так званого Кенігсберзького літопису. У цьому шахрайстві, точно відомо, брав участь Татіщев. Третє. Створення Катериною II своїм указом від 4 грудня 1783 року комісії под начальством и наблюдением графа Шувалова несколько, именно до 10 человек, которые совокупными трудами составили бы полезные записки о древней истории, преимущественно же касающейся России, делая краткие выписки из древних русских летописей и иноземных писателей по известному довольно своєобразному плану. Що цікаво, саме після створення цієї комісії в Російській імперії почали знаходити один за одним так звані загальноросійські літописні зводи. Указ Катерини II досить чітко зафіксував, як вони були створені. Делая краткие выписки из древних русских летописей по известному довольно своєобразному плану. А скільки у тих виписках додаткових вставок самої Катерини II та членів її комісії, один Бог знає. Між іншим, діяльність комісії була цілковито засекречена. А ще говоримо про достовірні російські джерела. Однак ми дещо відхилилися від теми. Вибачайте.
Та ж таки галицька частина літопису Руського перед самим побоїщем Батиєвим Рязанської та Ростовсько-Суздальської землі, яке так деталізовано та красиво розписано, досить об'ємно подала матеріал про захоплення Галича Данилом Романовичем. Послухаємо невелику частину із цього джерела. «І Данило увійшов у город свій, і прийшов до церкви Пречистої Святої Богородиці, і взяв стіл отця свого, і на знак побіди поставив на німецьких воротах хоругов свою». А далі галицький літописець надзвичайно мальовниче описує завоювання татарами хана Батия землі Рязанської та землі Суздальської. Якщо порівняти писемний об'єм галицького літопису, приділений літописцем завоюванню Рязанської і Суздальської земель, із писемним об'ємом завоювань Київської, Волинської і Галицької земель, то побачимо, що перша частина опису значно переважає другу, що зайвий раз свідчить про московські доважки брехні, закинуті до тексту. Розділ 3. Стратегія чину Данила Галицького. Стратегія поведінки Данила Галицького щодо своїх сусідів на Заході та Сході, за свідченням достовірних джерел, упродовж років постійно змінювалася і залежала від поведінки тих же сусідів та інтересів самої Галицько-Волинської держави. Тому дуже обережно слід ставитися передовсім до упереджених як західних, так і східних джерел. Усі їхні творці були зацікавлені у викривленні фактів та приниженні українських князів і Великого Галицько-Волинського князівства. Пам'ятаймо цю незаперечну істину завжди. Пункт 1. Князь Данило під час навали Батия. На моє переконання, той факт, що Данила Романовича у листопаді-грудні 1240 року не було на теренах держави, передусім свідчить. Великий князь знав, що Батий перетинав руські землі звичайним воєнним походом на угрів і під час тої кампанії не збирався захоплювати його державу. Тільки цей факт, не принижуючи честі Галицько-Волинського престолу, може пояснити поведінку князів Данила і Василька. Слід пам'ятати, що князь Василько під час навали війська хана Батия теж не піднімав свого меча проти татар. А розмова про те, що Данило Галицький поїхав до угорського короля Белли IV, ще не знаючи про наближення татарських військ до Києва, є несерйозною. Сподіваюся, ми пам'ятаємо, що Київ у 1240 році належав до Великого Галицько-Волинського князівства і під час штурму його захищав тисяцький князя Данила Дмитро. Не буду подавати відомі цитати з літопису, тому поведінка, обрана князями Данилом Галицьким і Васильком Волинським під час проходу війська хана Батия через Русь, Україну, була найбільш доцільною. Не маючи змоги протистояти 100-тисячній армаді татар, вони чинили воєнний опір тільки в місцях, придатних до оборони. Згадаймо оборону Києва та знамениту тухлю Івана Франка за його Захаром Беркутом. Між іншим, наш великий письменник у згаданій історичній повісті досить чітко зазначив,
що татари просили дозволу на прохід через Тухлю на Карпатські перевали. Це вже Москва, принижуючи Україну, привчила нас до думки про однаковий статус Русі, України та Московії перед Золотою Ордою. В українській історичній літературі не існує аналізу воєнного походу хана Батия через північні терени України до Центральної Європи. Маємо тільки московські беліни про ті страшні татаро-монгольські часи. Цього питання за царських та більшовицьких часів Російської імперії українцям не дозволяли належно розглядати. Скажімо більше, забороняли. Бо навіть часткове висвітлення його завдавало руйнівного удару по московській офіційній історіографії. Отож наводимо скорочений запис напрямку руху війська хана Батия за літописом руським. Ординці просувалися фронтом смугою завширшки 100-150 кілометрів. Слухаємо літопис. А коли Батий узяв город Київ 6 грудня 1240 року, і почув він про Данила, що той в Уграх є, то рушив сам до города Володимира, Волинська область. І прийшов він до города Колодяжна, південь сучасної Житомирської області, і поставив 12 пороків. І прийшов він до Каменця та Ізяславля, і взяв їх. Згадка про Кам'янець – московська вставка до літопису руського тому, що за тими ж московськими джерелами місто Кам'янець засноване тільки у 14 столітті. Ізяслав – північ сучасної Хмельницької області. А коли побачив, що Кременець і город Данилів неможливо взяти, то відійшов од них. І прийшов він до Володимира, і взяв його списом. З історичних документів відомо, що після Володимира військо хана Батия розділилося на дві частини. Менша його частина через Берестя пішла на Польщу, сучасну, та Німеччину, а більша частина на чолі з ханом Батиєм через Карпатські перевали рушила до Угорщини. Літопис так і зазначив. Отож Батий послухав ради Дмитрової, Київський Тисяцький князя Данила Галицького, пішов в Угри. Звернімо увагу також на таку фразу галицького літописця. І прийшов він, Батий, до Володимира, і взяв його списом, і вибив його без пощади. Так само і город Галич, і інших городів багато, що їм нема числа. Маємо справу із відвертою московською фальшивкою. Літописець князя Данила так писати про свою батьківщину не міг. Він зобов'язаний був знати назву кожного княжого міста. Навіть ми, жителі України 21 століття, знаємо кожне місто від Києва до Галича тих часів. А головне, що той же галицький літописець, описуючи повернення Данила Романовича з Угрів, вказуючи міста, які відвідував князь, нагадував нам, чи були вони зруйновані військом Батия чи ні. Так от, спалених і зруйнованих городів було значно менше, ніж уцілілих, що є ще одним доказом московської фальшивки про зруйновані українські міста, що їм нема числа. За моїми підрахунками, у літописі руському військо хана Батия від Києва до кордону Західного Великого Галицько-Волинського князівства зруйнувало 7 міст, у той час, як незруйнованих у літописі вказано 25. Ось вона страшна таємниця російської історіографії. Хан Батий у 1240-41 роках не завойовував землі Русі, Галицько-Волинського князівства, до якої входив Київ.
Подамо назву кожного зруйнованого та незруйнованого міста Русі України за літописом руським, згаданого із 1240 до 1250 року. Зруйновані ханом Батиєм міста Русі. Перше – Київ, друге – Колодяжин, Каменець, Ізяслав, Галич, Володимир, Берестя. Не зруйновані ханом Батиєм міста Русі. Крем'янець, Данилів, Синєводсько, Дорогичин, Холм, Володава, Бакота, Перемишль, Коломия, Вотнин, Луцьк, Деревич, Губин, Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків, Печера Домажирова, Щекотів, Каліус, Андріїв, Пересопниця, Пінськ, Мельниця. Зазначимо також: перше. Якщо хан Батий зустрічав на теренах Русі України добре укріплене місто, він, аби не витрачати зайвих зусиль, обходив і полишав його. У літописі руському згадується два таких міста – Крем'янець і Данилів, що є 100% ознакою звичайного воєнного походу, а не завоювання. Друге. Під час проходу через Русь Україну хан Батий у жодному із захоплених міст не залишив найменшого окупаційного гарнізону. Навіть у столицях земель, князівств – Києві, Володимирі, Галичі, що є теж 100% ознакою воєнного походу. Ось такі факти відкриваються перед дослідниками, коли вони перестають кричати «московського одобрямса». Тому цілком зрозуміло, що, знаючи головне стратегічне завдання воєнного походу хана Батия, Данило Галицький і Василько Волинський не хотіли застосовувати фронтальне протистояння, не маючи достатніх сил перемогти ворога. Тактика ж опору містами давала змогу основній сільській масі українського населення покинути зону фронтального руху татарського війська та відійти на північ, південь, захід. Погром хана Батия майже не зачепив Поділля, Полісся та більшої частини Галичини. Що цікаво, в добільшовицькі часи думки про звичайний воєнний похід татар через терени Русі на захід дотримувалося багато українських істориків. Так, історик Київського університету Микола Молчановський писав у 1885 році. Думка про спустошення Поділля під час першого походу Батия на захід основана на простому непорозумінні і малому знайомстві з місцевими назвами на Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти, хоча з перешкодами, Київську, Волинську, Галицьку землі, могли нашвидкоруч пограбувати землі, зруйнувати укріплення багатьох міст. Але вони все ж таки відчули, що становище їхнє нетривке, що їм неможливо раптово закріпитись у захопленому тимчасовому краї. Молчановський, як і літопис руський, досить чітко зафіксував стрімкий наступ війська хана Батия через Київську, Волинську та Галицькі землі. І, як бачимо, мова йде не про завоювання тих земель, а саме про стрімкий перехід через них. Надзвичайно цікаві факти, з яких російські, як і українські історики ніколи не робили висновків. Вони на них не звертали уваги. Шкода. Знаючи тодішні закони держави Чингісидів, так звану Ясу Чингісхана, Данило Галицький та Василько Волинський ще з першого дня руху війська хана Батия на Київ обрали найбільш оптимальну лінію особистої поведінки. Яса Чингісхана, збірник законів,
вимагала смерті кожної людини, яка піднімала зброю на татар, чинила воєнний опір чи просто тікала від них. Тому в літописі руському йде мова про відсутність у державі під час руху татар по Русі Данила і Василька. Хочу звернути увагу читачів на надзвичайно цікавий і незаперечний факт історичних подій 1235-38 років, який багато про що свідчить. У 1235 році на гроші угорського тоді ще принца Бели IV до старої батьківщини Башкирії направили групу 4 осіб католицьких священиків на чолі з Юліаном. Перший раз священики-ченці йшли до Башкирії з Пешта через Болгарію, Константинополь, Тамань та Прикаспійські степи, а вже назад рухалися через міста Булгар, Суздаль, Рязань, Чернігів, Київ, Галич, Пешт, Рим, що безумовно свідчить про факти, на які ми не звертаємо уваги. Ось кілька з них. Перше. Монах Юліан у своїй розповіді про ті землі згадав усі народи, які жили між башкирами та київськими русами. Там жили болгари, мордва, мерія, ведін, весь тощо. За свідченням Юліана, башкири та болгари у 1235 році мали свої державні об'єднання та своїх правителів. Мордовани, миряни і весь теж мали своїх 2 князів, правителів. Але на тих землях у 1235-38 роках не було жодного великороса. Друге. Ще цікавіша розповідь монаха Юліана про захоплення земель володінь отих мордованських князів у 1237-38 роках. Виявляється, ніякого спротиву ті князі та їх підлеглі мордовани, мерови та ведін не чинили. Один князь із своїм оточенням втік до лісу, а другий зі своїми наближеними здався на милість хана Батия. Все. Ніякої боротьби, ніякого спротиву в 1237 році. Третє. І найцікавіше. Навідавшись двічі до своєї прабатьківщини Баскардії та побувавши тричі у Києві та Галичі у 1236-38 роках, монах Юліан жодним словом не згадав про похід мордованського князя у ті роки до Києва. А після 1238 року, за свідченням того ж таки монаха Юліана, у Рязані, Суздалі та інших мордованських містах уже сиділи татари хана Батия. Чи не тому Російська імперія досі не переклала та не опублікувала знамениту працю угорського професора Ласло Бендефі 1936 року видання, де наводиться повне дослідження походів монаха Юліана? Думаю, жоден історик не звинуватить угорського монаха Юліана у неправдивій подачі матеріалу та тлумаченні подій. Може виникнути запитання, навіщо автор навів цього давнього свідка подій української історії? Відповідь очевидна. Мені хотілося, щоби у читачів не виникало щонайменшого сумніву у потрактуванні автором поведінки та вчинків руських князів Данила і Василька напередодні Батиєвої навали. Певно, зустрічаючись не один раз особисто з монахом Юліаном у 1236-38 роках, князі Данило та Василько зрозуміли, як треба себе вести із ханом Батиєм і його оточенням. Правильно обравши стратегічну лінію опору татарам та особистої поведінки, великий галицько-волинський князь Данило зумів врятувати переважну більшість свого народу від смерті і татарського поневолення та зберіг самостійність і незалежність своєї держави на довгі роки. Ще раз чітко та незаперечно стверджуємо,
У 1240-41 роках татарська армада хана Батия не завойовувала земель Русі, Галицько-Волинського князівства, а проходила їх воєнним походом. Пункт 2. Стратегія поведінки та вчинків Великого князя Данила Галицького у 1240-50 роках за літописом руським. В черговий раз звертаємо увагу читачів на той факт, що літопис руський доволі чітко зафіксував поїздку Великого князя Данила Галицького до ставки хана Батия тільки в кінці 1250 року. І хоча українські історики вже давно дотримуються пізнішої московської версії, що така поїздка відбулася 1246 року, одночасно з так званим Олександром Невським, та то звичайний московський доважок брехні. Так званий Олександр Невський 1230-32 року народження з 1238 року сидів заручником при дворі хана Батия. Між іншим, про те, що так званому Олександру Невському 1237 було тільки 5-6 літ, засвідчила російська імператриця Катерина II в особистому листі до одного з французьких просвітителів, розкриваючи тему «Размышления о проекте истории России XVIII века, написанная собственноручно и сохранившаяся в Черновом подлиннике» в 1785 году. Зазначимо, що особистий лист Катерини II, завірений підписом міністра церковних діл і народного просвіщення Російської імперії князем Олександром Голіциним. Послухаємо російський державний документ. Рукопись состоит из 17 листов. Внизу лицевой стороны последнего листа находится следующая подпись. Прочитав эту рукопись, я удостоверяю, что она принадлежит руке Ее Величества императрицы Екатерины II. Министр церковных дел и народного просвещения Российской империи князь Александр Голицын. Я удостоверяю точность и подлинность подписи князя Голицына. Граф де ля Фероне. Перепрошую шановних читачів за відхилення від основної теми. У кого є бажання дізнатися більше про московське фальшування російської та української історії, раджу звернутися до праць автора «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Вважаю, що в цьому питанні про вік так званого Олександра Невського Катерині II цілком можемо довіряти. 1785 року, коли Катерина II писала цього листа французькою мовою, ще не стояло питання вигаданих Невської та Чудської битв. Апетит російських монархів на доважки брехні з'являвся під час самого процесу фальсифікації історії. Як бачимо, прототипу Данила Галицького в російській історії в образі Олександра Невського не існувало. Повернувшись на рідну землю з угрів, як писав літопис руський, Данило Романович наразився на протидію своїй владі Галицького боярства та відвертий колабораціонізм болохівських князів. Звичайно, миритися зі смутою у державі у такий відповідальний час Великий князь не міг і жорсткою рукою навів лад у краї. Так трактує літопис. Послухаємо історика Київського університету Молчановського про визначення території Болохівської землі у складі Великого Галицько-Волинського князівства. На думку пана Дашкевича, автора літопису Литви і хроніки Руської, Вільно, 1827 рік. Болохівська земля займала приблизно південну частину сьогоднішнього Новоград-Волинського повіту, східну частину Староконстянтинівського і Проскурівського,
весь Летичівський повіт та, можливо, південно-західну частину Житомирського і західну частину Бердичівського повітів. А ось як вчинив Великий князь Данило Галицький з болохівськими князями-заколотниками, що продалися хану Батию. Данило ж, почувши про прихід Ростислава з князями болохівськими на Бакоту, Поділля, відразу кинувся на них. Городи їх вогневі віддав і вали їх розкопав. Данило тим часом, узявши здобич велику, вернувся, а взяв він такі городи їх: Деревич, Губин і Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків. Звідти ж він, Данило, пішов назад, пограбувавши землю болохівську і попаливши, бо заставили їх, болохівських князів, татари, щоб вони їм орали та сіяли пшеницю і проса. Данило ж на них тим більшу ворожнечу держав, що вони от татар велике сподівання мали. Як бачимо, господарями Галичини, Волині, Київщини, Полісся та Пониззя ще до кінця 1241 року знову стали Данило Галицький з братом Васильком, бо під час упокорення Болохівщини Василько князь зостався стерегти землі свої од Литви. Поза сумнівом, 1241 року Болохівська земля знову була підпорядкована Великому князю Данилові Галицькому. Поновив він свою владу і на Пониззі та поступово приборкав галицьких бояр. Ось як про ті далекі події розповів київський історик Молчановський. До певної пори володарем цієї сторони, Пониззя, вважав себе Данило, і до 1255 року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши під собою надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переселяється в Холм. Тоді, коли його син сідає в заново збудованому Львові. Становище Данила щодо татар на деякий час порівняно незалежне. Треба визнавати таке становище Данила з 1241 до 1250 року, без жодного сумніву. Літопис руський за ці 10 літ згадує про татар лише один раз – 1243 року. Ось такими словами. А коли Данило перебував у Холмі, прибіг до нього половчин його на ім'я Актай, кажучи: «Батий уже вернувся з Угрів і одрядив на тебе 2 богатирів – Монмана та Балая, щоб знайти тебе». Данило тоді, заперши Холм, поїхав у Володимир до брата свого Василька і взяв із собою Курила митрополита. А татари пустошили до города Володави і по озерах, і вернулися, багато лиха натворивши. Більше про татар літопис руський не пише жодного слова. Ще один рік позначено так. У рік 1244 не було нічого. Точно такими ж словами позначено 1242. А то рік так званої Невської битви. Ми уже досліджували це питання у першій книзі «Україна-Русь». Зазначимо додатково. Під час події, що трапилося 1243 року, Великий князь Данило Галицький пішов на зустріч татарським богатирям Монману та Балаю із Холма до Володимира. Але за літописом татарські богатирі, хоча просунулися значно далі за Володимир до озера Світязь, князя Данила не знайшли і вернулися. За законами Золотої Орди, який хан Батий свято дотримувався, богатирям Монману і Балаю після повернення мусили відтяти голови.
що й учинили, а про князя Данила забули на довгих 7 років. Зупинімось, щось не в'яжеться у нашій розповіді. Хоча за літописом руським і законами Золотої Орди все цілком правильно тільки тому, що до літопису руського московитами закинуто звичайний доважок брехні. Нібито згадане чинив особисто хан Батий. А насправді це справа рук улусного хана Бувала, Мовала, звичайно, з дозволу Батия. На нашу думку, так улусний хан Бувал, Мовал, відреагував на скаргу вцілілих болохівських князів, які йому поскаржилися. За літописом руським із 1241 до 1250 року володіння Великого Галицько-Волинського князівства не пов'язані з Золотою Ордою та ханом Батиєм. Отож, вірно обравши стратегічну лінію опору татарам хана Батия, Данило Галицький зумів зберегти незалежність своєї країни. А діючи рішуче та жорстоко проти внутрішніх ворогів, князь спромігся ще на ранній стадії винищити вогнем і мечем заколотників. Важливо зрозуміти, що внутрішній безлад завжди впливав на державу більш руйнівно, ніж зовнішні загрози. Але головне, що зробив великий Галицько-Волинський князь Данило у ті важкі для України роки, це зупинив агресію католицького Заходу на землі Русі. Нам слід пам'ятати, ще 1214 року в місті Спіш під тиском папи Інокентія III угорський король Андрій II та польський король Лешко Білий ухвалили рішення про відторгнення від Великого Галицько-Волинського князівства та приєднання до Польщі Перемишльського і Берестейського удільних князівств, а до Угорщини – Галичини. Одночасно папа наполягав на окатоличенні всієї Галицько-Волинської землі або хоча б про унію, тобто входження під його папський патронат. Хоча сучасні українські історики, намагаючись зберегти добрі стосунки з католицькою церквою, повністю замовчують те головне стратегічне питання, зводячи всі українські чвари до нерозумного галицького боярства. Цілком зрозуміло, що саме зовнішній релігійний тиск призводив до внутрішнього протистояння. Тому великий князь Данило Романович був змушений постійно чинити спротив різним зазіханням як на свою особисту владу, так і на територію своєї держави. Головна битва між об'єднаним військом Данила Галицького і Василька Волинського з одного боку та військом поляків, угорців, Галицької боярської опозиції та тевтонських найманців з другого боку відбулася 17 серпня 1249 року під містом Ярославом на річці Сян. Літопис руський подає цю битву під 1249 роком, що є надзвичайно цікавим і достовірним фактом. Проте поговоримо нижче, а про саму битву в 3-му томі книги, коли вестимо річ про славетні звитяги українського народу. Отож, чому дата битви 1249 рік є більш достовірною за 1245? Справа в тому, що звістка про битву і перемогу князя Данила над поляками та угорцями могла досягти ставки хана Батия не раніше, ніж за 2 місяці, тобто 15-17 жовтня. Якщо повідомлення про звитягу і посол хана до князя Данила Галицького рухалися зі швидкістю руху плано Карпіні від Києва до ставки Батия із 4 лютого 1246 до 6 квітня 1246, то посол міг потрапити до князя Данила тільки у грудні місяці. Звідсіля Данило Галицький не міг добиратися з Києва до Переяслава човном
як про це говорить літопис Руський. Щось тут не сходиться. Такий маємо розклад, якщо битва відбулася 1245 року. Та якщо битва сталася 17 серпня 1249 року, все гармонійно збігається. А поїздка Данила Галицького до хана Батия взимку 1250 року, згідно із літописом Руським, є цілком мотивованою і переконливою. Не забуваймо про більш ніж десятилітню працю добре відомої Катерининської комісії по составлению записок о древней історії преимущественно Росії. Окрім східного вектора, був ще і західний, а він теж пов'язаний з датою битви 17 серпня 1249 року. У 1250 році угорський король Бела пропонує віддати заміж свою доньку Констанцію за сина Данила Галицького Лева. У 1252 році, за літописом Руським, король угорський Белла просить у Данила допомоги проти німців. У 1253 році папа Римський Інокентій вперше пропонує князю Данилу своє благословення, вінець і сан королівський. У 1255 році прислав папа послів достойних, що принесли Данилові вінець і скіпетр, і корону, які означають королівський сан. Така поведінка угорського короля і папи Римського була спричинена перемогою князя Данила Галицького під Ярославом. Нічого подібного ми не бачили після 1245 року. Варто розуміти, що всі наведені літописні події взаємопов'язані між собою. Є ще один надзвичайно цікавий доказ битви 1249 року. Папа Римський впродовж 1245-48 років вів постійні перемовини з великим руським князем Данилом про надання йому королівського титула. Послухаємо. Одночасно розпочались перемовини з папським першопрестолом Данила Галицького через посольство Плано Карпіні 1246-47 роки, ігумена Григорія 1247, листування, яке раптом призупинилося у 1249-52 роках. Призупинити листування папського престолу з князем Данилом могла зумовити тільки дуже поважна причина, якою і був розгром князями Данилом та Васильком 17 серпня 1249 року навали католицьких королів на Україну з благословення папи. Маємо на увазі, що католики-хрестоносці 1204 року під час Четвертого Христового походу, ініціатором якого був папа Інокентій III, взяли штурмом Константинополь. Тоді православна Візантійська імперія зникла з карт до 1261 року, поділена поміж Венецією, Генуєю, французами. На її місці заклали віронетерпиму Латинську імперію. А папа Римський ще напередодні того Христового походу 28 травня 1200 року проголосив, що було сприйнято католицьким світом як головний постулат папської влади. Лише по рукоположенні вищого первосвященника імператор отримує кінцеве затвердження в своєму сані, від папи виходить його благословення і вінчання, і покладення на нього знаків імператорської влади. Тому і чинився шалений тиск папи та католицького світу на князя Данила. Багато сучасних українських істориків, бажаючи всім сподобатися, зводять усі протистояння Данила Галицького і Василька Волинського
з угорським та польським королями до вирішення внутрішньоукраїнських чвар, що є цілком хибним поглядом. Та цілком правильний висновок зробили сучасні українські науковці із найяскравішої перемоги руських князів Данила і Василька над угорцями та поляками під Ярославом 17 серпня 1249 року. Генеральна битва відбулася біля обложеного Ярослава 17 серпня 1245 року. Вона була однією з найбільших в історії Русі 13 століття і підвела переможну риску під багатолітньою боротьбою Романовичів за відновлення Галицько-Волинського князівства. Данило заманив угрів у мішок, а далі зайшов їм у тил з добірною дружиною. Січа була запеклою. Битва велася з уграми, але в тексті немає жодного слова про зовнішні чинники. Отака мішанина в наших головах. Добре уже те, що Ярославську битву визнали однією з найбільших в історії Русі 13 століття, хоча і подають під 1245 роком. Підсумуємо матеріал за 1241-50 роки. Не забудемо прив'язувати його до накинутих Москвою хронологічних дат. Зрозуміло, навіщо московити нав'язали українцям свою хронологію. Перше. Після проходу через Русь війська хана Батия, перше, що вчинив Данило Галицький, повернувшись у свої землі, це приборкав внутрішніх заколотників, болохівських князів, галицьких бояр тощо. Друге. У 1241-50 роках Данило Галицький та його держава відчули зовнішній тиск католицького Риму. Папський престол очолював усі потуги на православну церкву та православні країни у ті роки. Саме Папський престол організував та кинув проти балтійських народів, білорусів та українців свої ударні сили – Тевтонський та Лівонський ордени. Третє. Велика шана Данилові Галицькому, що перший відчув загрозу і зупинив її 17 серпня 1249 року на річці Сян під Ярославом. Зупинив на 100 років. Розділ 4. Данило Галицький після зустрічі з ханом Батиєм. За літописом руським, зустріч хана Батия із Данилом Галицьким відбулася 1250 року, після битви під містом Ярославом. Літопис руський 1250 рік розпочинає такими словами. У рік 1250. Тим часом хан Могучий прислав посла свого до Данила і Василька, коли вони обидва були в городі Дороговську. Дай Галич. І Данило був у печалі великій, тому що не укріпив він був землі своєї городами. І, порадившись з братом своїм, поїхав він до Могучія, кажучи: «Не дам я пів отчини своєї, а їду до Батия сам». Звернімо увагу, що посол хана Батия прибув до Данила Галицького на початку 1250-го. Літопис цією фразою розпочинає 1250 рік. В той час, як 1249 у літописі руському закінчується описом баталії
на річці Сян під Ярославом, що зайвий раз свідчить про цю історичну подію 1249 року. Отож, по 4 місяцях після битви 1249 року ханський посол і прибув до Данила. Хан Батий, вирішивши проблему Гуюка і призначення Менгу-хана, побажав особисто зустрітись із руськими князями Михайлом Чернігівським і Данилом Галицьким. Михайла Чернігівського, як пам'ятаємо, він стратив, а Данила Галицького підтримав. Усі літописні байки московських сказочників про Михайлове і Данилове перебування в Орді є звичайними доважками брехні, яка приховує головні мотиви вчинків хана Батия. Головними ворогами Золотої Орди в Європі були угорці, башкири та половці, які відкочували до них після поразки 1223 року на Калці. Ці два загали відкрито виступили проти Яси Чингісхана, котра заповідала об'єднати всі тюркські народи в одній державі. Михайла Чернігівського саме за те і стратили, що був одним із ставлеників угорців, підтримуваний, як і його син Ростислав, ними. Це головна причина його страти. Все інше – московські вигадки. Так трапилося, що інтереси Великого Галицько-Волинського князівства та інтереси роду Чингісидів у ті роки збіглися. Тому, звичайно, саме цей стрижневий фактор зіграв головну роль у тому, що Данило Галицький та його Велике князівство на довгі роки стали стратегічними союзниками Золотої Орди, не плативши їй данини. У тому не було необхідності. Існування незалежного Великого Галицько-Волинського князівства як самостійної держави було для хана Батия у ті часи вигіднішим, ніж приєднання до Золотої Орди. Керівники цього державного утворення та її чиновники у 13 столітті були розумними і досвідченими державцями. Вони розуміли, що набагато вигідніше мати на західному кордоні проти німців, поляків, половців та угорців незалежну державу Велике Галицько-Волинське князівство, ніж своїми людьми та коштом утримувати той рубіж. Коли ми читаємо у літописі руському про співчуття Данилового літописця своєму князю при його приниженні, то слід розуміти, що то звичайні пізніші московські вигадки, щоби зрівняти свого придуманого Олександра Невського із реальною історичною особою – українським князем Данилом. Його літописець, описуючи життя Великого князя з дитячих років, не міг не знати правди про перебування Данила Романовича в ставці хана Батия. Він це знав особисто від князя і такого, що подано нижче, писати аж ніяк не міг, поєднуючи докупи правду з брехнею. О, лихіша лиха честь татарська! Данило Романович, що був князем великим, володів із братом своїм руською землею, Києвом і Володимиром, і Галичем, і іншими краями, нині сидить на колінах і холопом себе називає. Адже лиходійству їхньому і блуді немає кінця. Ярослава Всеволодовича, Великого князя Суздальського, труй зіллям вони уморили. Михайла Всеволодича, князя Чернігівського, який не поклонився кущу, вони ножем закололи. І кілька слів про Чорний кумис, який, за словами переважної більшості російських істориків, був ще одним свідченням приниження великого руського князя Данила ханом Батиєм. Навіть чудовий український історик Леонід Махновець у своєму тлумаченні цього поняття дуже прикро помилявся, коли писав: чому Батий називає кумис чорним молоком, не зовсім ясно. Як гадають, слово «чорний» тут має специфічне значення – підкорений.
Чорне молоко – напій, який той з іновірців, хто його п'є, визнає свою покірність і підлеглість. Вважалося, що хто вип'є кумису, той перестає бути християнином. Пити кумис у хана – велика честь, але греки і руси кумису взагалі не пили. Це вважалося богопротивним. Тому з такою гіркотою тут говориться про цю честь. Отакими натяками, як гадають, вважалося тощо, російська історіографія привчила нас, українців, до хибного сприйняття і тлумачення подій власної історії. Російський сучасний історик, за походженням українець Олександр Юрченко, працею «Кумисна церемонія при дворі Бату», яку вперше опублікували в Санкт-Петербурзі 2007 року, в Монголіці 7, розвіяв старі московські міфи про приниження Данила Галицького. У своїх висновках науковець писав: «Не странно ли, что напиток, который пьет хозяин пира и которым он угощает гостя, может выступать символом унижения?» Летописное выражение «черное молоко» было точным переводом из казахской мовы «кара кумыс» и означало «лучший сорт кумыса». По свидетельству брата Вильгельма, высший сорт кумыса назывался черным кумысом и употреблялся исключительно знатью. Любопытно, что этот напиток был прозрачным. Даниил удостоился лучшего приема. Более того, совместное питье черного молока означало признание высокого статуса князя. Ось такий цілком достовірний висновок зробила людина, яка забажала прояснити питання. Російський професор завуальованою мовою заявив про московські доважки брехні в літописі. Автор навів приклад і розтлумачив цей факт, як людина, що прожила більше 40 років у Казахстані, неодноразово пила звичайний кумис і двічі за все життя чорний. Переважна більшість сучасних українських істориків вважають, що саме поїздка Данила Галицького до хана Батия призвела до остаточного підпорядкування Великого князівства Золотій Орді. Так, у чудовому збірнику наукових праць «Матеріали Всеукраїнської наукової військово-історичної конференції», що відбулася у Львові 15 квітня 2010 року, один історик писав: у 1246 році монголо-татари висунули вимогу, щоб Данило Галицький визнав їхню зверхність. Відвідавши Батиєву столицю місто Сарай і підкорившись ординському повелителю, він зберіг Галицько-Волинське князівство та отримав час для укріплення міст, щоб боротися з монголо-татарами. Ще раз зазначимо, ніяких татаро-монголів чи монголо-татарів не існувало. Це звичайна вигадка російських імперських істориків. Уже давно відомо, що Чингіз-хан, його батько, мати, дружина, діти тощо, як і вся його держава, були 100% тюркського походження. Особисто Чингіз-хан, як і його батько та дід, походили з роду кіятів. Зараз цей тюркський рід є складовою частиною кагзайського народу, тому автор пропонує задумуватися над кожним словом, яке ми вимовляємо. Посилання на давню російську фразу «так в історії прийнято говорить» не має нічого спільного з українською історичною наукою. Це зауваження побічне. Щодо васалітету Данила Галицького, то прошу задуматися над першим кроком Великого князя, зробленого ним по прибутті Золотої Орди. Послухаємо літопис руський. Звідти ж, із города Холма, Данило вирушив, узявши сина свого Льва і митрополита, і пішов він до короля Бели, в город Ізволин,
і взяв дочку його Констанцію синові своєму за жону. І отдав він йому Беллі захоплених бояр, що їх Бог дав у руки його, коли він із братом одолів біля Ярославля. І вчинив він із ним мир, і вернувся у свою землю. Варто розуміти, якби Данило Галицький став підданим Батия і зразу ж потому поїхав до його ворога та одружив сина на доньці короля Бели, він до кінця життя став би одним із найлютіших ворогів хана. Воєнну армаду Батия можна було би чекати на землях Галичини та Волині через півроку. Пам'ятаймо, що на той час згадане військо закінчило протистояння з великим ханом Гуюком і ніде не було задіяне. В той час, коли перші посланці сусіднього хана Мовала з'явилися на теренах володінь князя Данила, за тим же літописом руським, тільки через 5 літ після поїздки Данила Галицького до хана Батия, 1255 рік. У домислах про підпорядкування Данила Галицького і Великого князівства ханові Батию та Золотій Орді не в'яжуться кінці з кінцями. Врешті-решт, якби наш Великий князь був васалом чи хоча б залежним від Золотої Орди та її володарів, після його смерті нащадки зобов'язані були б узгоджувати з ханами наступника престолу, чого літопис руський не фіксує. Абсолютно всі документи, окрім московських фальшивок, засвідчують повну незалежність Великого Галицько-Волинського князівства як після 1240-х, так і після 1250-х років. Думаю, що якусь союзну, не васальну, угоду між ханом Батиєм та Данилом Галицьким все ж таки було підписано. Саме те різко підняло статус Данила Галицького передовсім на теренах Золотої Орди. Певно, і на пам'ятному бенкеті у хана Батия, коли Великого князя пригощали чорним кумисом, у черзі пити той напій Данило був поруч чи серед нащадків роду Чингісидів. Таким чином, Данило Галицький з волі хана Батия зайняв надзвичайно високий щабель навіть у династичному ряду самих Чингісидів. Ось чому Великий князь, за літописом руським, воював із Куремсою і ніколи таки не боявся Куремси. Куремса, бо не міг йому був ніколи вчинити лиха. Мова йде не стільки про воєнні сили князя Данила і татарського тисяцького хана Мовала, Куремси, скільки про їх особистий статус. Звернімо увагу, навіть по смерті хана Батия, коли новий хан Золотої Орди Берке призначив на кордон свого представника Борондая, князь Данило постійно відмовлявся зустрічатися з останнім. Послухаємо літопис. «І коли була ж веселість немала у Володимирі городі, то прийшла тоді вість Данилові князю і Василькові, що Бурондай іде, окаянний, проклятий, і опечалилися цим обидва брати вельми. Він бо прислав був посла, так кажучи: якщо ви єсте мої спільники, зустріньте мене, а хто не зустріне мене, той ворог мені. Отож Василько князь поїхав назустріч Борондаєві зі Львом, синівцем своїм. А Данило князь не поїхав із братом, він бо послав був замість себе владику свого холмського Іоанна. Хоча Борондай мав великий гнів, та нічого вчинити проти Данила Романовича не міг. Великий князь не порушував знаменитої яси Чингісхана, тому, як би не казився Борондай, які б вимоги та погрози не говорив, князя Данила він не чіпав. А це ж неспроста. Такий факт вимагає пояснення. Не годиться будувати нову українську історичну науку на московських ошмьотках
та суцільних московських винятках із законів Золотої Орди і Яси Чингісхана. Про що ж свідчить поїздка Данила Галицького 1250 року до угорського короля Бели? Великий князь не став підданим хана Батия після поїздки до нього у 1250 році. Як не був він також васалом після воєнного проходу війська хана у 1240-41 роках через Русь. Проте свідчить державна політика Великого Галицько-Волинського князівства, спротив Тисяцькому Куремсі, особистий непослух Борондаю тощо. Так міг поводитися володар незалежної, хоча й дружньої держави, а не підлеглий васал. Данило Галицький своєю поїздкою до угорського короля Бели засвідчив європейським монархам, що став союзником Золотої Орди, і її сила на його боці, та він не збирається бути знаряддям татар проти Європи. Тому і оженив свого сина Лева на угорській принцесі Констанції, сина Романа, на доньці герцога австрійського Генріха Бабенберга, Гертруді, сина Мстислава, на доньці половецького хана Тігака і так далі. Цікаво зазначити, усі ці вчинки Великого князя Данила аж ніяк не можна тлумачити як антиординські. Вони не несли прямої загрози Золотій Орді, хоча посилювали стабільність Великого Галицько-Волинського князівства. Саме в тому і полягають заслуги та державницький хист нашого великого предка. Отож і шана йому має бути такою ж – вічною. Було би зовсім некоректно, якби ми не згадали, що саме в ті роки Данило Галицький із рук папи римського Інокентія отримав королівські регалії. Послухаємо літопис. У рік 1255. У той же час прислав папа послів достойних, що принесли Данилові вінець і скіпетр і корону, які означають королівський сан. Тим часом Опізо, посол папський, прийшов, несучи вінець і обіцяючи: «Ти матимеш поміч от папи». Він отож прийняв вінець от Бога, от церкви святих апостолів, від престолу святого Петра, і від отця свого, папи Інокентія, і від усіх єпископів своїх. Зауважимо, що Константинопольської патріархії з 1204 до 1261 року не могло існувати після падіння Константинополя під час Четвертого хрестового походу, організованого папою римським Інокентієм III. Після довгих роздумів і коливань Данило відновив перервані раніше перемовини і згодився прийняти королівську корону від папи Інокентія IV та допустити до церковної унії в обмін на хрестовий похід проти татар. За свідченням російського історика і випускника Духовної академії Максима Берлінського. 1252. Около сего времени, с дозволения правительствовавшего в Киеве Льва Даниловича, сына великого князя, некоторый доминиканец Иоакинф заложил в Киеве на Подоле первый римский костел и монастырь, который и поныне известен под именем Екатерининского греческого монастиря. Надіюся, читачі розуміють, що викладач географії, натуральної та громадянської історії не міг писати в кінці XVIII століття, 1788 рік, та на початку XIX століття, до 1834 року, щось антиросійське і неузгоджене в імперії. Отож, ми цитуємо офіційну державну думку Російської імперії станом на кінець XVIII – початок XIX століть.
Ось її продовження. 1257. Напоследок Данила Романович, видя, что от союза с римским папою и принятия его догматов никакой выгоды не предвидится, а европейской помощи и того меньше, отложился от него через укорительную, писанную к римскому двору грамоту и выгнал из Киевского и Галицкого княжений всех католицких бискупов, чем подал причину непримиримой ссоры с римским папою, который, кроме всяких анафем, старался даже возбудить против него, Данила Галицкого, крестный поход. Но от сих угроз и предприятий римского двора никаких худых следствий не произошло, а князь сей оставался по-прежнему владетелем Київського княження. Як бачимо, офіційна імперська московська думка в кінці XVIII століття, коли Максим Берлінський навчався в Київській духовній академії 1776-1786 роки, ще дотримувалася постулату про належність Києва у 1252-57 роках до Великого Галицько-Волинського князівства. Києвом у ті роки правив син Данила Галицького Лев. Що цікаво, Єкатерининський греческий монастир, перебудований із католицького костелу 13 століття, існував ще за життя Максима Берлінського. Маємо 100% достовірні факти. Людина, яка закінчила Київську православну духовну академію, не могла помилитися в таких принципових питаннях. Послухаємо сучасних істориків. Коронація була досить скромною, можливо, через бажання занадто не привертати увагу татар. Але допомога так і не надійшла. Звичайно, посилання сучасних українських істориків на бажання занадто не привертати увагу татар є досить примітивним. Данило Галицький зі своєю державою у 50-ті роки 13 століття зробив доленосний європейський вибір, та Європа на чолі зі Святим Римським престолом, зайнята внутрішніми чварами та жорстоким протистоянням із Константинополем, не подала йому руки навзаєм. Уже 1255 року папа Олександр IV дозволив литовському князю Міндовгу воювати Галицько-Волинську землю. І останнє, на що звертаю увагу читачів. Княженіє сего престола Данила Галицького по пространству земель довольно было важно, ибо к нему принадлежали тогда и Галицкое, и Острожское, і Волинське, про Київське говорилося раніше, а князь писався царем или королем всія Русі. Тобто російські офіційні джерела в першій половині 19 століття, спираючись на давні документи, стверджували, що уже в часи Данила Галицького було Острозьке князівство і належало до володінь Великого князя Данила Галицького. Помер Данило Галицький за літописом руським 1264 року. І, звичайно, престол Великого князівства посів його брат Василько. Хоча московська історіографія, щоби вигадати зайві чвари у Великому Галицько-Волинському князівстві, стверджує, що престол держави посів молодший син Данила Шварно. Послухаємо Велику радянську енциклопедію. Після смерті Даниила 1264 Галицько-Волынское княжество распалось на 4 удельных княжества, номинально подчинявшихся великому князю. Великими князьями последовательно были Шварн Данилович, правил в 1264,
около 1269, Лев Данилович около 1269-1301, Юрий Львович 1301-1308, Андрей и Лев Юрьевичи 1308-1323. В 1323 бояре пригласили на престол мазовецкого князя Болеслава Юрия Трайденовича. Умер в 1340. В 1340 бояре во главе с Дмитрием Дедко, сохранившим на первых порах в своих руках фактическую власть, пригласили на престол литовского князя Любарта Гедеминовича. Галицко-Волынское княжество оказалось включенным в состав Великого княжества Литовського. Маємо класичну московську брехню. Хоча тут московити запозичили деякі доважкі брехні від поляків та удосконалили їх цілковито в московському стилі. Головне для них – це відверта брехня про розпад Великого Галицько-Волинського князівства на 4 удільних княжества. Ото, бачите, позбавили царя-батюшку влади. А як же Московія чи, вибачте, Золота Орда без центральної деспотичної влади? Цього не може бути. І невтямки московитам, що ніяких нових уділів у Великому князівстві після смерті Данила Галицького не з'явилось, і що влада великих князів Василька Романовича 1264-69, Лева Даниловича 1269-1301, Юрія Львовича 1301-1308 була теж досить успішною, хоча і непростою та не без помилок. Але то вже інші питання. Головне для московитів чи то потужно збрехати, чи то переінакшити факти, чи то просто приховати або замовчати правду. Автор пропонує послухати літопис руський та переконатись у брехливості цитати російських академіків та професорів із Великої радянської енциклопедії. Коли ж Войшелк княжив у Литві, то став йому помагати Шварно князь і Василько, бо він назвав був Василька отцем собі і володарем. А король Данило впав тоді був у недугу велику, і в ній він і скончав живоття своє. У рік 1268 Василько тоді послав услід за ним Шварна, синівця свого, і Володимира, сина свого, і отож рушив услід за ними, поляками, Шварно з Володимиром і з великою силою, і були полки їхні з виду, як бори великі. Після цього ж Войшелк, Великий князь Литовський, дав княжіння своє зятю своєму Шварнові, а сам і знову захотів прийняти монаший чин. Як бачимо, згідно із літописом руським, після смерті Великого князя Данила Галицького трон держави посів його молодший брат Василько Романович, і ніякого поділу Великого Галицько-Волинського князівства на 4 удільних княжества, номінально подчинявшихся Великому князю, не сталося. Сини Данила і Василька, згідно із тим же з літописом руським, чітко виконували волю Великого князя Василька і водили полки з виду, як бори великі. Також зазначимо, молодший син Данила Шварно не посідав трон Галицько-Волинської держави ні в 1264 році, ні пізніше. За свідченням того ж таки літопису руського 1268 року Шварнові передав литовський великокнязівський трон його тесть Войшелк. Так і літопис написав: «І княжив по Войшелкові Шварно в литовській землі,
але княживши літ небагато, і він же переставився. Княжив у литовській землі князь Шварно, відповідно до літопису Руського, тільки з 1268 до 69 року. Після смерті Великого князя Василька Романовича Великокнязівський стіл аж до 1383 року посідали представники роду Данила Романовича. Хоча, звичайно, у літописі Руському ми цього не знайдемо. Компілюючи з 1783 до 1796 року так звані «Общеруські літописні своди», Катерининська комиссия для составления записок о древней истории, преимущественно Росії, розуміла всю складність цієї справи. Тому тексти виписок із давніх оригіналів, що мали долучатися до якогось із так званих общеруських сводів, але суперечили катерининським догматам, вилучалися і знищувалися. Ми вже говорили, що так званий Іпатьєвський, він же руський літопис, Катерина II взагалі заборонила друкувати, побоюючись подвоха со сторони малоросов. Микола Карамзін тільки через 12 років по смерті Катерини II «Среди дефектів Академії наук» знайшов ті старі компіляції та надрукував, але із вирваними листками. Історики імперії пізніше пояснили, що вони такими й були. Тому автор пропонує дослідити і визначити, чи пов'язані з іменами руських українських князів династії Галицьких ті незаперечні події, які мали місце в реальному часі, і таким чином відновити приховану українську історію, приховану і перебріхану Москвою. Частина 2. Князі Лев Данилович 1269-1301 рік, Юрій Львович 1301-1308 рік, Андрій Юрійович 1308-1323 рік. Розділ 1. Князь Лев Данилович. Князь Лев Данилович народився десь у 1233 році. І хоча літопис руський про народження сина Великого князя Данила Галицького не говорить, та в ньому, починаючи з 1240-го, є постійні згадки про князя Лева. А позаяк, за історичними джерелами, син Данила Галицького оженився у 17-літньому віці, то маємо повне право стверджувати, що він народився у 1233 році. Послухаємо літопис руський. У рік 1250. У той же рік прислав король угорський Бела вісника, кажучи Данилові: «Візьми дочку мою за сина свого Лева». Боявся бо він його, тому що той був уже в Татрах і побідою подолав Ростислава Михайловича і угрів його. Але Данило, порадившись з братом своїм, слово його не пойняв віри. За тим же літописом, після повернення Великого князя від хана Батия, він усе ж таки одружив свого сина Лева на доньці угорського короля Констанції за сприяння так званого митрополита Курила. У рік 1250.
І, прийшовши, митрополит сказав йому, Данилу: «Чого ти хотів, те в тебе єсть. Візьми дочку його синові своєму за жону». Василько братові сказав: «Іди до нього, адже він християнин є». Звідти ж із города Холма Данило вирушив, узявши сина свого Льва і митрополита, і пішов він до короля Бели в город Ізвален, і взяв дочку його, Констанцію, синові своєму за жону. Отож, згідно із літописом руським, князь Лев Данилович оженився в молодому віці, в 1250 році. І хоча професор Махновець на полях Джерела переконує нас, що та подія відбулася 1247 року, та, на мою переконливу думку, слід усе ж таки вірити документові ось чому. Послухаємо літопис. У рік 1249. Данило тим часом, оружившись і взявши воїв своїх, пішов по річці Сяну. Лев же був іще дитиною, і Данило поручив його Василькові Гавриловичу, хороброму і сильному бояринові, щоб він оберігав його в бою. А об того гордого філю Лев, ся дитина, зламав списа свого. І ще один витяг із того ж літопису. У рік 1245. Ростислав тим часом виступив на Перемишль. Данило ж і Василько, почувши це, послали на Ростислава Льва, який був ще молодим. А оскільки йому не можна було піти в бій, молодим будучи, Данило послав синівця свого Всеволода Олександровича, двірського Андрія і стольника Якова Марковича і інших бояр. Згідно із нашими розрахунками, у 1245 році князю Леву було 12 літ. Може виникнути запитання, чому брати Данило і Василько послали на захист Перемишля серед досвідчених вояків князь Всеволод, двірський Андрій, стольник Яків та інші бояри 12-річного хлопчину Лева? Відповідь на це питання дають історики Ігор і Любов Качари у книзі «Львів крізь віки». 1250 року Данило вирушив з Холма до угорського міста Ізволена задля одруження сина Лева, який їхав з ним, з дочкою Бели IV Констанцією. Незважаючи на юний вік, Лев І тоді вже був князем Перемиським і Бельським. На стаку цих князівств знаходилась долина річки Полтви, майбутня Львівська земля. Тобто батько, князь Данило, ще з малого віку привчав сина Лева захищати власну землю, і хоча йому не можна було піти в бій молодим будучи, однак батько ще з 12 років залучав свого спадкоємця до тієї важкої праці. А 1249 року князь Данило своєму 16-літньому синові під наглядом досвідченого воїна-боярина Василька Гавриловича дозволив брати участь у доленосній битві на річці Сян під Ярославом. Так, за літописом руським, виховувався з молодих років майбутній Великий князь Галицько-Волинської держави. Оскільки князь Лев Данилович, володіючи Києвом і Київською землею, у 1257 році вигнав звідтіля польських католицьких священиків і, будучи Великим князем, постійно вів війни з польськими князями, підтримуючи дружні зв'язки із Золотою Ордою, то зрозуміло, що польська історіографія, а пізніше імперсько-російська, подавали у своїх хроніках та літописах образ цього князя переважно в негативному плані. Сучасні українські історики
Йдучи по цьому хибному шляху, стверджують, що в часи Великого князя Лева І було сфальшовано найбільше офіційних документів, натякаючи, що, скоріше за все, такий негативний князь мав особисту зацікавленість у подібних фальшуваннях. Послухаємо. Науковцям відомі численні документи, укладені від імені князя або ж із посиланням на його часи, які найчастіше є фальсифікатами. Утім, самий факт масованого фальшування певної джерельної традиції є вартим уваги феноменом. І ще одна коротка цитата. Тим не менше, ім'я Лева Даниловича затрималося в пам'яті нащадків. Зрозуміло, навіщо польська імперська, а пізніше московська історичні науки так потужно обріхували Великого князя. Не можна було подавати князя Лева та його добу у тому ж стилі, як Данила Галицького та його часи. Складалася руська державна школа, традиції, стиль, поведінка і так далі. А цього не могла та не бажала допускати ні польська, ні російська історичні науки. Чому і подавали князя Лева Даниловича, його дії та вчинки у негативному плані. Автор пропонує розглянути московський метод фальсифікації подій та вчинків великого Галицько-Волинського князя та постаратися встановити очевидну істину тих часів. Якщо звернемося до літопису руського Леоніда Махновця 1989 року видання, то у вступному слові від автора професор стверджує ось таке. Остання, третя частина літопису руського, Галицько-Волинський літопис. Нині він просто приєднаний до київського літопису. Початок його було втрачено. Тут немає відомостей про важливі події 1199-1204 років, а відразу йде згадка про смерть Романа Мстиславовича, який загинув 19 червня 1205 року. Закінчується літопис 1292 роком, фактично зимою 1289-90 року. Це було окремо літописне зведення. Як доводять, над ним працювало не менше 5 авторів-укладачів чи редакторів. Перший, що трудився десь у 1255 році, довів розповідь до 1234 року включно, за датуванням Іпатіївського списку. Другий продовжив літопис до 1265 чи 1266 року, а працював коло 1269 року. Десь у 1286 році працював третій укладач, який закінчив виклад 1285 роком включно. Четвертий автор трудився близько 1289 року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив, починаючи з 1261 року, матеріали другого і третього редакторів. П'ятий автор написав кілька сторінок на початку 14 століття і 1292 роком закінчив остаточну редакцію Галицько-Волинського літопису. Поки що вияснюється одне. Перший і другий літописці належали до оточення Данила Романовича і діяли головним чином у Холмі. Переважно із середовища Володимира Васильовича були третій і четвертий редактори. Перша частина, по 1260 рік включно, розповідає про події насамперед у Галицькій землі і в науці називається Галицьким літописом. З 1261 року йде друга волинська частина літопису. Звичайно, професор Махновець
у 1989 році, радянські часи, нічого іншого писати не міг. Хвала йому хоча б за те, що переклав один із головних імперських літописів – Іпатіївський, українською мовою. Ми пам'ятаємо, що цей літописний звіт уперше знайшли «Среди дефектов Академії наук» 1809 року. Хто хоче дізнатися, як фальшувалися російською владою так звані «общерусські літописні своди», може звернутись до праці «Країна Моксель» або «Московія. Третя книга». Звичайно, все те фальшування не має нічого спільного із наведеною нами цитатою. Але ми завдячуємо Леонідові Махновцю хоча б за те, що він чітко пояснив, що літопис руський скомпільований з інших самобутніх літописів. Не будемо з цього приводу цитувати вченого. І хоча професор Махновець стверджує, що компіляція відбулася у 14-15 століттях, та то звичайні московські доважки брехні. До середини 17 століття у московитів не існувало концепції єдиного літописання в Русі та Московії. У 17 столітті московські царі та їх дяки тільки закінчили переписувати державні документи зі староуйгурської державної мови Золотої Орди на старослов'янську церковну мову Московії. Хто хоче знати детальніше про те переписування, зверніться хоча б до праці сучасного російського історика Пушкарьова «15 вік. Хани і катаклізми». Велику фальсифікацію московської історичної науки розпочав Петро І, а головну частину роботи виконала Катерина II та її «Комісія по составлению записок о древней історії, преимущественно Росії». Творилось те у XVIII столітті. Та повернімося до князя Лева Даниловича. За свідченням професора Махновця, Галицький літопис створила людина із оточення князя Данила. Мова йтиме про другого літописця у 1269 році і довела його до 1265 чи 1266. Хоча і перший літописець теж був з оточення князя Данила та працював у 1255 році. На нашу думку, Галицький літопис був доведений до 1266 року, до часу воцаріння у Золотій Орді хана Менгу-Тимура, онука Батия. І, скоріше за все, князь Лев Данилович був присутній на інавгурації цього хана у 1266 році як представник Великого князя Василька Романовича та майбутній володар престолу. Певне, опис тих подій та незалежність князівства від Золотої Орди були настільки яскраво описані, що Катерина II вирішила за краще викинути всі свідчення Галицького літопису із 1261 по 1266 рік. Бо в літописі руському матеріал, починаючи з 1261 року, позначений як Волинський літопис. Може виникнути запитання, на якій підставі автор робить такий сміливий висновок про присутність князя Лева 1266 року на інавгурації хана Менгу-Тимура. Проте свідчать два пізніші записи у літописі руському. Послухаємо їх. У рік 1274. Після цього ж Тройден, забувши приязнь Львову і пославши городнян, звелів узяти Дорогичин. І, виступивши вночі, взяли вони тоді його, Дорогичин, на самий Великдень, і перебили їх городян усіх од малого і до великого. Коли ж почув все Лев, то опечалився він сим вельми, і став він промишляти про помсту,
і послав у татари послів до великого цесаря Менгу Тімура, просячи собі підмоги у нього проти Литви. Менгу Тімур дав, отож йому військо, і Ягурчина з ними, воєводу. А ось другий запис. У рік 1280. Після цього ж Лев захотів частини в землі ляцькій, города на Вкраїні. Він поїхав до хана татарського Ногая, окаянного, проклятого, підмоги собі просячи в нього на ляхів. І він дав йому поміч – окаянного Кончака, і Козія, і Кубатана. Які висновки маємо право зробити, спираючись виключно на тодішній етикет, правила, закони та записи літопису? Якщо князь Лев Данилович першим разом звернувся просто до царя хана Золотої Орди Менгу Тимура, оминувши сусіднього улусного хана Ногая, то це свідчить, як мінімум, про такі факти. Перше. Великий Галицько-Волинський князь Лев не вважав себе підлеглим чи данцем, тобто людина, котра сплачує данину, хана Менгу Тимура і Золотої Орди. А отже, звернувся не до хана Улусу Ногая, а напрямки до царя. Між іншим, його посли до царя Менгу Тимура обов'язково мусили проїхати землі володіння улусного хана Ногая. Друге. Коли Великий князь Лев, порушуючи державний етикет Золотої Орди, звертався напрямки до хана, та ще й не сам, а через послів, то це, як мінімум, означає, що він уже був у ставці царя, особисто знайомий з ханом Менгу Тимуром та за ієрархією Золотої Орди перебував вище улусного хана Ногая. Третє. Друга цитата про звернення Великого князя Лева до улусного хана Ногая аж ніяк не свідчить про зниження статусу українського князя. Із часів останніх років життя хана Менгу Тимура і до вбивства хана Ногая у 1300 році руським українським князем, воїном, останній, Ногай, перебрав до своїх рук майже всі важелі влади Золотої Орди. Але, як пам'ятаємо, до кінця 80-х років майже весь приріст земель свого улусу той здійснював за рахунок Причорномор'я. Тобто хан Ногай практично не чинив тиск на володіння великого Галицько-Волинського князя, а свою ставку тримав на Дунаї, в сучасному румунському місті Ісакчі, що зайвий раз свідчить про високий статус Великого князя Лева як у себе в державі, так і в Золотій Орді. Не забуваймо, удільне Київське князівство у 1252-1301 роках до смерті князя Лева Даниловича, за свідченням історика Берлінського та офіційної російської історії 18-ї, першої половини 19 століття, належало до володінь Галицько-Волинського князя Лева Даниловича. Раніше наводилася цитата цього науковця із праці «Історія міста Києва». У жодному достовірному історичному джерелі немає згадки про прийняття Великим Галицько-Волинським князем Левом титулу короля і королівської корони чи то з рук представника католицького Риму, чи то з рук представника православного Константинополя, котрий відродив Візантійську Східно-Римську імперію. Хоча слід зазначити, що в исторической литературе встречаются его портреты князя Лева, где он изображен с королевской короной. Та думаю, що ті ізображення з королевською короною є звичайними московськими доважками брехні. Людина, яка особисто вигнала католицьких священиків із Києва,
не могла бути пошанована гнаною церквою. Є ще одне повідомлення у літописі Руському у його волинській частині, де говориться ось таке. У рік 1268. Після цього ж Войшелк дав княжіння своє зятю своєму Шварнові, а сам і знову захотів прийняти монаший чин. Пішов до города Угровська, монастир святого Даниїла Стовпника, і взяв він на себе чернече одіяння, і став жити в монастирі. А в той час прислав Лев посла до Василька, та кажучи: «Хотів би я зустрітися з тобою, і аби тута і Войшелк був». Василько тоді Страсної неділі послав посла по Войшелка, так кажучи: «Прислав до мене Лев, аби ми зустрілися, а ти не бійся нічого», бо Войшелк боявся льва і не хотів їхати. Але поїхав він за Васильковою порукою і приїхав на святій неділі у Володимир і став у монастирі святого Михайла Великого. Тим часом Маркольд, німчин, позвав усіх князів до себе на обід – Василька, Льва, Войшелка. І стали вони обідати, і пити, і веселитися. Василько ж, напившись, поїхав додому спать, а Войшелк поїхав до монастиря, де ото він стояв. Але після цього приїхав до нього в монастир Лев і почав говорити Войшелкові: «Куме, випиймо по чаші вина». І стали вони пити, а диявол, споконвіку не хотячи добра роду людському, вложив у серце Львові злий намір, і вбив він Войшелка. Я навів цей довгий витяг із літопису Руського, аби ще раз переконати читачів у московській літописній фальші. Не могли ні галицькі, ні волинські літописці так писати про своїх князів, виставляючи обох цілковитими п'яницями-шибайголовами та змовниками-убивцями. Що цікаво, жодного слова осуду князя-вбивці, хрещеного батька власного сину, ні осуду князя Василька, котрий порушив своє слово-гарантію, у хроніці немає. Це в той час, коли в українського народу з давніх давен засуджувалося пияцтво, а монахам Українська церква забороняла вживати алкогольні напої. Наведений текст не має нічого спільного ні з українською церквою, ні з українською мораллю, ні з українськими князями. Це є 100% вставка московитів за ментальністю, за поглядами, за вчинками, за їхніми давніми белінами, за всіма народними ознаками російської натури. Великий український письменник Євген Гуцало у своїх геніальних новелах «Ментальність Орди» писав ось таке. В Адама Олеарія, дипломатичного представника німецького князівства Голштинія у Росії, в його описі подорожі в Московію знаходимо, що монастирські служки охоче дають себе пригостити добрим друзям, так що інколи доводиться вести їх п'яними з домівок у монастир. Маємо 100% подібну картину ментальності московських монахів, описану німцем Олеарієм 1633 року і літописом руським. Московія, фальшуючи хроніки, приписувала українцям свій стиль поведінки та свою ментальність. У Галичині та Волині в давні часи люди так не поводилися. Народний побут такого не дозволяв. Послухаємо далі Євгена Гуцала. Церковний собор, скликаний у 1551 році, знано як Стоглавий. Невидимий зелений змій весь час літав у Стоглавому. Говорилося не про те, що слугам Божим не можна пити,
осуджувалось зловживання. Мовляв, з давніх давен монахи шанували хмільні напої, славлячи Вседержителя. Пили розумно – 1 чашу, 2 чаші, 3 чаші, бо знали міру. А теперки по обителях монахи не знають ніякої міри. А ще імеєм питіє п'янственное, не можем воздержатися, но пієм до п'янства. Не думаймо, що московські чорнорисці так себе поводили тільки у 16-17 століттях. Послухаємо стародавню російську народну беліну, яка розповідає про поведінку національного героя Московії. Ще з дитячих літ відомі рядки про Іллю Муромця та Солов'я-розбійника. «А то свищет соловей да по солов'єму, он кричить злодей-разбойник по-звіріному». А ось і російський Ілля Муромець. Хоч іде вештався богатир у чистому полі, та дістався стольного Києва. Тут захотів похмелитися, а що його мошна спорожніла, то попросив 3 бочки саракової зелена віна безденежно. Чумаки-целовальники йому відмовили, обізвавши старим собакою. Да немного то Илья у них спрашивал, да немного с ними разговаривал. Приходил он ко подвалу кабачному, он пинал правой ногой во двери подвальные, брал он бочку сороковую под пазуху, да другую брал под другую. 3 бочку он ногой катил. Выходил Илья да на зеленый луг. Закричал он во всю голову человечью, во всю силу свою богатырскую. Он зычным громким голосом: «Ай вы, братцы мои пьяницы, да вы гоблы кабацкие, кабацкие голы, мужички деревенские, вы пожалуйте ко мне на зеленый луг, да вы пейте у меня зелена вина до пьяна, вы молите Бога за старого». Можна по-різному сприймати давню московську пияцьку звичку, але кожна чесна людина розуміє, що вона не має нічого спільного з українською ментальністю. Тому український, волинський літописець вихваляти пиятику своїх князів не міг. Таке писати і захоплюватися написаним могли тільки московити. І наостанок кілька слів про відносини Великого Галицько-Волинського князівства із сусідами. Польське королівство. Отримуючи дозвіл католицького Риму на воєнні дії проти держави Данила Галицького, Василька Романовича та Лева Даниловича, польські князі поводили себе переважно агресивно проти Великого Галицько-Волинського князівства. 1257 року, не отримавши обіцяної допомоги від Папи Римського у протистоянні з Золотою Ордою, Данило Галицький із Галичини, Василько із Волині, а Лев із Києва та Київщини повиганяли усіх католицьких священиків та позакривали усі католицькі костели. Історик Берлінський писав з цього приводу таке: «Папа Римский старался даже возбудить против него Данила Галицкого крестовый поход, но от всех угроз и предприятий римского двора никаких худых следствий не произошло». Ще раз нагадую шановним читачам. Усі війни між європейськими католицькими державами тих часів 1201-1301 роки та Великим Галицько-Волинським князівством відбувалися переважно за ініціативи Римського престолу. То були часи, коли католицький Рим бажав вирішити релігійні розбіжності з православним Константинополем за допомогою меча. Папа Інокентій III
був організатором Четвертого хрестового походу, що 1204 року завершився взяттям Константинополя. Тоді православна Візантійська імперія зникла з карт до 1261 року, поділена поміж Венецією, Генуєю, французами. На її місці заклали віронетерпиму з католицькою верхівкою Латинську імперію. Слід зазначити, що до часів польського короля Владислава Локетика 1260-1333 польська земля була розпорошеною на окремі князівства, які часто густо ворогували між собою за першість. Тому, окрім династичних зазіхань, польські князівства загрози для великих князів Данила Галицького, Василька Романовича та Лева Даниловича не становили. Саме польський король Владислав Локетик об'єднав, спираючись на підтримку папського престолу, розрізнені польські землі та став потужним володарем Східної Європи. Послухаємо Велику російську енциклопедію. Владислав I Локетик, король из династии Пястов, правил из 1320-го. С 1275-го князь Брест-Куевский. Опираясь на польское рыцарство и отчасти на горожан, сумел подчинить себе Малую Польшу, Поморье и Великую Польшу 1296. Подавил восстание немецкого патрициата Познані 1310 и Кракова 1311, сопротивлявшегося объединению страны. Вел войны с Бранденбургом 1316, 17 и 1326-29 і Тевтонським орденом 1327-32 роки. Разгромил войска ордена у деревні Пловці 1331 рік. І хоча Владислав Локетик воював із Бранденбургом і Тевтонським орденом, та ті війни були результатом порушення Тевтонським орденом вказівок католицького Риму про напрям воєнних ударів. Орден зазіхав на польські землі, а Рим забороняв на них посягати. Отож, тільки після смерті короля об'єднаної Польщі Локетика розпочалася пряма агресія польських королів на руські, українські, білоруські та литовські землі. Тому що династичні зазіхання як українських, так і польських князів на окремі чужі князівства, землі, прямої загрози в сучасному розумінні слова нації ні польській, ні українській не становили. Князі, прибравши до рук чужі землі, не змінювали на них етноси, посилюючи свій вплив методом переселення людей, а головне, не насаджували свою православну чи католицьку віру. Із середини 14 століття католицька церква перейшла до прямої агресії і наступу на православні держави, насамперед на Русь, Україну. Тараном того наступу католицизму стала Польща, вигадавши причину – відсутність нащадків-спадкоємців у законних королів Русі – Данила Галицького і Юрія Львовича, онук Данила. Що прикро, переважна більшість українських істориків досі підтримує очевидну польсько-російську шовіністичну вигадку. Золота Орда. Українські історики перебільшують вплив Золотої Орди на велике Галицько-Волинське князівство. Хоча зрозуміло, що він був значним, особливо у 13 столітті. Та я ще раз нагадую, що той вплив відбувався через південно-західний улус хана Булава, Мовала, брата Батия. Весь золотоординський західний кордон від сучасних російських міст
Невеля, Смоленська, Брянська, Трубчевська, на заході до Торжка, Зеленограда, Подольська, Кашири, Новомосковська на сході, за свідченням кримських ханів 15-16 століть, ще з часів хана Батия, тобто 40-х років 13 століття, належав до татарської Мещери, не мав ніякого стосунку до Московії і підпорядковувався великому хану Золотої Орди. Хоча слід визнати, що під час свого правління перші тверські князі-християни Чилаукун і його молодший син Беклеміш Михайло мали великий вплив на згадані прикордонні землі та на тисяцьких і сотників, представників усіх 14 улусів Золотої Орди. Саме під впливом перших тверських ханів-християн більшість тих сотників і тисяцьких у 13-14 століттях прийняли православну віру. Але ті маленькі уділи та їх князьки не мали права на зовнішні зв'язки. Все це досліджено у праці «Москва Ординська». Не вірити кримському хану Менглі-Гірею та його нащадкам, свідчення яких викладені московитами у неспростовних ними ж документах, не маємо права. Суперечить це нашим поглядам чи ні? Так от, зв'язок Великого Галицько-Волинського князівства із Золотою Ордою в часи Великого князя Лева Даниловича продовжувався через улус брата хана Батия – Мовала. Ми вже писали, що улус десь із 1265 року, ще за часів правління Золотою Ордою хана Берке, перебрав до своїх рук онук Бувала – Ногай. Цілком зрозуміло, що Данило Галицький та Василько Романович були із ханом Берке, який перебрав владу до своїх рук після отруєння Сартака і Улукчі, не в кращих відносинах. Не будемо досліджувати, чому так сталося. Ми пам'ятаємо, що син хана Батия Сартак отримав ярлик на правління Золотою Ордою із рук великого хана імперії, перебуваючи в Каракурумі, а звістка про смерть батька застала його по дорозі туди. Він супроводжував великі отари худоби, подарунок Батия Менгу ханові. Зіставляючи відстані між столицею Золотої Орди Сараєм і Каракурумом та Сараєм і Холмом, ще й аналізуючи події, можемо стверджувати, що представників Великого князя Данила при інавгурації хана Берке, скоріше за все, в Орді не було. Отож це та багато іншого і спричинило погані відносини Золотої Орди з Великим Галицько-Волинським князівством у часи правління хана Берке. Тому і бачимо в літописі руському, як тимчасовий баскак хана Берке в Улусі, Борондай, чіплявся до князів Данила, Василька і Лева з різними вимогами. У рік 1260 послав він тоді послів до Данила, кажучи: «Я йду на Литву. Якщо ти спільник єси, піди зо мною». І хоча літописець на цій же сторінці пише, що Данило ж воював із Куремсою і ніколи таки не боявся Куремси, однак з Бурондаєм хана Берке він повівся обережніше. Послав замість себе брата Василька. Це чітко вказує, що визнаний на державному рівні статус Данила Галицького був вищий за статус баскака Бурондая. Тобто князь Данило особисто міг не виконувати накази Бурондая. Це треба розуміти, бо такі взаємовідносини зайвий раз підкреслюють, що Великий князь і його Велике князівство не були васалами і підлеглими Золотої Орди. Данило Романович в роки правління хана Берке пильнував, аби не дати спровокувати конфлікт Бурондаю. Він, звичайно, розумів,
що Золота Орда в ті часи була значно сильнішою державою за його Велике князівство. Тому, коли наступного року Бурондай з'явився з вимогою зустрічі з Великим князем Данилом, той знову замість себе послав брата Василька і сина Лева. Послухаємо. У рік 1261 він бо прислав був посла, так кажучи: «Якщо ви єсте мої спільники, зустріньте мене, а хто не зустріне мене, той ворог мені». Отож, Василько князь поїхав на зустріч Бурондаєві зі Львом. А Данило князь не поїхав із братом, він бо послав був замість себе владику свого холмського Іоанна. На мою думку, Баскак Бурондай за вказівкою хана Берке свідомо провокував на конфлікт Данила, щоби зневажити Великого князя і таким чином понизити його державний статус до рівня підлеглого. Звернімо увагу, двічі навідуючись до Великого Галицько-Волинського князівства, Бурондай жодного разу не прийшов до князя Данила в столицю, тому що такий учинок міг не дати Бурондаю можливості принизити того. Певно, у Данила Галицького були угоди з ханом Батиєм, де визначався статус Великого князя та його держави, як дружніх і незалежних. І навіть коли Бурондай того разу прийшов до столиці Холма, князя Данила в ній не було, то він лише подивився на міські мури і подався до Польщі. Це про щось же говорить. Хоча літопис руський цей похід Бурондая на Русь просто таки оспівує, вихваляючи ординця та ганьблячи князя Данила, відчувається мертвая хватка Катерини II та її комісії по составленню записок о древній історії, преимущественно Росії. То був останній прихід Бурондая на Русь. Після 1261-го він зникає зі сторінок літопису руського, скоріше за все загинув у міжособній війні Золотої Орди з державою Хулагоїдів, яка розпочалася 1262 року. У 1264 році за літописом руським помер Великий князь Данило Галицький, і верховну владу перебрав до своїх рук його молодший брат Василько, котрий правив аж до смерті. Ми про те уже писали раніше. Саме Великий руський князь Василько, отримавши звістку про смерть хана Берке, чи то наказав, чи то порадив Левові відвідати інавгурацію нового хана Менгу-Тимура і відновити давні зв'язки батька. І зрозуміло, що онук хана Батия поновив давні домовленості свого діда. Проте свідчить хоча б такий факт. За часи правління Золотою Ордою Менгу-Тимура, а це 1266-82 роки, вояки тієї держави тільки двічі з'являлися на теренах Великого Галицького князівства – у 1274 і 1280 роках на прохання Великого князя Лева. Перший раз князь Лев просив допомоги у Менгу-Тимура у війні з князем Тройденом, коли той вирізав місто Дорогичин. Другий раз у хана Ногая проти поляків. Все. Це за літописом руським. Тобто за часів Великого князя Лева Даниловича та Менгу-Тимура 1266-82 роки відносини між Золотою Ордою та Великим Галицько-Волинським князівством були найбільш гармонійними і дружніми. У літописі руському немає жодної згадки ні про данину, ні про ханських баскаків на Русі, Україні. І навіть улусний хан Ногай у ті роки прирощував свої володіння в причорноморських та придунайських степах, не посягаючи на київську землю. І ще на один беззаперечний факт слід звернути увагу.
Всі джерела свідчать, що Великий князь Лев не отримував папської корони і титула короля. На мою думку, така була домовленість між Менгу-Тимуром та Левом у 1266 році. Розділ 2. Князь Юрій Львович. Раніше вже повідомлялося, що літопис руський такими словами сповістив про рік народження князя Юрія. У рік 1262 пішов Войшелк до Галича, до Данила князя і Василька, маючи намір прийняти монаший чин. Тоді ж Войшелк охрестив Юрія Львовича. А позаяк в Українській православній церкві дитині зобов'язані охрестити зразу по народженні, то зрозуміло, що в сім'ї великого Галицько-Волинського князя не могли порушувати православні церковні канони. Отож князь Юрій Львович 1262 року народження. Ми вже говорили, що він був двічі одружений. І хоча першою дружиною князя Юрія стала донька польського князя Казимира І Євфемія, та московські фальсифікатори закинули до Іпатіївського списку, а отже і до літопису руського, ось таку фальшивку. У рік 1281. І став він споряджати радь на Болеслава, і до синівця свого Юрія Львовича посла послав, підмоги прохаючи. Але синовець йому так сказав: «Стрию мій, я радо б і сам із тобою пішов, та ніколи мені. Їду я, господине, до Суздаля женитися, але із собою я візьму небагато людей, так що всі мої люди і бояри Богу на руки і тобі. І коли тобі буде вгодно, тоді з ними піди». Цікаво зазначити, це говорить 19-літній юнак при живому батькові, який за українськими звичаями та законами ще не мав права на виділення із сім'ї батька. Тобто він не міг так говорити, бо до одруження ще не мав ні війська, ні уділу. Але літописець раніше повідомив про погані стосунки Лева з Володимиром Васильковичем, тому зрозуміло, що князь Лев так говорити з Володимиром не міг. Ось тоді фальшувальники згадали про 19-річного сина князя Лева, Юрія, та відправили його шукати дружину до Суздаля. Хоча в ті часи дружину для сина знаходив батько. Згадаймо великого князя Данила та його пошуки дружини для Лева. Слід зауважити, що за тим же літописом уже весною наступного 1282 року князі Лев, Мстислав, Володимир та Юрій Львович з окаянним і нечестивим ханом Ногаєм і ханом Телебугою ходили в Угри. А професор Махновець, посилаючись на Іпатіївський та Хлєбніківський літописи, взагалі вказує, що обидві події відбулися в одному 1282 році. Потужно брехала Катерина II та і Комісія по составлению записок о древній історії преимущественно Росії. Як вони зуміли дібратися із Холма до Суздаля і назад за 5 місяців у ті часи, відомо тільки московитам. А ще ж треба було в Суздалі знайти наречену, засватати,
вручити подарунки, зіграти весілля тощо. Дуже поспішали московити в черговий раз поріднитися з родом Великого князя Русі. Брехали потужно. Ще раз підкреслюємо, першою дружиною Великого князя Юрія була польська княжна Євфемія, другою Варвара. Це ім'я, згідно із лаврським поминальником, назвав Костянтин Острозький напередодні своєї смерті, на початку XVI століття. Дослідження з цього питання ми виконаємо у частині 3 нашої книги «Князі Дмитро і Данило II Галицькі», тобто дещо нижче, коли говоритимемо про їхній родовід. Незадовго до смерті Лев І передав правління своєму сину Юрію І та прийняв чернечий постриг у Лаврійському монастирі біля Старого Самбора, де і був похований. Через це неможливо однозначно визначити столичне місто володінь Лева І, де мала б знаходитись княжа усипальниця. У цій короткій цитаті поважних львівських істориків є кілька некоректностей. Перша. Князь Юрій на престолі Великого Галицько-Волинського князівства був тільки один, тому не слід його іменувати перший. Так званий князь Юрій II Болеслав не посідав Великокнязівського престолу. То є вигадка польської та російської шовіністичних історичних наук, закинута до української історії. Друга. Столицею Галицько-Волинської держави в часи правління Великого князя Юрія був Львів. Цьому є доказ у світовій історії. Треба раз і назавжди перестати посилатися на вигадки брехню російської імператриці Катерини II та її комісії по составленню записок о древній історії, преимущественно Росії. В європейській історичній науці існує беззаперечно цікаве джерело, про яке знають українські історики, але не користуються ним. Бояться. Для них головними носіями історичної істини досі залишаються московські сфальшовані історичні компіляції, так звані общерусські літописні своди. Ніхто не заперечує, що ними можна і слід користуватися, але тільки під критичним кутом зору. Істинним же правдолюбам рекомендую згадане у попередньому абзаці видання. Це книга знань про всі королівства, землі та володіння, які є у світі, написана невідомим автором, про якого тільки знаємо, що він народився 1304 року в Іспанії. Для українських науковців цей твір цікавий тим, що містить дані про Галицько-Волинські землі, які сягають початку XIV століття. Ті дані про Галицько-Волинські землі початку XIV століття найбільш утаємничені в історичній науці України і припадають на часи правління князя Юрія та його синів. Автор книги нотує: «Залишивши Польське королівство, я прибув до королівства Львів, яке німці називають Лемберг, у якому нараховується 5 великих міст. Перше називається Львів, друге – Київ, ще одне – Володимир, ще одне – Пінськ, ще одне – Сівер. Відомо, що королівство Львів межує з країною Романією і з королівством Алеманія. Королівством Алеманія, тобто германським, іспанський мандрівник іменував Германську імперію часів імператора Людовіка IV Баварського з роду Віттельсбахів, який правив у 1314-1347 роках. Германська імперія в ті часи розпадалася на десятки дрібних князівств курфюрст.
Наибольшим могуществом пользовались курфюрсты, присвоившие право избрания короля, императора. Королевская власть сохраняла лишь очень ограниченные формальные права верховного сюзеренитета над територіальними князями. Із часів короля Генріха VII Люксембурзького, який правив у Германському королівстві з 1308 до 1313 року, до складу королівства увійшла Чехія, і таким чином Германське королівство отримало спільний кордон із Великим Галицько-Волинським князівством. У нас не може бути жодного сумніву щодо правдивості книги знань. Отож, столицею Великого Галицько-Волинського князівства в часи князювання великих князів Лева Даниловича 1269-1301, Юрія Львовича 1301-1308 та Юрія Юрійовича 1308-1323 беззаперечно був Львів. Звичайно, українські історики, носії московських історичних міфів, не можуть погодитись із думкою давнього іспанського незаангажованого свідка, тому пишуть ось таке. Не менше сумнівів викликає теза про Львів як столицю тодішньої Галицько-Волинської держави, центром якої прийнято вважати Володимир. Якщо історики посилатимуться не на польсько-російські шовіністичні міфи, а на європейських незалежних свідків, то зрозуміло, що доведеться переписувати українську історію, а головне – називати історичні події та факти своїми іменами. А цього, як не хочеться робити та сперечатися з так званими російськими колегами. Легше написати цілком бездоказово. Так прийнято вважати. Хоча такі слова в українській незалежній державі, по суті, є плювком у наш бік. Тому ті ж історики змушені були продовжувати. Утім, варто згадати джерельні відомості про те, що у 1349 році саме зі Львова польський король Казимир вивіз, краще вкрав, дорогоцінні реліквії – хрести, княжі корони і трон, зроблений із коштовних матеріалів. Щоправда, далеко не всі науковці довіряють цій звістці. Останнє речення дуже нагадує московські часи XVI століття. Коли 1566 року посли польського короля Сигізмунда Августа, посилаючись на хроніки, нагадали про залежність Московської держави від Орди, то у відповідь від дяка Григор'єва почули: «І ми того не чули, щоб татари Москву воювали. Того не написано ніде, а в своїй хроніки, що захочете, те й пишіть». Отака логіка московитів та їх лакеїв була у XVI столітті, такою залишилося і в XXI. Львівські історики чудово знають, що у 1340 році поцупив зі Львова польський король Казимир III. Послухаємо. 22 квітня, обминаючи прикордонні укріплені міста, до Львова поспішає польський король Казимир III, який забрав із княжої скарбниці золото, срібло, перли, дорогоцінні каміння і клейноди, серед яких були 2 золоті хрести з великими частинами дерева Господнього Христа, 2 корони величезної вартості, оздоблені дорогими каміннями і перлами, а також мантію і розкішний трон, всі в золоті і каміннях. Отакий був польський король. Син Лева Юрій І називав себе королем Русі, Великим князем Київським, Володимир Волинським, Галицьким, Луцьким і Дорогичинським. На печатці Юрія І міститься його зображення з короною, скіпетром
і латинський напис, який перекладається як печатка володаря Георгія Юрія, короля Руси, та князя Володимирського на зворотній. Майже всі стародавні джерела свідчать, що за його правління держава процвітала обільністю і славою. І ще на один незаперечний факт слід звернути увагу – це побудова та відновлення церкви і монастиря Святого Юра в 13-14 століттях. За однією із версій, князь Василько, брат Данила Галицького, прожив життя, сповнене постійної боротьби, боїв, ворожих нападів. У цій борні обидві сторони не гребували ніякими засобами. Незадовго до смерті він задля спокути гріхів постригся у ченці та поселився у печері біля міста свого племінника Лева, з яким не один рік діяв заодно. З букових дерев, якими поросла гора, за наказом Лева І збудували церкву, посвячену святому Юрію. В ній згодом поховали Василька, а в печері під горою існував печерний монастир. Церкву і монастир спалив 1340 року Казимир під час першого нападу на Львів. Їх відбудували за ігумена Євтимія. Згадкою про відбудовану церкву є дзвін, відлитий 1341 року на кошти князя Дмитра, найстаріший в Україні. Цікаво зазначити, на дзвоні вчинено ось такий напис: «В лето 6849. Сольян б колоколь сій святому Юрію при князі Дмитрії». Та, незважаючи на оригінал напису на дзвоні собору святого Юрія, абсолютно всі українські історики, фальшуючи істину, замість імені Дмитрій пишуть ім'я Любард. Так свого часу звеліли писати московські зверхники. Ото мавпуємо досі. А пояснили свій наказ московити тим, що, мовляв, при хрещенні литовський князь отримав ім'я Дмитрій. Одначе доказів цьому немає. Тому примусили нас повірити на слово. І ми віримо. Хоча московська історична наука жодного свого князя в історії хресним іменем не величає. Що ж у ті далекі часи відбулося насправді? Як свідчать історичні документи, князь Лев на честь народження сина Юрія побудував церкву. А через те, що за канонами православної церкви таким спорудам можна давати імена тільки святих церкви, то її і назвали іменем святого Юрія, покровителем народженого князя. Польський король Казимир III під час свого бандитського походу на Львів у 1340 році спалив церкву святого Юрія та монастир при ній. Як свідчить напис на дзвоні, 1341 року церква була відбудована за часів львівського князя Дмитра. Слід шукати згадану особу у 1340 році, а не якогось вигаданого литовського князя Любарта, підкинутого нам російськими шовіністами. Є в російських історичних опусах і сліди про те, як великий галицько-волинський князь Юрій став королем. Десь у 2005-2006 роках один російський генерал-козачок подарував мені свою книжечку «Король Древньої Русі», де мова йде про Данила Галицького як короля руського. Та, незважаючи на чисто промосковське тлумачення подій, у тому виданнячку є деякі цікаві факти. Послухаємо. «И князь Юрий посылает к папе римскому своего посла. Взошедший на папский престол Климент V был человек настроения. Он долго не принимал русского посла, но в конце концов подписал королевскую грамоту. А вскоре
прибыла из Ватикана делегация, и на голову князя Юрия была возложена королевская корона. Теперь он подписывал документы так: король русский, великий князь Київський, Владимир Волинський, Галицький і Дорогичинський. Звичайно, в ту далеку епоху ніхто ніде не вживав словосполучення «король руський», то вигадки московитів пізніших часів. Українські історики вже давно, маючи доступ до первотвору, встановили, що в оригіналі написано «Король Русі, Великий князь Київський, Володимирський, Галицький, Луцький і Дорогичинський». Наостанок автор пропонує звернути увагу на взаємовідносини Великого Галицько-Волинського князівства зі своїми головними сусідами – Золотою Ордою, Польщею і Литвою в часи правління князя Юрія. Отже, Золота Орда. Коли на Галицько-Волинському троні сидів Юрій Львович, державою Золота Орда правив хан Тохта. Мова йтиме про 1301-1308 роки. Слід знати, що Великий князь Лев останні роки свого життя, десь після 1291 року, більше думав про душевне спасіння, ніж про земні справи, тому і залучав до керування державою старшого сина Юрія, якому і передав великокнязівський престол ще за свого життя. Послухаємо. Незадовго до смерті Лев І передав правління своєму синові Юрію І та прийняв чернечий постриг у Лаврійському монастирі біля Старого Самбора, де і був похований. Із цього свідчення можна констатувати, що Великий князь Лев був дбайливим державним діячем. Певно, був він і непоганою людиною. Хоча літопис руський подав його образ у негативному світлі, та коли давній опис собору святого Юра говорить, що Великий князь Василько прийшов із Володимира від рідних дітей до міста Лева у монастир святого Юра помирати, то стає зрозумілою упередженість літописного писання. За версією хронікерів собору святого Юра, волинський князь Василько, брат Данила Галицького, прожив життя сповнене постійної боротьби, боїв, ворожих нападів. Незадовго до смерті він задля спокути гріхів постригся у ченці та поселився у печері біля міста свого племінника Лева, з яким не один рік діяв заодно. Велике питання – яке джерело достовірніше – літопис руський, скомпільований Катериною II та її комісією, чи історія Українського собору святого Юрія у Львові, яку писали наші предки? Та повернімося до часів князя Юрія. Звичайно, руське військо, яке 1300 року допомагало хану Тохті розгромити бунтівного Ногая, мусив очолювати особисто син Великого князя Лева Юрій. Тому не може виникати сумніву, що стосунки Великого князя Юрія 1301-1308 із ханом Золотої Орди Тохтою, який правив у 1291-1312 роках, були цілком дружніми. Слід також мати на увазі, що хан Тохта повністю винищив рід улусного хана Ногая, а переважну більшість його підданих переселив до свого улусу в межиріччя Волги і Дону. Коли дружина хана Узбека 1312-1342 у 1334 році їхала до Константинополя, то між Дніпром і Дунаєм, за свідченням її арабського супутника Абу Абдалаха Мухаммеда ібн Батутти, вона не зустріла жодної людини. Послухаємо цього очевидця. «Потом ми прибыли к городу,
на Днепре, под именем Баба-Салтук. Этот город самый крайний из тюркских городов. Между ними и между первыми владениями византийцев 18 дней пути, степью, в том числе 8 дней без воды в ней. По этой степи мы ехали 18 дней, утром и вечером. После этого мы прибыли в крепость Махтули. Это первые владения візантійців. За свідченням арабського єгипетського посла до хана Узбека у 1330-1335 роках причорноморські землі сучасної України від Дніпра до Дунаю Золота Орда не використовувала. Звичайно, порубіжні золотоординські сотники і тисяцькі старалися і далі після смерті улусного хана Ногая продовжувати політику захоплення земель деяких удільних князівств Київської землі, яка на ті часи входила до Великого Галицько-Волинського князівства. Але ті порубіжні непорозуміння не були в часи хана Тохти державною політикою Золотої Орди стосовно Галицько-Волинської держави. На це слід зважати всім. Польща. Князь Юрій Львович у першому шлюбі мав за жінку доньку польського князя Казимира І Євфимію. Літописний запис про його одруження в Суздалі 1281 року є звичайною московською фальшивкою брехнею. Ми про те вже говорили і говоритимемо в наступному розділі. Увесь спектр взаємовідносин Великого Галицько-Волинського князівства з Польщею у 1301-1323 роках свідчить про матримоніальні зв'язки їх перших осіб. Рідним братом дружини, князя Юрія, був польський князь Владислав І Локетик. Він, опираясь на польское рыцарство и отчасти на горожан, сумел подчинить себе Малую Польщу, Поморье и Великую Польщу 1296. Подавил восстание немецкого патрициата Познани 1310 и Кракова 1311, сопротивляющегося об'єднанню страни. Звернімо увагу, Владислав І 1260-1333 в часи найвищої могутності, яка припадає на роки правління князя Юрія, жодного разу не вчинив воєнного походу на державу свого швагра та сестри Євфимії, хоча ті, за літописом руським, ходили воєнними походами проти польських князів не один раз. Про що же це говорить? Якщо Великий князь Галицько-Волинської держави Лев Данилович міг організувати воєнну кампанію, взявши у похід сина Юрія на польські землі та домагатися окремих її уділів, то в часи Великого князя Юрія і Владислава Локетика ми цього не бачимо з обох боків. В ту пору тиск католицького престолу на приєднання до Польщі схизматів Русі посилювався з кожним роком. І то був тиск не тільки словесний і релігійний, а і воєнний. Католицька церква перенесла з Палестини на землі прибалтійських народів діяльність своїх військових формувань – Тевтонського ордену мечоносців та Лівонського ордену хрестоносців. Ось як характеризує їх діяльність Велика радянська енциклопедія. Тевтонский орден – орден хрестоносцев, немецкий католический духовно-рыцарский орден, осуществляющий в XIII – начале XV века феодальную агрессию в Восточной Европе. В 1237
Тевтонским орденом объединились остатки разгромленного ордена меченосцев у 1236-му. Тевтонский орден захватил земли прусов, Восточное Поморье с Гданском, Эстляндию, Жемайтию, остров Готланд, Новую Марку. В Прибалтике образовалось крупное военно-колонизационное государство. Опорными пунктами крестоносцев в захваченных землях стали укрепленные замки. Местное население було почти істреблено. Треба розуміти, що подібна доля чекала і русичів-українців. Ливонский орден – католическая и военно-политическая организация рыцарей Тевтонского ордена, создавшая в XIII-XVI веках феодальное государство в Восточной Прибалтике. В XIII веке Ливонский орден являлся главной военной силой немецких феодалов и католической церкви в Восточной Прибалтике, подчинившей по указанию римских пап и ливонских епископов власти немецких феодалов в латышский и эстонский народы. Ливонский орден был окончательно ликвидирован 5 марта 1562. Ми згадали про діяльність цих католицьких військових формувань не випадково. Як бачимо, до початку 14 століття, часу правління Великого князя Юрія Львовича, Тевтонський орден, який мав рухатися переважно на південний схід, повністю закріпився на землі прусів та в Північному Помор'ї. Тому, ведучи мову про Литву, ми зобов'язані пам'ятати про існування цього мілітарного фактора. Литовське князівство. У післярадянські часи серед білоруських істориків розгорілися палкі суперечки щодо визнання саме білорусів литвинами, тобто одними із зачинателів Литовського князівства. Звичайно, новій історичній думці насамперед протистоять затяті русофіли, які і досі мріють про великою і неділімою. Та справа в тому, що історики нової білоруської школи наводять такі факти, яким треба довіряти. Вони незаперечні. Хто хоче більше з цього приводу знати, раджу звернутися до праці Деружинського «Тайни білоруської історії». Мінськ, Фуа-Інформ, 2010. Не будемо детально вивчати цю чи подібні праці. Проте кілька витягів, аби розуміти, що відбувалося на сусідніх нам землях, слід зробити. Перше писемне джерело, яке чітко фіксує політичну організацію литовського суспільства, це договір 1219 року між литовськими князями та волинськими князями Данилом і Васильком. З нього видно, що Литва є конфедерацією, на чолі якої стоять 5 старших князів. Процес концентрації влади закінчився перемогою проти опозиції, яка перебувала в союзі з Волинню у внутрішній війні 1248-1255 років. Однак у той же час вони стали об'єктами агресії німецьких держав, військових чернечих орденів. На теренах прусів і ятвягів формується Тевтонський орден, а на теренах латгалів, земгалів і куршів – Лівонський орден. Тому зрозуміло, що Литва прагнула розширення на південний схід, на територію Київської Русі. Білоруські історики стверджують, що вони ніякого стосунку до Русі не мають і не мали. Олександр Гваніні
служивший комендантом Витебска в 1561-68 годах, своей знаменитой хронике Европейской Сарматии указывал, что население Витебска – литовцы-литвины. Никаких белорусов или русских там не было. В Витебске говорили на литовском языке, дзекающем западно-балтийском, ныне белорусском. Но документация велась на русском языке Киева, ныне украинском. В земли Западной Белоруссии, сердце Великого княжества Литовского, с 1200 по 1340 годы бежали от немецко-польской экспансии около 100 тысяч человек из Пруссии и до 150 тысяч из Полабья и Поморья. Сюда мигрировало около 300 тысяч человек, что кажется вполне возможным, учитывая внезапный и необъяснимый взлет Великого княжества Литовского, как могущественной державы региона, появившейся вдруг на земле ятвягов. Зрозуміло, що втекти та пройти сотні кілометрів глухими заболоченими лісами вдавалося тільки молодим і сильним людям. Так білоруська земля і так зване Велике Литовське князівство, ядром якого стали білоруські князівства Вітебське, Турівське, Новогрудське, Полоцьке, Слонімське та інші, дали прихисток слов'янам і балтам, ставши ядром нової потужної держави – Великого Литовського князівства. Фактор посилення цього державного утворення впродовж другої половини XIII століття прийшлими людьми став головним і домінуючим. В ходе второго и третьего разделов Речи Посполитой в 1793 и 1795 роках царизм искусственно разделил единый до этого этнос литвинов на два якобы разных – на белорусов Витебска, Полоцка, Могилева, Смоленска, Гомеля и на литовцо-русов Минска, Бобруйска, Вильни, Гродно, Бреста. В дальнейшем политика русификации привела к переносу термина «Белоруссия» и на литовское генерал-губернаторство. А само название «Литва», ставшее запрещенным у нас, постепенно стало применяться к жемойтам Самогитии, латинский вариант терміна «Жемойтія». Найкращим доказом, що білоруси були литвинами, є те, що у них не було такого історичного явища, як козацтво. Білоруси ставилися надзвичайно вороже до наших славних чубатих лицарів. У білорусів, литвинів, були свої проблеми із поляками, і з московитами, не менш серйозні, ніж українців. Наостанок зазначимо, згідно із церковними документами та дослідженнями поважних українських істориків, на Київському князівському престолі після 1300 року сидів рід путивльських князів Ігоревичів. Думаю, що саме Великий князь Галицько-Волинського князівства Юрій за порадою золотоординського хана Тохти посадив на Київський престол князя Володимира Івана Івановича із династії путивльських князів, рід яких знали у Золотій Орді. Він не викликав заперечень, будучи дружнім. Знищивши у 1300 році улусного хана Ногая, Тохта цим призначенням гарантував собі надійний і спокійний тил. Однак на цей раз він забезпечувався не так від Великого Галицько-Волинського князівства, як від набираючого стрімкої сили Великого Литовського князівства.
Розділ 3. Князі Андрій Юрійович 1286-1323 та Лев Юрійович 1286-1323. Сини Юрія Львовича Андрій і Лев уперше згадуються як руські князі у грамоті польського короля Владислава Локетика, датованій 1315 роком. Наступного року Андрій і Лев Юрійовичі уклали союз із пруськими лицарями і затвердили його своєю грамотою, в якій вони звуть себе князями Галичини і Володимирщини, Волині. Можна зробити припущення, що старший Андрій правив у Володимирі, а молодший Лев у Галичі. Сьогоднішні українські науковці, певно, за інерцією продовжують розповідати нам московські баєчки, весь час підкидаючи тезу про перенесення столиці до Володимира. Та не можна так недбало ставитися до нових, абсолютно достовірних європейських джерел. Праці іспанського ченця «Книга знань про всі королівства», де чітко вказана столиця Львів. Це настільки принципове питання, що українські історики не мають права мовчки його обходити. І ще на один факт слід звернути увагу. Як бачимо, весь історичний матеріал про князів Юрія Львовича та його синів Андрія і Лева польські та московські історики давно вилучили і приховали чи знищили. Все те робилося, аби доказати відсутність нащадків чоловіків роду князів Галицьких. Тому, хоча князі Андрій і Лев вперше згадуються у 1315 році, та початок їхнього правління перенесено на 1308, аби зменшити роки правління титулованого короля Русі України Юрія. Навіть сучасна професорка Русіна з цього приводу заявила: «Не можна сказати нічого конкретного про обставини князювання Юрія Львовича у Володимирі. Навіть дата його смерті, подана польським істориком Яном Длугошем 1308 рік, є значною мірою гіпотетичною». За образним висловом Грушевського, після того, як обривається Галицько-Волинський літопис, кімерійська пітьма спадає на історію Галицько-Волинських земель. Що цікаво, нас завжди переконували, що та пітьма є явище випадкове. Хоча польський хроніст Ян Длугош жив на 150 років пізніше за Галицько-Волинського короля Юрія у 1415-80 роках. І слід думати, що він користувався якимись документами. То куди ж вони ділися? Жили ж іще в ті роки десятки нащадків роду Данила Галицького. Не хочемо думати, аналізувати. Мовчимо. Як заявляють сучасні українські історики, досі збереглися два документи, оригінали з давніх князівських часів Андрія і Лева II. Звертаю увагу читачів. Оригінали. Наводимо їх текст з деякими поясненнями. Важливою складовою зовнішньої політики останніх володарів Галицько-Волинського князівства були їхні взаємини із Тевтонським орденом, офіційно знаним як Братство Тевтонської церкви Святої Марії Єрусалимської. Орден, що постав наприкінці XII століття, перебував під зверхністю імператора Священої Римської імперії та Папи Римського. Рицарі-тевтони насильно насаджували християнство, активно просуваючись на схід Європи. Угода 1316 року є унікальною латиномовною пам'яткою,
що вийшла із княжої канцелярії Андрія та Лева Юрійовичів. Вельможному панові і улюбленому у Христі братові Карлу Стревері, великому магістрові ордену шпиталю Святої Марії Тевтонського дому в Єрусалимі та іншим братам цього визнання у Прусії. Андрій і Лев, з Божої ласки, князі всієї землі Русі, Галичини та Володимирщини, шлють поздоровлення, оскільки між шановними мужами, вашими попередниками, магістром і братами пруськими з одного боку і нашими найяснішими предками з другого процвітали вияви люб'язності та добродійства взаємного сприяння, тому і нам відрадно з вами єднатися цим зв'язком прихильності та щирої дружби, що в давнину пов'язувала наших предків, як це ширше сказано у відповідних документах та угодах. Ми, бажаючи за прикладом наших предків бути з вами у щирій дружбі та прихильності і дружних союзів, від давніх днів поміж нами укладених, узагалі нічим не зменшити, радше з Божої волі щедріше примножити. Будемо старатися надійно захистити ваші землі від татар і від будь-якого іншого ворожого нападника, як тільки це нам випаде. На засвідчення цього ми звеліли написати даний документ, зміцнений силою наших печаток. Зазначимо, документ написаний на високому професійному рівні навіть для нашого часу, з високою самоповагою та повагою до отримувачів листа. У ньому не відчувається щонайменшого приниження та запобігання жодної сторони. Лист написаний щиросердечно, з відтінком достойності і теплоти. Навіщо автор про все це говорить? Не будемо цитувати листів до тих же адресатів так званих великих князів Галицько-Волинського князівства пізніших часів – Юрія Болеслава Тройденовича і Любарта Гедеміновича. Вони написані із запобігливими, принижувальними нотками. Відчувається, що то листи фальшивки. Їх писали не горді, самодостатні правителі, а надзвичайно вишколені, досвідчені лакеї-попихачі. Навіть побудова окремих фраз, вжиття деяких слів свідчать про нерівноцінність сторін та запобігання перед адресатом. Тому історики і не застосовують до тих, по суті, фальшивок слово-термін «оригінали». Галицько-волинські князі дбали про економічні інтереси свого краю. Це унаочнюють привілеї на вільну торгівлю купцями з Торуні і Кракова, видані Андрієм Юрійовичем одночасно у серпні 1320 року. Перший зберігся в оригіналі, другий – у пізнішій копії. Обидва охоронні листи містять посилання на часи Андрійового батька Юрія Львовича. Щоби читачі могли порівняти стиль листів оригіналів князя Андрія Юрійовича, наводимо ще один його лист – оригінал від 27 серпня 1320 року. Андрій, Божою ласкою князь Володимирщини і володар Русі, висловлює достойним мужам-радникам, лавникам і всім громадянам у Торуні прихильність і палку у всьому зичливість. Нехай знає ваша достойність, що ми, прагнучи добра для нашої землі, а також користі всім приїжджим, які бажають побувати у нашій землі з тканинами, товарами або будь-якими іншими речами, за вашою власною радою, бояр і наших вельмож, надаємо всім приїжджим на прохання таке право, що жоден з митників наших або урядовців
не повинен від них брати тканини або товарів, ні їх конфіскувати. Врешті, всі ці права, які за часів нашого блаженної пам'яті батька мали на землі руській усі купці, хочемо, щоб подібним правом знову всі приїжджі або купці користувалися. Також, якщо якомусь приїжджому або купцеві, що прибув на нашу землю, хтось із наших у нашому краю завдасть якусь кривду, прикрість чи насильство, і це буде доказано, то за кожен несправедливо відібраний або взятий динар зобов'язуємося віддати 2. Все це іменем нашої влади з нашого боку і з боку всіх наших постановляємо неухильно дотримуватися. Оба листи-оригінали засвідчують високу самоповагу українського князя, міць та силу держави, що стоїть за ним. Ми пам'ятаємо, що першою дружиною короля Юрія була польська княжна Євфемія, і саме вона народила Юрію синів Андрія і Лева. І хоча польські та російські історики майже постійно говорять про обох князів як єдине ціле, та це тільки тому, що вони бажали про них говорити якомога менше. Обидві імперії були зацікавлені в закінченні, припиненні існування на українській землі роду законних державців Данила Галицького. Польські хроністи не договорювали, замовчували, хитрували і таким чином спотворювали історичну дійсність, допомагаючи своїм королям виправдати факт загарбання руських земель. Спочатку Галичини та Волині, потім Поділля, далі Київщини, Черкащини і так далі. Московити діяли відверто грубо, нахабно. Так було тому, що ми так сказали. І крапка. Хто не розумів, опинявся за Уралом чи в Казахстані. Та повернімося до часів князювання Андрія і Лева. Як бачимо з листа князя Андрія, у серпні 1320 року він був володарем Русі і особисто володів Володимирщиною. Ще раз нагадую, що столицею держави у ті роки був Львів. Нас підштовхують до думки про столицю у Володимирі, та вірити тому не слід. Скажіть, будь ласка, а як вони мали вчинити, якщо були близнюками і поважали один одного? Довіряти, перш за все, слід незалежним джерелам. А таким є книга знань про всі королівства. Звичайно, будучи вихованою матір'ю-католичкою, хоча, можливо, вона і прийняла православну віру чоловіка перед заміжжям, сини Андрій і Лев все своє життя були прихильні до польської держави. Тим більше, що польським королем із 1320 року став рідний брат їхньої матері Владислав Локетик, який, скоріше не без їхньої допомоги, об'єднував розпорошені польські землі. Золота Орда. Дотримуючись пропольської орієнтації, князі Галицько-Волинської держави Андрій і Лев II зіпсували дружні відносини з ханом Золотої Орди за часів свого правління. Не сказати, що вони стали ворожими, але дружніми, скоріше за все, перестали бути. Поведінка князів Андрія і Лева щодо сусідніх держав була неадекватною тогочасним обставинам. У Золотій Орді до влади в 1311-12 роках прийшов юний хан Узбек, батька якого попередній хан Тохта знищив. Ми пам'ятаємо, що король Галицько-Волинської держави Юрій був у дружніх відносинах з ханом Тохтою, допомагаючи йому у протистоянні з улусним ханом Ногаєм. Після того, як хан Тохта впродовж 1300-1301 років знищив усіх синів спадкоємців хана Ногая,
онук Ногая Каракісек, втік до польського князя Владислава Локетика. Послухаємо. В том же году 1301-1302 бежал Каракісек, сын Джеки, сына Ногая. Вместе с ним убежали два родственника его, Джерик Темир и Юлу Кутлу. Это произошло от того, что тогда Тохта убил брата своего Сарайбугу и сына Ногая, Турая. То Бурлюк послал требовать к себе Каракісека. Тогда последний и оба упомянутых лица бежали. Бегство забросило их в страну Шешимен, местность, называемую Будуль, поблизости от Кракова. Вместе с ним отправилось до 3000 всадников. Шешимен и соратники его приняли их у себя, и они остались у них, прокармливая себя мечами своими до нашого времени. Звичайно, хан Узбек, прийшовши до влади в Золотій Орді, мав кращі відносини з польським королем Локетиком, ніж з Великим князем Андрієм Юрійовичем та його князівством. Тому є багато свідчень. Наведемо тільки два. Ось що писав Лаврентій Похилевич у своїх сказаннях о населених місцностях Київської губернії, що вийшли друком 1864 року. В 1311 году Юрий князь Слуцкий, по свидетельству Стрийковского, с Андреем Немировичем на урочище Родку поразил на голову татар, потерявших здесь, під Білою церквою, 8000 убитими. А ось що пишуть сучасні українські історики, розповідаючи про політику князів Андрія і Лева щодо Золотої Орди. Напевне, відомо тільки те, що обидва Юрійовичі активно боролися проти Орди, оскільки після їхньої загибелі польський король Владислав Локетик в одному зі своїх листів, висловлюючи жаль з цього приводу, пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. У часи правління хана Узбека, це 1312-42 роки, польський король Владислав Локетик установив цілком нормальні відносини з ханом Орди, використавши нащадків улусного хана Ногая та поселивши їх на корінних польських землях – Краківщина. Вірогідно, за свідомого тиску польської королівської сім'ї на своїх родичів, руських князів Андрія і Лева II, Велике Галицько-Волинське князівство змінює стратегію взаємовідносин із навколишніми країнами та перебирає на себе зовнішній тиск Золотої Орди, перетворившись на щит Польщі. Папський престол. Нам слід чітко розуміти, як би не ставився папський престол до Русі України та наших верховних правителів, великих князів, надаючи їм титули королів та вінчаючи їх королівськими коронами, головним завданням римських первосвященників завжди було залучити український народ до католицької віри. Такі зусилля папський престол, починаючи з 1200 року, вчиняв постійно. Розповімо тільки про два з них. Папа Інокентій III, котрий жив у 1160-1216 роках, а очолював католицьку церкву у 1198-1216 роках, надзвичайно активно втручався у справи нашої держави, наполягаючи, аби польський та угорський королі, католики, стали очільниками Галицько-Волинської держави ще в 1214 році. Послухаємо.
королі Андрій II – Угорщина та Лешко Білий – Польща зустрілись 1214 року в Спішу, де вирішили за згодою папи Інокентія III посадити в Галичі нову династію – угорського королевича Коломана і польську княжну Соломею, яким тоді було 5 і 3 роки. Галичина відходила до Угорщини, а Перемишльське Берестейське князівство – до Польщі. Романовичам залишалась Волинь. Одночасно в краї поставало питання запровадження церковної унії. В силу різних причин ці плани не були доведені до завершення. Доля склалась на користь Данила Галицького, який зумів посісти Галич з третьої спроби 1238 року. Львівські історики випинають значення насамперед королів Польщі та Угорщини. Проте слід розуміти, що головною дієвою особою позбавлення українців давніх національних земель був папа Інокентій III. Ще один шалений тиск папського престолу, теж невдалий, на українську державу стався після загибелі наших князів Андрія і Лева в протистоянні з татарами 1323 року. Польські хроністи називають претендентів сілеських князів Генріха Глоговського та його брата Яна, котрі в 1324-1325 роках заходилися титулувати себе князями Галичини і Володимирщини. Папа Римський поквапився визнати за ними ці уявні титули. Однак їм так і не пощастило закнязювати на Русі. Між іншим, історики лише на основі листа Владислава Локетика до папи Іоанна XXII дізналися про загибель обох братів – Андрія і Лева II до 1323 року при невідомих обставинах. Цікаво зазначити, якщо польська держава та папський престол дозволили хоча таким чином дізнатися про руських українських князів Андрія та Лева II, то лист папи Іоанна XXII до польського короля Локетика, на який він давав папі відповідь, ніхто і ніде не публікував. Не читав його і я, хоча текст того листа проступає із вищенаведених цитат. Благословивши зазіхання сілеських князів Генріха та Яна Глоговських на руський Львівський престол, папа зажадав від польського короля Локетика підтримати його рішення воєнною силою. А поза як польський королівський двір з певних причин не підтримував того рішення папи та відкрито відмовити папському престолу не міг, то й почав розповідати про непоборний щит, який захищав Польщу від татар. Поляки самі мали палке бажання заволодіти нашим троном, а головне – нашою землею. Та того разу рішення папського престолу і бажання польського королівського двору не збіглися. Історичні джерела засвідчили, а історики визнають, що у другого короля Русі Юрія Львовича було 2 дружини. Саме перша дружина народила йому сина Михайла десь у 1281-82 році, який за літописом руським помер 1284 року, будучи малим. Літопис руський доведений до 1292 року, і в ньому немає жодної згадки про смерть першої дружини князя Юрія Львовича та його наступне одруження. Тому треба думати, що польські хроністи та пізніші московські історики, знамениті дяки, розриваючи рід Данила Галицького на 2 складові частини – Галицьких і Острозьких,
були зацікавлені розірвати його саме на 1292 році. Скоріше за все, узимку із 1292 на 1293 рік померла перша дружина князя Юрія, і на початку 1293-го, маючи від народження 31 рік, син Великого князя Лева Даниловича Юрій одружився вдруге. На мою думку, його другою дружиною була українська княжна Варвара. Хочу звернути нашу увагу на той незаперечний факт, що рід українських князів Острозьких вів своє походження від князя Данила Галицького та святого Володимира Київського. Це визнавалося незаперечним фактом у польській державі та у Великому Литовсько-Руському князівстві в 15-17 століттях. Ось що пишуть з цього приводу сучасні українські історики. За часів Володимира Київського-Острозького і невдовзі після його смерті спостерігалося намагання утвердити думку, що Острозькі ведуть свій початок від давньоруських князів, зокрема Володимира Святославовича. Таку думку, наприклад, висловлює в панегіричній поемі придворний поет Володимира Київського-Острозького Симон Пекаліт про Острозьку війну, 1600 рік. Так само письменник-полеміст Захарія Копистинський в апології про Всесвітлого та преславного Василія, князя Острозького, воєводу Київського. Власне, частини об'ємного твору «Полінодія», початок 20-х років 17 століття, твердить, ніби цей рід сягає своїми витоками князів Володимира Святославовича та Данила Романовича Галицького. Нащадками давньоруських князів вважали Острозьких також польські хроністи Матвій Стрийковський, Олександр Гваньїні та Бартош Папроцький. Такий погляд був загальновизнаним у кінці 16-го, на початку 17-х століть, що засвідчив австрійський дипломат Лясотта 1594 року у своїх записах про Україну. Мені важко стверджувати, що після 17 століття, після окупації Русі України Московією, українські історики мають у своєму користуванні більше достовірних джерел, ніж у часи до окупації. Тому не довіряти в цьому питанні європейським хроністам, історикам та дипломатам 15-17 століть не слід. Звичайно, у 31-річного князя Русі України, її короля Юрія Львовича, від другої дружини були діти. Серед них син Дмитро Юрійович, що засвідчив у своєму поминальнику Києво-Печерській лаврі знаменитий полководець Костянтин Острозький Галицький напередодні власної смерті, 1530 рік. Пізніше це питання дослідимо детальніше. Як побачимо, саме 1293 року князь Юрій Львович одружився другий раз, і літопис руський не міг про те не писати. Ось тому польські хроністи і приховали факт другого одруження князя Юрія та народження в його новій сім'ї ще одного сина, князя Дмитра, аби дати польському королю Казимиру III, який посів польський королівський престол у 1333 році, можливість стати претендентом на Велике Галицько-Волинське князівство та, по суті, загарбати його 1349 року. Робили це з огляду на те, що нова дружина князя Юрія, Варвара, будучи від народження українкою, православною, позбавляла папський престол та польську корону законного шляху заволодіння руською землею. Сполошилися всі найближчі католицькі сусіди. Польський король
угорський король, імператор Германської імперії, а головне – католицький папський престол. Та того 1323 року виконати головний задум – заволодіти великим Галицько-Волинським князівством їм не вдалося. Поки польський король Локетек вів листування із папським престолом, угорським королем та германським імператором, пояснюючи свою поведінку, Львівський престол Великого Галицько-Волинського князівства зайняв православний нащадок роду Дмитро Юрійович Галицький, якого за підказкою польських хроністів українські історики досі видають за боярина Дмитра Дидька, що є звичайним доважком брехні. У 1323-49 роках Львівська Боярська республіка існувати не могла. Її би за 26 років існування придушили чи то руські українські князі, чи то католицькі держави, які і полювали насамперед за Львівським королівським престолом. А доказом цього твердження є свідчення іспанського мандрівника та його праця «Книга знань про всі королівства, землі та володіння, які є у світі». Ця праця написана саме про ті роки – 1323-46 роки. У ній нема жодного слова про Львівську Боярську республіку та її правителя боярина Дмитра Дидька. То як таке могло трапитися в європейському документі? Після 1349 року Львівське королівство, про яке йшла мова у книзі знань, припинило існування. Ось такі анекдоти підкинули нам історики. Того 1323 року католицькій Польщі вдалося досягти тільки часткового успіху. Під тиском скатоличеної частини роду Галицьких та Польського королівства представнику польських князів удалося після довгих перемовин із великим Галицько-Волинським князем Дмитром Юрійовичем зайняти волинську частину князівства. Відбулося таке лише 1325 року під папською загрозою воєнного походу. Послухаємо давніх польських хроністів. Польський хроніст 14 століття Ян із Чарнкова авторитетно засвідчив, що волинські бояри обрали собі князем Болеслава, сина мазовецького князя Тройдена і Марії, сестри Андрія і Лева Романовичів. А далі вже фантазують українські історики, щоби забезпечити князю Болеславу руський український престол. До речі, Ян із Чарнкова такого не говорив. Болеслав перейшов у православ'я і прибрав ім'я Юрія. До історії він увійшов як Юрій II або Юрій Болеслав. Вокняжився він близько 1325 року. Що цікаво зазначити, на загальнодержавних документах, які немовби залишилися після Юрія II, чомусь стоїть печатка його діда, короля Юрія І, що зайвий раз свідчить, що Юрій Болеслав великим князем не був. Послухаємо. Він, Юрій Болеслав, називав себе з Божої ласки уродженим князем, князем Руського королівства та користувався печаткою свого діда Юрія І. Українські історики досі розповідають старі вигадки, не задумуючись, що говорять. Чудово попрацювали давні польські хроністи та пізніші московські шовіністи, понакидавши до історичних документів велику кількість фальшивок. Говорити про прийняття князем Болеславом Тройденовичем православної віри не доводиться хоча б тому, що в історичних джерелах є свідчення про перебування його в католицькій вірі уже в 1331 році та відверте ігнорування ним українського православ'я.
Тому не дивно, що 7 квітня 1340 року Юрія II отруїли бояри. Скоріше за все, ті, які і обирали його князем. Зазначимо, що в ті роки, перша половина 14 століття, переважна більшість населення Волині та Галичини тяжіла до православної релігії, тому і не дивно, що відверта демонстрація князем несприйняття віри переважної більшості людей держави закінчилася для нього повним фіаско. У Польщі 1340 року сидів на троні з 1333-го новий король Казимир III, який, по суті, нічим не був пов'язаний з Руссю. Отримавши звістку про отруєння князя-католика Болеслава Юрія II у Володимирі та знаючи, що Великий князь Галицько-Волинської держави Дмитро Юрійович з воєнною дружиною обов'язково буде присутнім на заходах із поховання, польський король Казимир III не поїхав на похорон свого родича, а, зібравши невелику шайку-ватагу, рушив до столиці держави Львова. 22 квітня, обминаючи прикордонні укріплення міста, до Львова поспішає польський король Казимир III, який забрав із княжої скарбниці, раніше про це вже йшлося, золото, срібло, перли, дорогоцінні каміння і клейноди, серед яких були 2 золоті хрести з великими частками дерева Господнього Хреста, 2 корони величезної вартості, оздоблені дорогими каміннями і перлами, а також мантію і розкішний трон, всі в золоті і каміннях. Не будемо розповідати, що ще поцупив польський король зі Львова та яких збитків він завдав Великому Галицько-Волинському князівству. Довідавшись про цей бандитський напад на столицю, Великий князь Дмитро разом із сином Данилом звичайно вирушив до Львова та прогнав непрошеного гостя. Сучасні українські історики всю заслугу у протистоянні з поляками 1340 року приписують вигаданому боярину Дмитрові Дядьку. Послухаємо. Беззаперечною заслугою Дмитра Дядька є те, що він на перших порах зумів відстояти незалежність Галичини, на яку зазіхали сусідні Польща і Угорщина, об'єднані політичним союзом. Звичайно, історики розуміють весь анекдотизм такого трактування подій. Спільні сили Угорщини та Польщі у ті роки значно переважали воєнні сили не тільки Галичини, а й усього Великого Руського князівства. Тому ті ж історики в іншій книзі пишуть таке. Дмитро Дядько разом із князем Данилом Острозьким зустрічали у 1340 році ординські війська, що допомогли відбити польську інтервенцію. Українські історики певно розуміють, що хани Золотої Орди на прохання якогось боярина Дмитра Дядька посилати військо не будуть. Для них ця особа могла бути тільки звичайним узурпатором влади. Тому ті ж самі історики змушені були залучити до цього ще й князя Данила Острозького. А чому це раптом князь Данило Острозький пішов допомагати узурпатору влади у Львові якомусь Дядьку? Звідкіля взагалі він взявся? Мовчать шановні історики. Московські боси не пояснили, як відповідати на такі питання. Та головне навіть не це. Допомога від Золотої Орди могла прибути до Львова тільки за 6-8 місяців, а то вже 1341 рік. Опріч того, хан Узбек за часів свого правління взагалі підтримував Польщу, а не Велике Руське князівство, тож ніякої допомоги Львову не надавав. Маємо суцільні історичні винятки із правил, немов звернулися до російської історії. Тому ще раз нагадуємо, дізнавшись про грабіж Львова,
нащадки Данила Галицького, Великий князь Дмитро Юрійович та його син Данило Дмитрович, Холмський, Острозький, повернулися зі своїми дружинами з Володимира до Львова і прогнали грабіжника Казимира III. Уже в травні місяці 1340 року цей лиходій був у Кракові. Зазначимо, викравши королівські регалії в 1340 році зі Львова, польська держава досі не повернула їх Україні. Це надзвичайно принципове питання. То було перше завдання католицької церкви – позбавити Русь Україну наданих державних символів. За державні символи – клейноди, інсигнії. В середні віки точилися війни. Їхня втрата прирівнювалася до втрати влади. Виконавши перше завдання, позбавивши Русь українців та їх князів державних символів, польський король Казимир III та папський престол почали готуватися до подальшого загарбання нашої землі. Готувалися планомірно, без поспіху. Очевидно, що край, Галичина, не був залежний від Польщі, бо 1341 року папа звільняє Казимира III від дотримання складеної присяги, що відкриває дорогу до поновлення військових дій. Пізніше король домовляється з татарами. Казимир III обіцяв їм платити в обмін на татарську згоду його панування в Галичині. І врешті послухаємо останнє. Казимир III 1333-1370 роки. Після примирення 1340 року король не мав наміру відмовлятися від своїх претензій на Галицько-Волинську державу. В цьому його підтримували угорський король Людовік і папа Климент VI, котрий призначив на поневолення краю Польщею половину папської десятини протягом 4 років, і під тиском котрого Тевтонський орден підтримав у війні Польщу. Казимир III чекав слушного часу. І він його дочекався у 1349 році, коли великий Галицько-Волинський князь Дмитро разом із своїм сином Данилом на чолі війська перебували у воєнному поході, скоріше десь на сході держави. Завдавши несподіваного підступного удару, польський король Казимир III загарбав більшу частину Галичини та Волині – Холм, Белз, Берестя, Львів, Галич, Володимир тощо. Не забуваймо, ще з часів Данила Галицького велику частину населення новозбудованих міст, як у Польщі, так і в Русі, становили запрошені майстрові люди – німці. Будучи в ті роки католицького віросповідування, вони, звичайно, підтримали заклики новоприбулих пастирів, що прийшли із королем, і тут же переметнулися на бік загарбників. Таким чином, воєнна міць католицького короля Казимира III потроїлася, маючи економічну підтримку папи Климента VI та воєнну угорського короля Людовіка. Розпочалася довга, виснажлива війна руського-українського князя Дмитра Галицького проти польсько-угорської окупації. Звичайно, з 1349 року Дмитро Галицький переніс свою столицю до Луцька, а сина Данила посадив в Острозі. До самої смерті 4.08.1383 року дату смерті дозволяє уточнити запис Івана, священника церкви Святої Катерини, на переписаному ним псалтирі в річницю смерті Великого князя Дмитра, яка зберігається у Флоренції в бібліотеці Лоренцо Медічі. Дмитро не тільки зберіг під своїм правлінням Волинську землю,
1340-83 роки, але і в умовах боротьби з потужним Польсько-Угорським Союзом намагався відстояти і Галицьку землю 1340-49, 1353-54, 1376-77. Були періоди, коли польсько-угорські війська займали навіть Володимир та Луцьк. Нас переконують, що тим князем Дмитром був Литвин Любард Гедемінович, та в російській історичній науці немає жодного факту, коли б князя іменували хрещеним іменем. Згадаймо так званих Олександра Невського, Дмитра Донського, Івана III, Василя III тощо. А в достовірних історичних джерелах абсолютно скрізь іде мова про руського князя Дмитра і жодним словом не згадується литовський князь Любард Гедемінович. Слід задуматися. Частина 3. Князі Галицькі. Дмитро 1301-1383 роки, Данило 1323-1376 роки. Розділ 1. Великі непорозуміння. Якщо заглянемо до літопису руського за редакцією українського професора Леоніда Махновця, видання 1989 року, то раптом в кінці таблиці «Родовід руських князів за літописом руським» ні сіло, ні впало побачимо такий запис. Данило – родоначальник князів Острозьких і Заславських. Що цікаво, ім'я князя Данила в таблиці подано серед представників роду Великого князя Данила Галицького, але не прив'язане до жодної відомої особи з цього роду. І з чого ми маємо право зробити кілька висновків. Наведемо з них тільки два. Перший. Данило – родоначальник князів Острозьких і Заславських. У 1340-66 роках належав до давнього князівського роду, тому що в ті роки, перша половина 14 століття, ні руські князі, ні польські королі, ні великі литовські князі не мали права надавати своїм підлеглим титул князя. Князем можна було тільки народитися. Отож, князь Данило міг народитися тільки у князівській сім'ї, і його батько, дід та прадід теж належали до руських українських князів. Чому автор згадав 1366 рік? Справа в тому, що українські історики встановили, першим достеменно відомим нам представником Острозьких був батько Федора, князь Данило, Данилій, чиє ім'я фігурує в угоді, укладеній князем Дмитром Великим Галицько-Волинським князем і королем Казимиром у 1366 році. Слід зазначити, що українські історики і науковці, як правило, цієї угоди 1366 року про розподіл давніх українських земель не наводять. Хоча ми маємо пам'ятати за першою книгою «Україна-Русь», який жорстокий опір чинили з 1350 до 1380 року наші предки тодішнім польським окупантам. За трактатом 1366 року до польської корони відійшли всі давні західноукраїнські землі включно із Володимиром Волинським,
тобто Холмська, дідична, земля Данила Галицького, якою володів Данило Данилій Острозький за угодою 1366 року, теж відійшла до польського короля Казимира III. І не думаймо, що автор наводить вигадки. Послухаємо польського історика Зубрицького за його працею «Хроніки міста Львова» 1844 року видання. 1370 року литовські русини негайно вигнали поляків з Володимирського на Волині замку, відібрали і інші замки і міста, якими останні, король польський Казимир III, володіли у Володимирі за трактатом 1366 року, навіть вдерлися у Сандомирське воєводство. Як бачимо, давні землі Данила Галицького, Холмська, Белзька та інші за трактатом 1366 року відійшли до володінь польського короля. Помер 1370-го. Не будемо повторно розповідати про завоювання цим же королем Галичини і Львова у 1349 році. Ми про те писали у першому томі нашої книги. Нагадаємо тільки, що за свідченням українських істориків Данило з Острога був князем Холмським. Тобто перший князь із роду Острозьких Данило, який після 1366 року остаточно втратив своє Холмське князівство, а то була особиста спадщина Великого князя Галицько-Волинської землі Данила Галицького, де поховані його останки, за твердженням сучасних істориків, не належавши до родини князів Галицьких, отримав у спадок Холмську землю, королівство, за назвою якої іменувався князем Холмським. Що цілком очевидно, хоча на ті роки були живі спадкоємці роду Галицьких. Ось чому в договорі 1366 року між Великим Литовсько-Руським князем та польським королем Казимиром III особисто поіменований прямий нащадок роду князь Данило Холмський, наділений новою землею на Волині – Острогом. Не забуваймо, що батька Данила Острозького за поминальником Києво-Печерської лаври, складеним Костянтином Острозьким напередодні 1530 року, звали Дмитром, а діда Юрієм, і оба вони були князями. Другий. Данило з Острога князь Холмський не міг бути родоначальником князівського роду Острозьких. У нього був батько, дід, прадід і так далі, які теж були князями. Отже, на рік 1366 згадки про князя Данила він уже належав до українського руського князівського роду. Варто також пам'ятати, що князь Данило з Острога вперше за свідченням українських істориків згадується 1340 року, коли разом із вигаданим боярином Дмитром Дидьком, правителем Львова і Галичини, захищав Львів від польських окупантів під орудою їхнього короля Казимира III. Послухаємо істориків. За власною генеалогічною легендою, Острозькі походили від Волинської гілки Мономаховичів-Романовичів, нащадків Романа і Данила Галицьких. Такої самої думки дотримується багато істориків-генеалогів, незважаючи на брак конкретних доказів спорідненості між останніми Романовичами і першим документально зафіксованим 1340 роком острозьким князем Данилом з Острога. Тобто, за архівними матеріалами князівського роду Острозьких, вони походили від Данила Галицького та його батька, першого великого князя Великого Галицько-Волинського князівства
Романа Мстиславовича, який володів князівством у 1199-1205 роках. Українські історики, деякі, не знаходять цьому факту підтвердження, хоча, звичайно, рід Острозьких знав набагато краще за оцих так званих істориків, від якого кореня походив. Польська і Російська імперії написали для українського народу своє потрактування української історії, де позбавили нас державності та роду племені, розірвали рід правлячої князівської української руської династії Галицьких Острозьких, та замість князя Дмитра, сина Юрія Львовича, а той був онуком Данила Галицького, підкинули вигаданого боярина Дмитра Дедька. Таким чином українців позбавили законного правителя, а отже можливості мати державу. У середньовічні часи народи без визнаних, тобто узаконених Римом правителів, існувати в Європі не могли. Це аксіома. Якщо зрозуміла позиція імперських істориків та хроністів, то зовсім не зрозуміла позиція сучасних наших істориків. Чиї інтереси вони захищають сьогодні, підтримуючи давню імперську вигадку? Хоча ті ж самі українські історики, годуючись із державної української скарбниці, також визнали, що існує тільки один документ за підписом так званого Дмитра Дедька, який в іншому документі згадується такими словами. Тобто Дмитром дядьком нашим. І саме ці слова, за твердженням деяких сучасних істориків, дають привід говорити про боярина Дмитра Дедька, як тодішнього правителя Львова та Львівське боярське правління 1323-49 років. От така фанатична віра московським історичним вигадкам. Тому автор зобов'язаний навести відомі йому історичні матеріали, спростовуючи оцю польсько-московську брехню. Подаємо перелік великих князів Великого Галицько-Волинського князівства, відомих сьогодні українській історії, від часів першого великого князя за Большой совєтською енциклопедією. Третє іздання, том 6, сторінки 65-66. Перший. Роман Мстиславович, 1199-1205 роки. Другий. Данило Романович, 1238-1264 рік. Третій. Шварно Данилович, 1264-1269 рік. Четвертий. Лев Данилович, 1269-1301 рік. П'ятий. Юрій Львович, 1301-1308 рік. Шостий. Андрій Юрійович, 1308-1323 рік. Сьомий. Болеслав Юрій Тройденович, 1325-1340 рік. Восьмий. Любард Гедемінович, 1340-1384 рік. Як бачимо, із 1199 року, від часів князя Романа Мстиславича до часів Андрія та Лева Юрійовичів, старших синів онука Данила Галицького Юрія, проблем із успадкуванням престолу Великого Галицько-Волинського князівства не існувало. Хоча оті двоє останніх московського потрактування спадкової лінії і викликають повне заперечення. Та не будемо відхилятися від нашої теми. Здивування у списку викликає і третє ім'я – Шварно. Розглянемо деякі сторони життя онука Данила Галицького, князя Юрія.
У літописі руському наведено рік народження князя. Ось запис у ньому. А після цього пішов Войшелк, син литовського князя Міндовга, до Галича, до Данила князя і Василька, маючи намір прийняти монаший чин. Тоді ж Войшелк охрестив Юрія Львовича. Це відбулося згідно із літописом руським 1262 року. В давні часи дитину хрестили зразу по народженні. Отже, князь Юрій Львович, онук Данила Галицького, народився 1262 року. В історичній науці при дослідженнях забороняється у висновках робити винятки із існуючих на ті часи правил і законів, до чого постійно вдавалася та вдається російська так звана історіографія. З історичних документів відомо, що у князя Юрія Львовича була не одна дружина, жона, а дві. За книгою шановних Ігоря та Любові Качарів «Львів крізь віки» у князя Юрія І теж було дві жони – Євфемія і незнана, тобто невідома. Московська вказівка, що ота незнана жона була тверською княжною та першою дружиною Юрія Львовича, є звичайним доважком брехні, вкинутим московськими владоможцями для позбавлення неперервності роду князів Галицьких. Ось звичайна людська логіка. Із нащадків, дітей, князя Юрія історична наука знає таких четверо від однієї і тієї ж дружини. А. Перший син Юрія Львовича – Михайло. Помер 1284 року, що засвідчив літопис руський. У рік 1284. Тої ж зими у Юрія князя у Львовича помер син на ім'я Михайло, який був малим. Юрію Львовичу якраз тоді було 22 роки. Якщо згаданий син помер у віці 2-3 роки, то при народженні дитини йому було 19-20 літ, а дружині 17-18. Вік є оптимальним для появи дітей, з чого можна припустити, що четверо дітей народила князю Юрію Львовичу перша дружина, якою була Євфимія. Б. Сини князя Юрія Львовича Андрій і Лев за літописом руським зазвичай згадуються разом. Отож або були близнюками, або народилися з розривом у рік-два. Оскільки 1308 року, скоріше за все, старший із них Андрій посів престол Великого Галицько-Волинського князівства, то цілком прийнятними роками їхнього народження є 1286-88, що, як далі побачимо, пов'язано ще із роком народження їхньої сестри Марії, а ця дата може бути досить чітко визначена. В. Княжна Марія Юрівна, мати волинського князя Болеслава Юрія II Тройденовича, скоріше за все, 1289-90 року народження. У 17 років батько Юрій Львович видав її заміж за польського князя Тройдена, якому у віці 18-19 років народила сина Болеслава. Вік князя Болеслава Юрія II встановлений історичними документами. У рік загибелі його дядьків Андрія і Лева 1323. Йому було 14 літ. Ось тому син Марії і Тройдена Болеслав Юрій II посів трон князя тільки 1325-го, коли йому виповнилося 16 років. Золота Орда та Польща
які немовби наполягали на цій кандидатурі Великого князя Великого Галицько-Волинського князівства, за допомогою скатоличеної частини роду Данила Галицького знали про існування Яси Чингісхана. А за законами Золотої Орди чоловік ставав повнолітнім у 16 років. Тому, як бачимо, видимих канонів дотримувалися і в ті роки. Так говорить про ці події українська історія. Із раніше викладеного досить чітко проглядається, що у 1323 році на Галицько-Волинський Великокнязівський престол були і інші законні представники роду Данила Галицького. Головне, не скатоличені. Тому повернімося ще раз до Великого князя Юрія та його нащадків. Найімовірніше, перша дружина князя Юрія померла у 1292-93 роках. Цьому є непрямі дотичні докази. А те, що друга дружина у князя таки була, засвідчили історичні документи. Тим більше, що померши 1308-го, князь мав тільки 45-46 літ. Отож друга дружина князя Юрія, вірогідно, народила йому кількох дітей, серед яких були і чоловіки, спадкоємці роду. А поза як вони були спадкоємцями роду Галицьких по чоловічій лінії, то 1323 року і стали першими претендентами на Великокнязівський престол, бо старший із них того ж року мав не менше 16 літ. Однак Золота Орда і Польща, які на ті роки порозумілися, не дозволили сину Юрія, за польською версією, прийти до влади у Великому Галицько-Волинському князівстві. Зацікавленість польського короля у приході до влади в цьому державному утворенні католика Болеслава очевидна. Цілком певним і є бажання Золотої Орди послабити союз Литви з Руссю, якщо знати, що князі Галицько-Волинський та Київських земель Андрій і Лев та Іван Володимир Київський загинули 1323 року на річці Ірпінь у протистоянні з військом згаданої татарської держави. За поминальником князя Костянтина Острозького, що зберігається в Києво-Печерській лаврі, де похований його прадід Федір Данилович Острозький, предки роду Острозьких по чоловічій лінії мають такий ряд: князь Юрій, князь Дмитро, князь Данило, князь Федір, князь Василь, князь Іван, князь Костянтин. Звичайно, лаврський поминальник склав особисто князь Костянтин Іванович Острозький, тому в ньому помилок імен не може бути. Це аксіома. Проте писав ще перший ректор Київського університету професор Максимович. Послухаємо. «Я обратился к старым памяткам киевских церквей, где записан род князя Константина Ивановича Острожского, вскоре после его погребения в Печерской церкви, то есть еще в 30-х годах XVI века. Там имена предков его поминаются в таком порядке: князя Георгия, Юрия, князя Дмитрия, князя Данила, князя Феодора, в иноках Феодосия и так далее. Несомненно, что эти имена были написаны для церковного поминования еще самим князем Константином, правнуком Феодора, а поэтому это родоначалие князей Острожских должно признать за достоверное и нерушимое. Не могли князі Острозькі у 15, 16, 17 століттях говорити вигадки про свій рід,
Костянтин Острозький 1470-1530 рік, Василь Костянтин Острозький 1526-1608 та інші. У ті роки, аби щось було визнано на рівні найвищої влади – король, Великий князь – треба було мати незаперечні докази. І такі докази існували, якщо серед усіх руських українських князівських родів рід князів Острозьких ще з 14 століття перебував на чолі перший князівських родів Русі України. Ми, нащадки давньої Русі, не маємо права ганьбити чи не довіряти своїм предкам. Таке собі дозволяли робити тільки правляча верхівка давньої Московії та більшовицькі плебейські владоможці. Послухаємо сучасних українських істориків. Яким би не було реальне походження дому Острозьких, важливо те, що останні представники цього роду, а про попередні покоління ми просто не знаємо, усвідомлювали себе нащадками правителів Київської Русі, вважали себе фактично незалежними правителями. І дійсно, типологічно князівства Волині чи Полісся, а до них належало князівство Острозьке, нічим принципово не різнилися від аналогічних державних утворень, князівств та герцогств, наприклад, Священної Римської імперії чи Французького королівства доби середньовіччя. Удільний князь, влада якого передавалася у спадок, виступав повним сувереном свого володіння і міг вийти разом зі своїми землями зі складу Великого князівства Литовського і Руського, до якого в той час входила Волинь. Такі дії не вважалися зрадою, принаймні до 15 століття. Княжата головні підлягали суду винятково Великого князя. Важливим привілеєм княжат головних було їхнє право формувати власні збройні загони. Почесним привілеєм були обов'язкові іменні листи-повідомлення від Великого князя про початок військових дій чи про скликання Сейму. У Литовській метриці, збірнику документів Великого князівства Литовського, збереглися записи про відправку таких листів княжатам головним. Порядок запису в них засвідчує ієрархію родовитості та знатності. У 1536 році він виглядав таким чином: Ілля Острозький, Кузьма Заславський, князі Сангушки, Вишневецькі, Збаразькі, Корецькі, Четвертинські. Сподіваюся, ми розуміємо, що першість в такому поважному князівському товаристві могла належати тільки відповідно до права. Тобто рід Острозьких мав належати до гілки правлячих великокнязівських родів давньої Русі. Був першим із давніх давен. Для того, щоб в цьому переконатися, автор пропонує розглянути події далекого минулого Великого Галицько-Волинського князівства. Російська імперська шовіністична історіографія завжди закидала до української історії як достовірні, незаперечні факти випадки неповаги людей до своєї влади. Так вони себе поводили ще з часів Богдана Хмельницького, нацьковуючи одних на одних. Розділяти і володарювати – гасло Золотої Орди. Московія взяла його на озброєння ще з часів Івана III, тобто з часів хана Улу Мухаммеда. У відносинах з Україною і Руссю це правило застосовувала і Річ Посполита. Десь у 1355 році польський король Казимир III, на ті часи прибравши до рук Львів, Галичину та значну частину Волині, побажав узаконити свої завоювання у Константинопольського патріарха,
направивши до того свою людину для висвячення в митрополити. Благословення від папи на завоювання тих земель Казимир III отримав ще 1341 року після першого невдалого походу на Львів у 1340-му. Про той похід ми вже говорили. Оскільки листа Казимира III у попередньому томі книги ми наводили майже повністю, то звернімо увагу тільки на окремі деталі. Перше. Польський король Казимир III у листі до Константинопольського патріарха писав про законне здобуття землі Русі. Послухаємо. «Князі Русі були мої родичі, і сії князі залишили Русь, умерли чи загинули на війні, і земля осиротіла. І після того я, король Ляхії, придбав землю Русі». Як бачимо, польський король Казимир III не згадує про свій воєнний похід на Львів 1340 року, коли він спалив високий та низький замки і вкрав зі Львова коронаційні інсигнії галицьких королів. Тобто він кожного разу 1340, 1349, 1352 діяв, порушуючи існуючі на ті роки закони, вчиняв звичайний бандитизм. Але польські історики та хроністи, після того, як на подібні вчинки їхнього короля благословив папа 1341 рік, а Константинопольський патріарх висвятив представника польського короля Казимира III на Руську митрополію, чим, по суті, узаконив загарблення поляками українських земель, теж почали оспівувати та вихваляти отой королівський бандитизм. І друге. Ми вперше на офіційному рівні бачимо документ, де вказано, що Русь завжди мала своїх, незалежних від Москви митрополитів. Послухаємо. «Від віків вічних Галич славився у всіх країнах митрополією і був престолом митрополитів споконвіку. Перший митрополит нашого благочестя був Нефон, другий – митрополит Петро, третій – митрополит Гавриїл, четвертий – митрополит Феодор». Ми про це говоритимемо пізніше, хоча попередньо зазначимо. У 1245 році в Вселенському церковному Ліонському соборі був присутній київський митрополит Петро, якого не знають російська та українська православні церкви, що є дуже дивно. Розділ 2. Правда про Дмитра Галицького. Отож, пропоную в цьому розділі дослідити, як польські та російські історики приховали від українців їхнього князя Дмитра Галицького, видавши його за львівського боярина Дмитра Дедька. Ввели у Львові з 1323 по 49 рік Боярську республіку, єдину на всю Європу. А українські історики підхопили та проповідують це і досі. Як зазначила у книзі «Україна. Хронологія розвитку» історик Русіна, існує тільки один документ, на основі якого давні польські та російські історики зробили висновок про
режим боярської олігархії у Львові з 1323 року, на чолі з управителем чи старостою землі Русі Дмитром Дедьком. Ось дослівно слова Русіної. Ця грамота – єдиний уцілілий документ, що вийшов з рук Дмитра Дедька. Це зайвий раз унаочнює, наскільки мало ми знаємо про ті часи. Наводимо за тією ж книгою грамоту так званого Великого князя Галицько-Волинського князівства Юрія Болеслава Тройденовича, яку немовби 30 жовтня 1335 року він надав генеральному магістру Тевтонського ордену Теодоріку, і де серед гарантів грамоти руської землі згадується Дмитро, дядько наш. Текст наводимо без жодних скорочень та змін. В ім'я Господнє. Амінь. Оскільки велич незбагненного провидіння Творця усього сущого не лише те поручила панам, щоб вони панували над підлеглими, але й щоб, керуючи, збагачували їх миром і справедливістю. Тому ми, Юрій, з Божої ласки уроджений князь усієї Малої Русі, бажаємо обмежити шкідливість суперечок вигодою справедливості та єднання, щоб унаслідок цього зв'язку можна було уникнути недовір'я і щоб тим самим бурхливіше могли розвинутися спокій миру і злагоди та союзи дружби, миру і прихильного зближення. Ми, разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Єлизаровичем, воєводою Белським, Васьком Кудиновичем, судею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, Бориском Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою з Луцька, Ходком, сином Яромира, опорою та охороною даного питання, відновлюємо, схвалюємо, ратифікуємо і стверджуємо з доброю вірою, усунувши всяке лукавство, пристрасть, вигадки та без будь-яких лихих хитрувань, обіцяємо разом із нашими названими боярами, військовими, знаттю та нашими землями і людьми уклали цей сприятливий союз із теперішнім генеральним магістром ордену та з його співнаставниками, покровителями, братами, знаттю та їх землями і людьми, твердо і непорушно на вічні часи його зберігати та не чинити нічого, що суперечило б йому. А щоб усе це залишалося непорушним і завжди цілісним, і щоб мало силу постійної ваги, а також щоб набуло нового вигляду, велимо дане підписати і скріпити нашою печаткою та печатками згаданих наших бояр. Зазначимо, що в 14 столітті тексти писали без ком і крапок, тобто без визначення окремих речень. Сучасне потрактування зробили сучасні історики. Тому наведений текст грамоти має сучасне трактування українських істориків, який повністю тотожний польському та російському перекладам з латині. І сьогодні ми співаємо російсько-польських, імперських, шовіністичних пісень. Хоча ті ж історики на попередніх сторінках книги «Україна. Хронологія розвитку» досить неординарно та чітко визначили. Не секрет, що тоді в академічній науці панувала москвоцентрична схема історичної еволюції народів, які мешкали на території СРСР. Тож порівняно нещодавно навіть у суто академічних дослідженнях події литовської доби нерідко спримітизувалися і перекручувалися,
а їхні сучасники, залежно від поточної кон'юнктури, знеславлювались чи опоетизовувались. Маємо саме такий випадок, який боїться чіпати українська історіографія, побоюючись московських та польських шовіністів. Та навіть цю відверту фальшивку можна спростувати. Послухаємо. У тексті грамоти волинського князя Болеслава Юрія II чітко вказано «Дмитром, дядьком нашим». Тобто мова не ведеться про якогось вигаданого боярина Дмитра Дядька, а про особу Дмитра, дядька нашого. Автор ще раз нагадує, що у давніх текстах розставляти крапки і коми та подавати слова з великої чи малої літери є справою сучасного автора. У цитованій грамоті князя Волинського князівства Болеслава Юрія II, наданій 20 жовтня 1335 року генеральному магістрові Тевтонського ордену Теодоріку, йде мова про брата матері, князя Дмитра, дядька нашого. На чому базуються наші висновки? Перше. На самому неспотвореному тексті. Ми про те говорили у попередніх абзацах, не будемо повторюватись. Друге. Першим серед гарантів названий князь Дмитро, дядько наш, який на той час володів особисто Львовом та всією Галичиною. І тільки третім записаний Васько Кудинович, суддя нашого двору, тобто суддя Волинського князівства. За князівським етикетом тих часів, якби Дмитро, дядько наш, був львівським боярином будь-якого рангу, він не міг писатися в офіційних державних документах попереду державного міністра, судді нашого двору. Якби таке сталося у листі, це б насамперед принижувало самого князя, що є незаперечною аксіомою. Не маємо права за сучасними плебейськими звичаями не звертати уваги на такі речі. Третє. Жоден регіон, поіменований у грамоті князя Болеслава Юрія II, не згадується своїми представниками-гарантами двічі, а всі волинські удільні князівства уособлюються тільки одним луцьким воєводою Ходором Отеком. Тому Львів не міг бути винятком із правил і бути представлений двома боярами – вигаданим боярином Дмитром Дядьком та Бориском Кракулою, воєводою Львівським. Як бачимо, в такому разі із тексту стирчать очевидні московські вуха, винятки із правила, чого у тій грамоті бути не могло. Четверте. Може виникнути запитання, чому князь Болеслав Юрій II у своїй грамоті генеральному магістрові ордену так нешанобливо іменував свого дядька, князя Дмитра Галицького? На що може бути тільки одна відповідь. Вся та грамота є звичайною імперською фальшивкою пізніших часів. Ми пам'ятаємо, князь Болеслав Юрій II зайняв князівський стіл Волинського князівства тільки 1325 року, маючи 16 літ, після довгих суперечок у роді та під тиском Польщі і Золотої Орди. Згідно із офіційними документами, князь Болеслав народився в католицькій сім'ї польського князя Тройдена. Мати князя – православна княжна Марія, правнучка Данила Галицького. Перед заміжжям, за правилами тих часів, прийняла віру чоловіка – католицьку. Тому, за версією російських істориків, за наполяганням церкви і православної частини князівського роду Галицьких, Болеслав перед зайняттям князівського престолу прийняв православну віру з іменем Юрій II і лише потому посів Волинське князівство.
Та вже 1331 року, одружуючись із донькою Гедеміна католичкою Овкою, князь Юрій II Болеслав повернувся в католицьку віру та оточив себе всуціль католиками, чим спровокував протистояння з православними, котрі його і отруїли в 1340 році. 5. На що хочеться звернути увагу шановних читачів, а заодно і українських істориків. У своєму документі від 30 жовтня 1335 року, який немовби надав тевтонцям князь Болеслав Юрій Тройденович, є такі слова: «Ми, Юрій, з Божої ласки уроджений князь усієї Малої Русі». Так от, як засвідчив посол англійського і французького королів Гільбер де Лануа у 1421 році, такий термін в Галичині та на Волині не вживався. Послухаємо. 84. Тоже. Я проехал через Нижнюю Русь и прибыл к князю Витольду, великому князю и государю Литовскому, которого я нашел в Кам'янце, річка Лісна, на Русі. А ось ще. 86. Тоже. Из Кам'янца я возвратился во Львов, до которого 50 лье. А из Львова, приехавши в Верхнюю Русь, я прибыл в Подолію і приїхав в другой Кам'янець. Як бачимо, в давні часи, 15 століття, українська земля від Кам'янця-Подільського до сучасного білоруського міста Бреста мала ім'я Верхня і Нижня Русь. І ніякої Малої Русі у ті віки ще не існувало, тому і князь усієї Малої Русі народитися не міг. Маємо чергову московську фальшивку. Цікаво також зазначити, що за історичними документами, які українські фахівці визнають не підробками, жоден із руських українських князів 14 століття так себе не величав, чому й великий Михайло Грушевський зараховував цитований документ до фальсифікату. Автору також довелося звернутися до давнього джерела – літопису руського, і в ньому немає жодної згадки про так звану Малу Русь. Звертаю увагу шановних читачів на той факт, що князь Болеслав Юрій Тройденович народився в католицькій сім'ї, жив та виховувався в ній до 1325 року. І згідно із твердженням сучасних українських істориків, у 1327 році в аналогічному листі до ордену величав себе так: «Юрій, Божою ласкою князь землі Русі, Галичини і Володимирівщини». За свідченням істориків, 1331 року все оточення цього князя і він сам продовжували перебувати у католицькій вірі. До смерті у 1340 році ніяких змін у посаді Болеслава Юрія Тройденовича історики не зафіксували. Тому зрозуміло, що новий титул князя цілком вигаданий, і сама фальшивка є пізнішого походження. Зазначимо, навіть манера письма документів фальшивок відрізняється від наведених нами раніше оригіналів. В тексті наявні запобігання та лакейський принизливий стиль, чим руські українські князі ніколи не грішили. Хоча польські князі, згідно із польськими хроніками, завжди намагалися показати свою зверхність. Тому ми і бачимо оте принизливе ставлення католика Болеслава до православного князя, свого дядька Дмитра Галицького. Не будемо наводити витяг із праць українських істориків на підтвердження таких висновків. Сьогодні вони в історії, на мою думку, є домінуючими.
На підтримку наших тверджень свідчать події, які відбувалися на теренах Великого Галицько-Волинського князівства впродовж 1323-1349 років, та вся атмосфера взаємовідносин між сусідніми державами – Великим Галицько-Волинським князівством та його складовою частиною, удільним князівством Галицьким з Польським королівством, Золотою Ордою, Великим Литовським князівством, Угорським королівством та католицьким престолом – папою. Польські та російські державні історики, щоби розірвати правлячий український рід законних володарів Русі Галицьких, після загибелі князів Андрія і Лева 1323 року, закинули до української історичної науки вигадку про режим боярської олігархії на чолі з управителем та старостою землі Русі Дмитром Дедьком, беззаперечною заслугою якого є те, що він на перших порах зумів відстояти незалежність Галичини, на яку зазіхали сусідні Польща і Угорщина, об'єднані політичним союзом. Але українські історики, дотримуючись старих російсько-польських догматів про події тих часів, дещо перебріхують, заявляючи різні вигадки та інші надумані сентенції про давно минуле. Справа в тому, що Дмитрові Галицькому дісталися Львів і Галичина у 1323 році після загибелі брата Лева II, певно, за рішенням роду Галицьких, які не вважали можливим передавати Велике Галицько-Волинське князівство католикам. А польським королем у 1323-33 роках, звернімо увагу, 10 літ, був Владислав Локетик. І хоча матір'ю руських, українських князів Андрія і Лева II була польська княжна Овка, та, як бачимо, 1323 року польський король Локетик не виступив проти режиму боярської олігархії на чолі з Дмитром Дедьком, який немовби самовільно захопив Львів та Галичину. Це явище неймовірне. Українська історія тих часів не знає подібних випадків. І наступний польський король Казимир III, який прийшов до влади у 1333-му, теж цілих 7 років до 1340-го боярської олігархії Галичини та Львова не чіпав. За твердженням українських істориків, а також російських та польських, тільки 1340 року, після отруєння Болеслава Юрія II, польський король Казимир III рушив воєнним походом на схизматський народ руський, який отруїв князя руського Болеслава, сина католицьких батьків, і немилосердно позабивав інших католиків, прихильних до того князя за його життя. Що цікаво, якщо руського князя Болеслава та його польське оточення отруїли і повбивали на Волині, у Володимирі, то польський король чомусь пішов розбиратися не на Волинь, а на Львів та Галичину. На початку травня король Казимир напав на Львів, пограбував княжий палац і вивіз звідти дорогоцінні реліквії, декілька золотих хрестів, 2 княжі корони і трон, оздоблений коштовними матеріалами. Але не думаймо, що він поводився тільки як злодій в законі. Ні, він ще і чинив як великий бандит свого часу, спаливши високі та низькі замки, вбивши сотні людей та втікши від воєнної потуги князя Данила Холмського. Не цитуватимемо істориків, лише нагадаємо, що 1340 року закляті вороги, так званий боярин Дмитро Дедько та князь Данило Холмський, протистояли польському королю разом, спільно. І після вигнання цього лиходійника зі Львова та Галичини
законний володар спадку Данила Галицького, князь Данило Холмський, навіть не замовив слова про свою Галицьку спадщину та Львів, який заснував його прадід на честь його діда Лева І. Суцільні винятки з правил у поведінці князя Данила Холмського та польського короля Казимира III. Слухаємо кілька цитат. Казимир III, король с 1333, последний из династии Пястов, в 1349-52, благодаря помощи Венгрии и Чехии, захватил Галицкую Русь, а затем часть Волыни. Польський король Казимир III навесні 1340 року здійснив невеликими силами швидкий похід з Кракова на Львів і після короткочасної облоги здобув захоплене зненацька місто. Він пообіцяв залишити його мешканців при давній вірі і обрядах, але, наштовхнувшись на зростаючий опір львів'ян, змушений був відступити. За словами польського хроніста Яна Длугоша, у львівських замках король захопив 2 золоті хрести, 2 корони величезної вартості, оздоблені коштовними каменями і перлами, а також мантію і розкішний трон, всі в золоті і каміннях, і забрав до своєї скарбниці. Розуміючи, що не втримається у місті, Казимир спалив високий і низький замки і повернувся до Кракова. Наводимо дуже цікаве зауваження сучасних істориків щодо потрібних нам осіб. Дядько незабаром зник з політичної арени, а Казимир, зарядившись походом на схід 1349 року, захопив Львів, Галич, Холм, Белз, Володимир, Берестя. Так почалася запекла воєнно-політична боротьба за Галицько-Волинську спадщину, яка точилася упродовж 4 десятиліть. А позаяк у кінцевому підсумку в цьому воєнно-політичному протистоянні перемогла Польща, то, звичайно, маючи підтримку Угорщини, Чехії, Тевтонського ордену, а головне – Папського Риму та всієї католицької Європи, польські королі і їхні хроністи подали всі події у своїй інтерпретації. Українські історики у праці «Україна. Хронологія розвитку» справедливо зауважили: науковцям відомі численні документи, укладені від імені князя або ж із посиланням на його часи, які найчастіше є фальсифікатами. Утім, самий факт масованого фальшування певної державної традиції є вартим уваги феноменом. Цими словами вони собі дозволили покритикувати поки що великого князя Лева І та його часи. Про інших вони промовчали. Отож, доведеться говорити нам. Тим більше, що є причини. То як же події розвивалися насправді за незалежними європейськими джерелами, які досі не опубліковані в Україні? Звичайно, ми не будемо дотримуватися класичного польсько-московського викладу подій, тому що той виклад заперечують самі наведені факти. Отож, події після загибелі братів Андрія та Лева у 1323 році скоріше за все розвивалися таким чином. Зразу ж по загибелі братів-князів Галицьких того року великокнязівський престол посів їхній молодший брат від другої дружини князя Юрія, Варвари, князь Дмитро, який на той час мав 20-23 роки. Тобто він 1300-1303 року народження. Одночасно, як батько, Великий князь Юрій, він посів Галицький та Волинський князівські престоли, в черговий раз об'єднавши державу.
Про те свідчить книга знань про всі королівства, землі та володіння, які є у світі, анонімний географічний трактат, який дійшов до нас у манускриптах останньої чверті 15 століття. Зрозуміло, що європейські історичні джерела є для української науки цілком неупередженими, а отже, достовірними та надійними. Ось що написав у манускрипті автор, про якого відомо лише те, що він народився в Іспанії у 1304 році. Залишивши Польське королівство, я прибув до королівства Львів, яке німці називають Лемберг, у якому нараховується 5 великих міст. Перше називається Львів, друге – Київ, ще одне – Володимир, ще одне – Пінськ, ще одне – Сівер. Відомо, що королівство Львів межує з країною Романією і з королівством Алеманія. Пропоную визначити роки появи у Львові іспанського, скоріше за все, ченця. Цілком очевидно, що це могло статися тільки у проміжку між 1323 і 1340 роками. До 1323-го автор манускрипта був ще дуже молодим, а тому самостійно мандрувати не мав змоги. А після 1340 року до 1349 він обов'язково згадав би про викрадені зі Львова поляками князівські державні регалії. Крім того, слід пам'ятати, що із 1323 до 1349 року у Львові влада не мінялася. Тому немає важливого значення, чи це 1340 чи це 1349 рік. За визначенням іспанського ченця, Львів у ті роки 1323-49 належав до Львівського королівства і був його столицею. Тобто розмови про боярське правління у Львові після 1323 року, Боярську республіку та боярина Дмитра Дидька є цілковитими вигадками зацікавлених імперських науковців. Польська влада та її історіографія бажали приховати від світової науки, що вони, як звичайні бандити, відняли у законно існуючого королівства її столицю та прилеглі землі. А російська провладна верхівка терпіти не могла факту тривалого відокремленого існування Галицько-Волинської Русі зі столицею у Львові, як незалежної держави. Тому і вигадували то католицьких, то литовських великих князів, то переніс столиці зі Львова до Володимира. І, як бачимо, інтереси та практичні дії зацікавлених імперій повністю збігалися. А щодо переносу столиці Галицько-Волинської держави із Львова до Володимира, то навіть сучасні українські історики змушені визнавати. Не менше сумнівів викликає і теза про Львів як столицю. Це щодо манускрипту іспанського свідка. Тодішньої Галицько-Волинської держави, центром якої прийнято вважати Володимир. Тобто, хтось так установив, тому так і слід говорити. Феноменальна логіка. Завдяки саме таким прийнято вважати і досі панують імперські шовіністичні догмати в українській історичній науці, тому ці історичні гнилі пеньки доведеться викорчовувати. Та навіть сучасні історики знаходять в самому каркасі викладу подій такі розбіжності, про які змушені говорити ось таке. Утім, варто згадати джерельні відомості про те, що у 1340 році саме зі Львова польський король Казимир вивіз дорогоцінні реліквії – хрести, княжі корони і трон, зроблений із коштовних матеріалів. Щоправда, далеко не всі науковці довіряють цій звістці.
Це давній російсько-імперський метод не визнавати матеріали і факти, які неможливо заперечити або спростувати. А сам факт залишення давніх і святих королівських регалій у Львові після 1323 року на милість Боярської республіки живими на ті часи нащадками роду Галицьких навіть не згадується, що є звичайним імперським блюзнірством. Про що мовчить сучасна українська спролетаризована історична наука? Її абсолютно не турбує і не цікавить честь давнього українського князівського роду, врешті-решт честь України. Та слід пам'ятати, такого ставлення до святих князівських регалій не існувало у XIV столітті. За них точилися кровопролитні війни, їх берегли як зіницю ока. Тільки один цей факт може свідчити, що ніякого боярського правління у Львові після 1323 року бути не могло. Тобто і після 1323 року Львів залишався столицею Великого Галицько-Волинського князівства, а Львовом та Галичиною правив нащадок Данила Галицького Дмитро Юрійович, молодший син онука першого руського короля. Свідченням чого є побудова церкви святого Юрія у Львові. Послухаємо, що пишуть львів'яни Ігор та Любов Качари про цю споруду в праці «Львів крізь віки». За більш приземленою версією, волинський князь Василько, брат Данила Галицького, прожив життя, сповнене постійної боротьби, боїв, ворожих нападів. Незадовго до смерті він задля спокути гріхів постригся в ченці та поселився у печері біля міста свого племінника Лева, з яким не один рік діяв заодно. З букових дерев, якими поросла гора, за наказом Лева І збудували церкву, посвячену святому Юрію. В ній згодом поховали Василька, а в печері під горою існував печерний монастир. Не викликає сумніву, що князь Лев побудував церкву на честь свого сина Юрія після його народження 1262 року, а поза як храм може мати ім'я тільки святого, то і був названий іменем святого Юрія. Мені довелося подібне зустрічати у столиці Болгарії – Софії. Там побудований храм на честь російського царя Олександра II і названий іменем святого Російської православної церкви, так званого Олександра Невського. Церкву і монастир спалив 1340 року Казимир під час першого нападу на Львів. Їх відбудували за ігумена Євтимія. Згадкою про відбудову церкви є дзвін, відлитий 1341 року на кошти князя. І хоча на дзвоні викарбовано ось такий напис «В літо 6849», що означає 1341 рік, «Сольян би колок сій святому Юрію при князі Дмитрії». Та всі українські історичні джерела переконують нас, що тим князем Дмитром був литовський князь Любард, який немовби того року посідав престол Великого князя Галицько-Волинського князівства і, мовляв, при хрещенні отримав ім'я Дмитро. То 100% вигадка польських хроністів про зайняття престолу Великого князя Галицько-Волинського князівства литовським князем Любартом у 1340 році, як і вигадка про великого князя-католика Болеслава Юрія II у 1325 році. Можна вважати реальний факт перебування католика Юрія II Болеслава на удільному Волинському престолі з 1325 до 40 року і факт його отруєння. Все інше про Болеслава та Любарта є вигадками.
Польським королям та їхнім хроністам, які сфальшували цей період українського буття, було вкрай потрібно оправдати свою агресію проти законно існуючої держави – Галицько-Волинського князівства у 1340-49 роках та пізніше. Отож і придумали нам оці байки, а до них ще й кілька так званих доказів. А російські імперські історики у пізніші часи удосконалили цей матеріал настільки майстерно, що він і сумніву не викликав. Що ж вони приховували цим фальшуванням? Послухаємо. Після примирення 1340 року король не мав наміру відмовлятись від своїх воєнних домагань на Галицько-Волинську державу. В цьому його підтримували угорський король Людовік і папа Климент VI, котрий призначив на поневолення краю, тобто нашої землі, половину папської десятини протягом 4 років і під тиском котрого Тевтонський орден підтримав у війні Польщу. Звичайно, таку потужну агресію 1349 року на Русь, папського престолу, Польщі, Угорщини, Чехії, Тевтонського ордену та лицарів-добровольців зі всіх країн Європи треба було приховувати та оправдувати навіть за мораллю тих часів. Тому і фальшувалась історія Великого Галицько-Волинського князівства та вигадувалися великі князі-католики Болеслав Юрій II та Любар Дмитро Гедемінович, першого з яких отруїли православні князі і бояри. Ось і привід для війни. Задумаймося над простеньким запитанням. Міг князь-католик Любард дати гроші на відновлення православного храму у Львові всупереч волі папського престолу? Звичайно, ні. Тому князем Дмитром, на кошти якого 1341 року вилили дзвін для храму святого Юра, міг бути тільки православний князь Дмитро, молодший син князя Юрія, який відбудував церкву, зведену на честь батька дідом Левом. Цьому є ще один надзвичайно цікавий доказ у Європі, що зберігається у бібліотеці Лоренцо Медічі у Флоренції. На щастя істориків, порівняно недавно у Флоренції в колекції рукописів Лоренцо Медічі віднайшлася написана в Луцьку псалтир, що донесла до нас фрагментарні відомості про цю подію – смерть луцького князя Дмитра. Переписувач книги піп церкви святої Катерини Іван, завершуючи свій труд 4 серпня 1384 року, занотував, що зробив це 1 літа після смерті князя Дмитра. Українські історики, звичайно, переконують нас, що то був литовський князь Любард Гедемінович, якого чомусь постійно в давніх документах називали князем Дмитром, хоча Любард за життя іменувався князем Любартом. Надзвичайно цікаве явище, коли у двох несфальшованих достовірних джерелах дзвін церкви святого Юра 1341 року та псалтир 1384 року князя не називають його справжнім іменем. Та ще цікавіше в історії трапилося далі. Починаючи із 1386 року, литовський князь Ягайло, що став польським королем, відбирає у литовських князів роду Любарта всю їхню волинську власність – Луцьк, Острог, Корець, Іванин, Заслав, Дубно та інші. І невідомо за що та чому передає князівському роду так званих Острозьких – Федору, сину Данила, котрі незрозуміло звідкіля з'явилися. Цікаво також те, що великокнязівські роди Болеслава Тройденовича
і Любарта Гедеміновича, мов за помахом чарівної палички, зникли з історичної арени. Отак, були і нема. А наостанок ось таке. Першою його, Любарта, дружиною традиційно вважають дочку Юрія Болеслава Тройденовича. Ми пам'ятаємо, що відповідно до історичних документів Болеславу Юрію 1323-го виповнилося тільки 14 літ, а князь Любарт зайняв великокнязівський престол Галицько-Волинського князівства за історичними трактуваннями саме тому, що був зятем князя Болеслава Юрія II. Подібне твердження є 100% брехнею. 1340 року найстаршій дитині князя Болеслава могло бути 8-9 років. Розуміючи оці анекдотичні ситуації, історики пізніших часів додали: існує не менш вірогідне припущення, що Любарт був одружений на дочці Андрія Юрійовича, котрий панував на Волині, титулуючи себе Володимирським князем. Він, як відомо, пішов із життя близько 1323 року, тому появу Любарта, а в документах князя Дмитра, у Луцьку деколи датують 1320 роками. Що цікаво, у 1320 році Любарту могло бути тільки 5-8 років, і в цьому випадку відверта брехня. Хоча князю Дмитру Галицькому за тими ж офіційними джерелами у 1320-му було 17-20 літ, і саме тоді він відновив у Луцьку православну єпископську кафедру та надав їй земельні маєтності, зафіксовані у привілеї 1321 року. Цікаво, що, побувавши у Луцьку невдовзі після його смерті, митрополит Кіпріян склав молитву над гробом княжем Дмитрієвим. І ніякої згадки про Любарта Гедеміновича. Хоча, звичайно, історики все приписують саме йому. Отака страшна правда про руського князя Дмитра Юрійовича Галицького, правнука славетного князя Данила Галицького. Поговоримо про свідчення іспанського ченця за книгою знань про всі королівства. Ми пам'ятаємо, що іспанець зафіксував таке: «Залишивши польське королівство, я прибув до королівства Львів, яке німці називають Лемберг, у якому нараховується 5 великих міст. Перше називається Львів, друге Київ, ще одне Володимир, ще одне Пінськ, ще одне Сівер. Відомо, що королівство Львів межує з країною Романією і з королівством Алеманія». Це надзвичайно цікаве свідчення, яке сучасні історики не мають права ігнорувати для свого спокійного життя. Ми вже встановили, що іспанець описує Велике Галицько-Волинське князівство скоріше за все станом на 1330-40 роки. Тобто подорож відбувалася, коли мандрівникові було 26-36 літ, після 1323 до 1341. Не будемо вдаватися до повторних пояснень. Так чи інакше, опис королівства Львів відбувся до 1349 року. Саме на ті літа припадає владарювання Великого князя Дмитра. Як бачимо, столицею держави, за твердженням іспанця, був Львів, що могло статися тільки за єдиного князя Дмитра Юрійовича Галицького, бо за князів Андрія та Лева II Великий князь керував державою зі стольного міста Володимира.
За твердженням українських, російських і польських істориків, у часи так званих Великих князів Болеслава 1325-40 роки та Любарта Гедеміновича 1340-83 роки столицею Великого князівства теж був Володимир, що суперечить свідченню іспанця. Але цей факт українських істориків не цікавить. Як не зацікавили їх факти підробки та відвертого фальшування польськими хроністами та владоможцями чи Польською католицькою церквою у пізніші часи офіційних документів так званого Великого Галицько-Волинського князя Юрія II Болеслава. Ще 1913 року великий український історик Михайло Сергійович Грушевський у праці «Ілюстрована історія України» перевидання 1990 року на сторінках 128 та 129 засвідчив такий незаперечний факт. Рисунок 113. Печатка Юрія Львовича, дійсного онука Данила Галицького, уживана Юрієм Болеславом. Напис «Печатка володаря Георгія короля Руси». Над підписом поданий лицевий бік печатки Великого князя-короля Юрія Львовича 1262-1308 року. А на наступній 129-й сторінці цього ж видання під рисунком 114 читаємо: другий бік тої ж печатки. Напис «Печатка володаря Георгія князя Володимирського». Що цікаво, навіть малообізнаний історик-фахівець, вивчаючи твори Грушевського, зобов'язаний звернути увагу на такі незаперечні висновки. Перше. Юрій Львович був коронований на Великокнязівському престолі. Отже, Юрій Болеслав, не будучи королем, користуватись його печаткою не міг. Печатка використовувалася переважно на документах зовнішнього вжитку, і тому жоден володар сусідньої держави не міг уважати документ з чужою печаткою за достовірний. У свій час професор Грушевський не міг цього констатувати ні в Російській, ні в Австро-Угорській імперіях, тому тільки звернув нашу увагу на давні фальшивки. Аби нікому нічого не пояснювати, сучасні українські історики взагалі вирішили замовчати цей незаперечний факт фальшування документів вигаданого Великого князя Юрія II Болеслава. Друге. Будучи королем Русі, Великий князь Юрій Львович був одночасно князем Володимирським, тобто власником Володимирського князівства Волині, що зайвий раз підтверджує справедливість свідчення іспанського монаха саме про королівство Львів. Королівський титул великому Галицько-Волинському князю могла принести, поруч з рядом інших вимог, обов'язкова належність до його володінь Львова та Галицької землі. Всі оці факти перебріхані та замовчані в українській історичній сучасній науці, тому в нас є кілька виходів із даної ситуації. Або відмовитися від давньої польсько-російської зумисної вигадки про великих князів Болеслава і Любарта, до речі, ніякими незалежними документами не підтвердженої, або продовжувати співати старих пісень. При цьому відкинути і далі не помічати давні свідчення абсолютно незацікавлених людей. Іспанського ченця, книга знань про всі королівства, митрополита Кіпріяна з його молитвою над гробом княжем Дмитрієвим та, врешті, церковного дзвона знаменитого храму святого Юра, який католик Любарт відновити не міг. І хоча нам стверджують, що він належав до православної віри, та окрім голослівних заяв доказів цьому немає.
Врешті-решт, думка фундаторів-істориків Польської та Російської імперій XVI-XIX століть безсумнівно була імперсько зацікавленою. Інакше б її не друкували. Це незаперечна аксіома. За свідченням іспанця, у ті далекі роки 1323-49 до королівства Львів, а за нашою термінологією Великого Галицько-Волинського князівства належали Київ, Пінськ і Сівер, Новгород Сіверський. Ігнорувати незалежне свідчення не маємо права, хоча російська історична наука подібне заперечувала. Якщо про Пінськ та Сівер вони мовчали, то Київ за російськими державними фальшивками або ще з 1243 року отець родной хан віддав Суздальському князю Ярославу, або він взагалі підпорядковувався Золотій Орді. Належати до королівства Львів за більшовицькими московськими писаннями Києву заборонялося. Хоча до ХХ століття російська історична наука щодо цього єдиної думки ще не мала. Тому церковний історик Берлінський, за підручником якого «Історія російська для употреблення юношеству» 1800 року видання, навчалися студенти ліцеїв та університету, стверджував, і не безпідставно, ось таке в іншій своїй книзі «Історія міста Києва», 1799 рік. Около сего времени, 1252 рік, с дозволения правительствовавшего в Киеве Льва Даниловича, сына великого князя, некоторый доминиканец Иоканиф заложил в Киеве на Подоле первый римский костел и монастырь, который и поныне известен под именем Екатерининского греческого монастыря. Напоследок Данила Романович, видя, что от союза с римским папою и принятия его догматов никакой выгоды не предвидится, а европейской помощи и того меньше, отложился от него через укорительную писанную к римскому двору грамоту и выгнал из Киевского и Галицкого княжений всех католицких бискупов, чем подал причину непримиримой ссоры с римским папою, который, кроме всяких анафем, старался даже возбудить против него крестный поход. Но от сих угроз и предприятий римского двора никаких худых следствий не произошло. А князь сей оставался по-прежнему владетелем Киевского княжения. 1257 рік. Той же таки автор, імперський інспектор Київської гімназії, писав далі у праці. 1266 рік. Данило Романович по смерти своей оставил на Киевском княжении сыновей Льва и Романа, из коих первый только был действительным государем. Звичайно, імперський держслужбовець Берлінський у кінці XVIII століття подавав не свою особисту думку у посібнику для употреблення юношеству, а суто державну, імперську. Як бачимо, Російська імперія в кінці XVIII, на початку XIX століть дотримувалася досить таки чіткої думки про належність Київського князівства у 1240-1320 роках до володінь Великого Галицько-Волинського князівства, інакше до князівського роду Данила Галицького. Звичайно, те державне твердження мало під собою джерельну базу, яка 100% збігається із свідченням іспанського мандрівника за його працею «Книга знань про всі королівства». То вже пізніше Москва вигадала фальшивку та приєдналася до інших польських побрехеньок про рід Острозьких,
Дмитра Дедька, князів Болеслава і Любарта тощо. Інтереси імперій збіглися. Ще раз хочемо наголосити, землі Київського, Пінського і Сіверського князівств упродовж 1240-1320 років входили до єдиної Галицько-Волинської держави, мали своїх удільних князів і не платили данини Золотій Орді. Є над чим сьогодні думати українським історикам. Відкидати і заперечувати давні незалежні свідчення не дозволяється нікому. Тим більше, що факт фальшування історичного полотна польською та російською імперіями незаперечний. Розділ 3. Великі руські князі. Описів практичної діяльності продовжувачів славетного князівського роду Галицьких Дмитра і Данила II в сучасній українській науці фактично не існує, тому її доведеться збирати по крихітках із давніх незаперечних подій та фактів, відкидаючи очевидні польські і російські доважки брехні. Із історичних джерел відомо, що у князя Юрія, онука Данила Галицького, було 2 дружини. А позаяк князь Юрій 1262 року народження, що засвідчив літопис руський, то не виникає сумніву, що у нього від другої дружини були діти, згадку про яких приховала польська історична наука. У рік смерті першої дружини Великого князя Юрія, 1293, йому було тільки 31 рік. Тому його старший син від другої дружини, за даними родовідних книг 15-17 століть, це часи життя князя Костянтина, та поминальника Києво-Печерської лаври, Дмитро був 1300-1303 року народження. Це підтверджують деякі історичні свідчення, як от князь Данило з Острога 1340 року брав участь у львівському протистоянні з польським королем Казимиром III. Отже, він мав би мати хоча б 17-20 літ, оскільки був сином Дмитра Юрійовича, правнука Данила Галицького. Отож маємо, додаючи свідчення із флорентійського псалтиря архіву Медічі, що князь Дмитро, володар королівства Львів, народився 1301 року, а помер 1383. Отож, князь Дмитро Галицький, 1301-1383 роки. Так ми відновили для історичної науки роки народження і смерті ще одного правнука Данила Галицького, отієї викинутої польською історією ланки українських державців роду Галицьких. Увівши до офіційної історичної науки таких вигаданих осіб, як боярин Дмитро Дедько, Великий князь Болеслав Тройденович, Любарт Гедемінович, польські хроністи та перші російські дяки-історики були не зацікавлені в описі їхньої діяльності, тому ці історичні особи якось непомітно зникли з поля зору. Послухаємо свідчення. Попри величезну роль, яку відіграв князь Любарт у політичних подіях другої половини XIV століття, його смерть пройшла непоміченою тогочасними хроністами.
Така ж доля спіткала і вигаданого львівського боярина Дмитра Дедька. Документальною пам'яткою цієї доби є грамота Дмитра Дедька міщанській громаді міста Торунь, яка гарантує усім, хто хоче їхати в руську землю, що вони будуть безпечно проїздити з товаришами до Львова. 1341 рік. Ця грамота – єдиний уцілілий документ, що вийшов з рук Дмитра Дедька. Дедько незабаром зник з політичної арени. І зверніть увагу, Дмитро Дедько надав, за твердженням істориків, грамоту громаді міста Торунь, що не є фіксованим державним документом та могла бути підробленою на рівні рядового хроніста. А зацікавленість польської історії після 1340 року в подібній фальшивці очевидна. Як очевидна і польська фальшивка про отруєння Великого князя Болеслава у 1340 році. Звичайно, цю подію за вказівкою католицької церкви підняли на надзвичайно високий рівень, аби виправдати факт втручання папи у справи незалежної християнської держави та фінансування ним, по суті, хрестового походу 1349 року. Як відомо, тоді на Львів, Галичину та Волинь рушили військові потуги Польщі, Угорщини, Тевтонського ордену та європейських лицарів-добровольців. Унаслідок цих дій католицької Європи, які тривали до 1380 року, було знищене Велике Галицько-Волинське старе князівство. До Польщі та Угорщини відійшли Галицьке князівство зі Львовом, Холмське князівство з Холмом, Белзьке князівство з Белзом, Берестейське князівство з Берестям, Волинь зі столицею Володимиром. Боротьба між Галицько-Волинським князівством та католицькою Європою, а саме так треба найменувати те протистояння 1349-80-х років, без жодного сумніву очолювалася українськими руськими князями, хоч як би те заперечували історики різних мастей. Якби у тому далекому протистоянні український народ не мав своїх національних українських князів-поводирів, він ще у ті роки був би скатоличений і зник з арени буття. Це аксіома, про що не слід забувати. Протиборство було настільки жорстоким, що столиця Волині і сама Волинь кілька разів переходили з рук в руки. Ось що писав з приводу цього воєнного змагання польський історик пізніших часів. 1350. Володимирівські русини з Литвою напали на львівську землю під пануванням Казимира і також спустошили її. 1353. Цього року на Русь, що перебувала під польською владою, вдруге напали литвини і русини з Володимирії. А оскільки львівська земля вже була спустошена їхнім нападом у 1350 році, вони вдерлися у Галицьку землю і страшенно знищили її разом з містом Галичем. 1370. Русини негайно вигнали поляків з Володимирського замку, відібрали і інші замки й міста, якими останні володіли в Володимирі в силу трактату 1366 року, і навіть вдерлися в Сандомирське воєводство. 1373 року вони полонили весь край між Сяном, Віслою і Бугом. Причому не обійшлося і без нападів на наш Русько-Галицький край. Звичайно, польський історик замовчує жорстокість польсько-угорських військ і жодним словом не згадує про їх загарбницький характер, що зрозуміло.
Зауважимо, що руські князі Галицько-Волинської держави ще з часів Андрія та Лева II виступали проти ворогів в союзі з Литвою. Великого Галицько-Волинського князя-литовця Люберта на князівському престолі нашої держави у 1340-83 роках не було. Ми про те вже говорили. Великим князем Галицько-Волинського князівства з 1323 до 83 року був правнук Данила Галицького Дмитро Галицький. Саме для того, щоб мати право ополячити та скатоличити український народ, польська історіографія нав'язала українцям-русичам великих князів католика Болеслава та литовця Любарта Гедеміновича. І хоча, за свідченням істориків, князь Любарт був християнином православного обряду та, одружуючись із донькою Болеслава, Юрія II, що стверджує офіційна історіографія, православним у 100% скатоличеній сім'ї бути не міг. Чергове непорозуміння. Тому очолював оте страшне протистояння з католицькою Європою впродовж 1349-80 років православний князь Дмитро Галицький, який посідав Великокнязівський престол з 1323 року, після смерті брата Андрія. Католицький престол Риму не забув давню образу, яку вчинили йому Данило Галицький та його син Лев, вигнавши у 50-60-х роках 13 століття католицьких місіонерів із Києва та Львова. Після кровопролитної, жорсткої боротьби за західні землі давньої Русі з католицькою Європою, Великий князь Дмитро Галицький був змушений відступити на свої східні землі. Столицю Великого Галицько-Волинського князівства він переніс до Луцька, де і поселився сам, а сина Данила Дмитровича наділив острогом, щоби той був поблизу, але за його спиною від войовничих Польщі, Угорщини і Тевтонського ордену. До союзної Литви на 50-ті роки 13 століття відійшли майже всі північні землі давньої Русі. Сучасні білоруські історики стверджують, що поглинання білоруських земель Литвою відбулося мирним шляхом. Послухаємо. Вже від початку свого утворення Велике князівство Литовське було не тільки литовською, а й білоруською державою. Білоруські землі увійшли до складу переважно мирним шляхом. Так запевняють сучасні білоруські історики. Ми навели думку професора Ігоря Марзалюка. Радикальніші білоруські науковці, наприклад, Деружинський, заявляють, що білоруси є литвини, бо до 1840 року ніякої Білорусі взагалі не було. То 100% вигадка московської історії, що справді є істиною. Згадаймо, рід Галицьких ніколи не ходив воювати з литвинами до земель Жемойтії. Ми вже розповідали, що з приходом до влади у Золотій Орді 1312 року хана Узбека відносини її з Польщею значно поліпшилися, у той час як з Великим Галицько-Волинським князівством погіршилися. Пояснення щодо цієї метаморфози автор наводив у першій книзі. Тому тогочасний польський король Владислав Локетек у листі до папи Римського після смерті руських князів Андрія і Лева назвав їх непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Він мав рацію. Із 1312 до 42 року, часи правління хана Узбека, Золота Орда не вчинила жодного нападу на польське королівство, в той час як на Велике Галицько-Волинське князівство
воєнних походів відбулося кілька. Тільки історія русів зафіксувала 3 таких кампанії. Не забуваймо, Київ у ті роки належав до Великого Галицько-Волинського князівства. Саме тому король Локетек у 1323 році після загибелі руських князів Андрія і Лева не втручався у династичне питання Великого князівства. Звичайно, програвши Ірпінську битву, де загинули хани Тимур і Девлат, не могла диктувати династичні умови і Золота Орда. Скоріше за все, в Ірпінській битві і загинули руські князі Андрій та Лев II. Читачів прошу не дивуватися зміні викладу історичних подій. Наводячи нові незаперечні історичні факти, які цілковито замовчували або приховували імперські історики, ми тим самим змінюємо доказову базу, з якої і робимо нові висновки. Щоби читачі сприймали матеріал, автор подає його частинами, постійно ускладнюючи. Хоча іноді і сам буває ошелешений тими фактами, які відкриваються перед ним. Тому не дивуймося, що 1323 року престол Великого Галицько-Волинського князівства посів правнук Данила Галицького князь Дмитро. Все відбулося закономірно, відповідно до законів тих часів. Розуміючи, що Велике Галицько-Волинське князівство є головною перешкодою на шляху поширення католицизму на схід, папський престол назбирав коаліцію із Польщі, Священої Римської імперії, Тевтонського ордену, Угорщини тощо, підсилив її лицарями зі всієї Європи та кинув цю воєнну машину 1349 року проти Великого Галицько-Волинського князівства. А для приховування агресії вигадали Великого князя Болеслава, Юрія II, його отруєння та литовського князя Любарта. Зазнавши потужного удару із заходу, князь Дмитро Галицький змушений був перенести столицю Великого князівства на схід. Нею до смерті князя Дмитра був Луцьк. Свого сина, спадкоємця Данила II Галицького, Великий князь поселив в Острозі ще 1340 року. Причиною такого рішення став постійний тиск католицького престолу на Великого князя та його рід. Звичайно, в таких умовах Великий князь Дмитро в союзі з Гедеміном, а пізніше з Ольгердом, бути першим не міг. Розуміючи, що потужний союз Литви з Руссю католики здолати не зможуть, а тут ще й розгорілося протистояння пап з французькими королями, так званий Авіньйонський полон пап 1309-1377 роки та столітня війна між Англією і Францією 1337-1453 роки. Католицький папський престол паралельно вчинив тиск на Литву та її князів. Спочатку вони змусили прийняти католицьку віру Гедеміна, потім Ольгерда. Після смерті великого литовського руського князя Ольгерда 1377 вони пообіцяли новому великому князю Ягайлу польську корону та польські землі, якщо той прийме католицьку віру сам та охрестить в ту віру литовський нарід. Так відбулася Кревська унія 1385 року. Соглашение о династическом союзе между Великим княжеством Литовским и Польшей, по которому литовский великий князь Ягайло, вступив в брак с польской королевой Ядвигой, провозглашался польским королем. Ягайло с братьями обязался принять католичество вместе со всеми подданными, присоединить к Польше земли Великого княжества Литовского и способствовать
возвращению утрачених Польщею земель. Після прийняття Кревської унії 1385 рік більшість литвинів були вихрещені у католицьку віру, що насамперед спричинило занепад православної релігії. Вона почала втрачати в державі вплив та базу для поширення. Папський престол завдав по Русі та її князях найсильнішого удару, якого вона не зазнавала до того часу. Але головне полягало навіть не в цьому. Важливо те, що руські князі, навіть бажаючи, не могли вчинити достойної відповіді. Як пам'ятаємо, великий Галицько-Волинський князь Дмитро Галицький 1383 року помер. Ще раніше, за свідченням української історії, десь у 1376 році загинув його старший син Данило з Острога, князь Холмський. І хоча цілком достовірно відомо, що у Данила з Острога було багато дітей, щонайменше 4 синів і 2 доньки, і та, ймовірно, уже з часів Великого князя Ольгерда всі рішення про спадок у державі затверджувалися Великим князем. Тому, чекаючи на спадщину діда Дмитра, діти Данила з Острога не могли думати про достойну відповідь папського престолу. На мою думку, жоден з них не збирався протистояти далекоглядному польському єпископату. Тільки присягнувши на вірність новому польському католицькому королю Ягайлові, син Данила з Острога, Федір, почав отримувати грамоти короля, одночасно і великого литовсько-руського князя Ягайла на дідову спадщину в 1386 та 1390 роках. Українські історики передачу земель князю Федору, так званому Острозькому, пояснюють звичайним свавіллям Ягайла. Хоча подібного самодурства польського короля історія України у ті часи більше не знає. Король мав право забрати земельні володіння у свого підданого тільки за тяжкі провини перед короною та державою. Крім того, таке рішення обов'язково мав затвердити Сейм держави. Ось як пояснюють сучасні українські історики передачу земель від роду литовського князя Любарта Гедеміновича князеві Федору Острозькому. Волинський князь Любарт Гедемінович залишив по собі 3 синів – Федора, Лазаря і Семена. Невдовзі згадки про 2 останніх зникають з джерел. І Федір Любартович виступає як одноосібний спадкоємець Любарта. Ймовірно, його становище було послаблене якоюсь кризою, яка запанувала на Волині. Причиною могла стати пошесть, котра заразом спричинила загибель його братів. Як хитро перемикається наша увага із законності передачі спадку на смерть братів. Отак і пояснюються доважки брехні. Як би там не було, невдовзі король Владислав Ягайло починає систематично обмежувати права Любартового нащадка. Передовсім, він виводить з-під його влади найвизначнішого з-поміж васалів князя Федора Острозького. Потім він відбирає у Федора Любартовича осереддя його володінь – Луцьк, передаючи його в управу тому таки Федору Острозькому. Згодом син Любарта втрачає і решту батьківських земель. Натомість Острозькі швидко йдуть угору. Походження цього князівського роду і досі не з'ясовано. Більшу нісенітницю придумати важко. Мені здається, український історик те розумів, тому і підкинув нам останнє речення наведеної цитати. Абсолютно все у наведеному тексті суперечить законам і практиці як Польщі, так і Великого Литовського князівства, врешті-решт елементарній логіці.
Тому не будемо зайвий раз відволікатися на спростування чергових доважків брехні. Сам факт порушення королем Ягайлом, згідно із цією цитатою усіх писаних і неписаних законів держави, миттєве зникнення литовського роду князя Любарта та цілковита передача земельних володінь у руки руського князя Федора, що належав до звідкілясь виниклого князівського роду, є прямим доказом фальшування історії. Настав час українським історикам порозумітися на таких речах. Пропоную зафіксувати діяльність князів Дмитра Галицького та його сина Данила II Галицького впродовж 1323-83 років, що пов'язана з достовірними історичними джерелами. Отож, Дмитро Галицький 1301-1383, син Юрія Львовича Галицького та Варвари, другої дружини цього князя. Про те, що у згаданого державця було дві дружини, свідчать додатки до літопису руського професора Леоніда Махновця. Ім'я матері князя Дмитра встановлено згідно із поминальником Києво-Печерської лаври, написаним особисто Костянтином Острозьким 1530 року. Самі князі Острозькі вели свій родовід від Данила Галицького, що насамперед свідчить про відповідальність князівського роду за країну. Черговість дружин встановлена нашим дослідженням, за яким Варвара була другою жоною, а згадка про доньку тверського князя Ярослава Ярославовича, як першу дружину Юрія, є звичайним доважком брехні. Особа князя Ярослава Ярославовича є вигадкою московської історичної науки. Йдемо далі. Дмитро Галицький зайняв великокнязівський престол Галицько-Волинської держави після загибелі старших братів Андрія і Лева у протистоянні із Золотою Ордою 1323 року на річці Ірпінь. Князя Дмитра у 1323 році підтримали члени роду Галицьких та бояри. Велике князівство Литовське теж підтримало князя Дмитра Юрійовича на посаді Великого князя. Скоріше за все, Золота Орда і Польське королівство в цьому питанні трималися нейтральної лінії. Свідченням позиції польського короля є лист Владислава Локетика до папи, де він пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Імовірно, той лист польського короля до папи був листом-відповіддю, і, звичайно, після такої характеристики своїх сусідів король Локетик не мав підстав протистояти молодшому братові загиблих князів. Повернімося до свідчень іноземців про руського князя Дмитра Галицького. Як пам'ятаємо, до нинішніх часів зберігся географічний трактат, який дійшов до нас у манускриптах останньої чверті XIV століття. Як уже говорилося, його написав іспанець 1304 року народження, назвавши книгою знань про всі королівства. Не викликає сумніву, що цей очевидець міг говорити слова «Залишивши польське королівство, я прибув до королівства Львів» тільки в проміжку між 1304-1349 роками, тому що іспанський мандрівник тільки 1304-го народився, а після 1349-го Львівське королівство припинило своє існування. При дослідженнях для запобігання помилок не допускається робити винятки із законів і правил, тому слід вважати, що у віці 7-15 років іспанець-хлопчина сам один подорожувати не міг.
Крім того, треба мати на увазі, що на думку російських істориків та їхніх українських одностайників, столиця Львівського королівства з 1308 року перебувала у Володимирі Волинському. Тож зрозуміло, що хтось із двох помиляється – чи то одностайники, чи то іспанець. А оскільки російські історики зі своїми одностайниками є людьми зацікавленими, то не викликає сумніву, що саме вони помиляються, поширюючи та удосконалюючи давні доважки брехні. Отож, як ствердив іспанець, ніякого боярського правління після 1323 року у Львові не було. Тут із 1323 до 1349 року правив Великий князь Дмитро. Є й інші достовірні джерела, які наводять ім'я цього державця. Таких джерел тільки мені відомо 4. Перше джерело. Дзвін собору Святого Юра у Львові, вилитий 1341 року з написом «В лето 6849. Сольян, би колоколь, сей святому Юрію при князі Дімітрії». Друге джерело. Псалтир священника Луцької церкви Святої Катерини Івана, знайдений недавно у Флоренції в колекції рукописів Лоренцо Медічі, де згадується луцький руський князь Дмитро, який помер 4.08.1483 року. Третє джерело. Молитва митрополита Кіпріана, складена ним у Луцьку невдовзі після смерті князя над гробом княжем Дмитрієвим. І четверте джерело. Професор Михайло Олександрович Максимович, який у праці «Письма о князях Острозьких», виданій у Києві 1866 року, повідомив: «В своем городе Остроге Василий Федорович поставил большую каменную ограду, которой остатки и ныне еще видны. Ему приписывают и сооружение в Остроге великолепной церкви Богоявленской. Впрочем, уцелевшие на ея опустелых стенах числа указывают на других строителей. Если начало ея в 1321 году, то ея первое построение, разумеется, деревянным зданием, могло принадлежать еще князю Дмитрию Юрьевичу. Другое славянское число означает 1523 год, и тогда сооружение или обновление церкви принадлежит князю Константину Ивановичу, о котором говорят, что он перенес гроб своего деда Василия из Острога в Печерську лавру». Як бачимо, в Острозі, Львові та Луцьку в 1330-40-х роках був князь Дмитро Юрійович і володів тими землями, будував храми православні. Гадати, що то були різні люди з одним іменем, не маємо права, бо історія свідчить, що Волинь з Галичиною у 1321-41 роках входили до одного великого Галицько-Волинського князівства. 1321 року, відповідно до історичних документів, ним правили брат Андрій і Лев II, старші сини онука Данила Галицького, князя Юрія. Особисто князь Андрій володів Волинню та Володимиром, а князь Лев – Галичиною та Львовом. І ми ще раз переконуємося, що брати, скоріше за все, були близнюками, тому один успадкував титул Великого князя, а другий, Лев II, столицю держави. Ось чому за життя князів Андрія і Лева
У 1321 році молодший їх брат Дмитро князював у Луцьку та Острозі, де будував церкви, що засвідчено історією. А після загибелі старших братів 1323 року в протистоянні з татарами Золотої Орди посів Львівське князівство та перебрав на себе титул Великого князя. Коли ж історики спробують вдатися до чергових вигадок про туровського князя Юрія та його сина Дмитра, які немов би раптом опинилися в Холмі, Острозі, Львові та Луцьку, то варто спочатку пояснити, як при живих нащадках князівського роду Галицьких можна було у них перехопити князівські столи та земельні володіння. А головне, без будь-якого протистояння. Історія подібного не знає. Посил, так прийнято считать, в сучасній українській державі є неприпустимим. На мою переконливу думку, палкий український патріот Максимович Михайло Олександрович, який у 1834-35 роках був першим ректором щойно відкритого Київського університету, знав правду про князя Дмитра Юрійовича Галицького-Острозького та, перебуваючи під шаленим тиском російської шовіністичної цензури, постарався хоча б залишити про те згадку, вчинивши свідомий посил на чтення 1847 года. Він 1866 року вже знав, що українця, професора Бодянського, за подібні публікації у 1848 році вигнали з Москви та кафедри, а журнал «Чтєнія» закрили. Такі різні джерела одночасно помилятися не могли. Тому українські одностайники російських істориків, аби надалі зберегти в силі давню вигадку про зайняття литовським князем Любартом Великокнязівського престолу Галицько-Волинського князівства, вигадали для Любарта Гедеміновича хрещене ім'я Дмитро. Вони гадали, що таким чином вирішили проблему. Та справа в тому, що ні російська церква, ні російська історіографія 14-17 століть подібних випадків не знають. Це черговий виняток із правил. Абсолютно всі князі в усіх історичних документах іменуються своїми князівськими іменами, починаючи від князя Володимира Святого до Василя Костянтина Острозького. Тому варто розуміти, що маємо справу з черговим імперським доважком брехні. Усі битви з 1350 до 1380 року між польськими загарбниками Галичини та Волині і руськими князями Великого Галицько-Волинського князівства відбувалися у ті роки між католиками і православними русичами, русинами, яких очолювали князі династії Галицьких, Великий князь Дмитро та його син Данило. На боці руського князя Дмитра Галицького виступали його союзники – литовські князі. Усі стародавні достовірні документи тих років підписані руським князем Дмитром, а всі підробки та фальшивки подані за підписом князя Любарта. Не будемо повторно розповідати, навіщо подібне творили католицька церква, польська корона та скатоличена литовська верхівка. Вони були зацікавлені приховати ті події, а фальшували їх зазвичай в XVI столітті польські хроністи на замовлення владик церкви та владоможців Речі Посполитої. Данило II Галицький 1323-1376 роки. Професор сучасної Острозької академії Петро Кралюк у праці «Шестиднєв або корона дому Острозького» писав про князя Данила так.
Першим відомим нам представником династії Острозьких є князь Данило з Острога. Помер між 1366 та 1370 роками. Про Данила збереглося дуже мало свідчень. Він боровся з експансією польського короля Казимира Великого на територію Галичини. Відомо, що князь Данило мав свою печатку з гербом, який містив основні елементи великого герба Острозьких. Останній дійшов до нас і добре відомий дослідникам. Тобто Данила правомірно трактували як автономного правителя, що надавав письмові розпорядження, грамоти, скріплюючи їх своєю печаткою. Мав він і власні збройні загони, які використовував у боротьбі з поляками. У Данила та його дружини Василиси було немале потомство. Автор раніше наводив висновки своєї розвідки про роки народження князів Дмитра Юрійовича та Данила Дмитровича, тому повторятися не будемо. Нагадаємо тільки, що наші дослідження спираються на літопис руський. Автори сучасної історії України в особах «Литовсько-польська доба», виданої у Києві 1997 року авторським колективом академіків НАНУ, докторів та кандидатів історичних наук, наводять рік смерті князя Данила 1376, що, на думку автора, більш достовірно. І хоча жодне сучасне офіційне джерело не вказує причину смерті князя Данила, та, найімовірніше, він загинув у протистоянні з поляками та угорцями в битвах за Галичину і Волинь. Цьому є досить таки цікавий та оригінальний доказ. Звернімо увагу, спадщина до князя Федора, так званого Острозького сина Данила, потрапила спочатку за грамотами польського короля Ягайла від 1386 та 1390 років. І раптом та сама ж власність князя Федора закріплюється за його родом ще раз грамотою 1393 року польської королеви Ядвіги, що є цілковитий нонсенс. Після грамоти короля грамота королеви не потрібна. Це зайвий раз свідчить, що польські та угорські владоможці, які перебували в династичному союзі під орудою католицької церкви, на перших порах після Кревської унії 1385 року не довіряли не тільки своїм явним ворогам, князям Русі і України, а й їхнім союзникам, литовським князям. Точно така недовіра зі сторони руських князів існувала до поляків та їхньої церкви. Слід визнати, недовіра польського владного кліру до русичів-українців була настільки потужною, що вони зобов'язали всіх українських князів та шляхту, а разом з ними і литовців, скласти окрему присягу на вірність польській королеві Ядвізі та польській короні. На той давній історичний парадокс сучасні історики, зокрема польські, литовські та українські, намагаються не звертати уваги. Чого робити не слід. Частина 4. Князь Федір Галицький 1360-1448 роки. Розділ 1. Зміна обставин.
Князь Федір Галицький в сучасній українській історичній науці відомий як Федір Острозький, хоча то була одна історична особа. Сучасна українська історіографія подає матеріал таким чином, що невідомо з яких причин польський король Ягайло наприкінці 14 століття відібрав у литовського роду Любарта Гедеміновича місто Луцьк та всі їхні волинські володіння і передав невідомому руському князю Федору, так званому Острозькому. Що цікаво, людину з королівського литовського роду Гедеміна, у якого немовби відібрали всі володіння, звали князем Федором, а передали ті володіння теж князеві Федору. Сподіваюся, ми пам'ятаємо, що у ті роки ні по батькові, ні прізвище не вживалося. Згодом взагалі всі нащадки роду Любарта Гедеміновича як у казці зникли. Отаку історичну науку ми та наші діти і онуки вивчаємо досі. Що ж у ті роки насправді відбулося? Ще з часів великих галицько-волинських князів Андрія 1308-1323 та Дмитра 1323-1383 Русь, Україна та Литва виступали проти ворогів спільними силами в союзі. Так тривало за часів великих литовських князів Гедеміна 1316-1341 роки та Ольгерда 1345-1377. Зобов'язання були взаємними. Та все змінилося після приходу до влади в Литві Ягайла. Змінився статус самої держави. Послухаємо. У Литві після смерті Ольгерда 1377 рік великокняжий Віленський стіл успадкував всупереч принципам родового старшинства Ягайло. Це викликало обурення старших Ольгердовичів. Аби зміцнити своє становище разом із іншими заходами, Ягайло прийняв пропозицію папського престолу про укладення Кревської унії 24 серпня 1385 року, якою передбачалось інкорпорація Великого князівства Литовського до складу польської держави і перехід у католицтво володаря Литви та її мешканців. У лютому 1386 року Ягайло охрестився, взявши ім'я Владислав, одружився з Ядвігою і став польським королем. Всі литовські князі та українські мусили присягнути на вірність велебному господарю Владиславу, королеві польському, литовському і руському, і іних земель господареве, і велебної госпожи Ядвіги, короліце польської, і їх дітям, і коруні польської, поддаваючися з людьми і з землями, і з городи, і стверджами на віки віком. Так, врешті-решт, католицькі місіонери, священники, думали перехитрити всіх литвинів і русичів та прибрати їх до рук. Зазначимо, уже 1386 року новий польський король Ягайло почав видавати своїм підданим правові акти на земельні володіння саме на ті міста та землі, з якими вони присягли йому на вірність. Так що в документі 1386 року польського короля Ягайла, виданому князеві Федору, нічого дивного нема. Рід великих руських українських князів Галицьких завдяки елементарній зраді литовського князя Ягайла потрапив до хитро влаштованої католицької пастки. В умовах того часу відмовитися від присяги Ягайлові та не скласти її
означало позбавитися титулу князя та всіх володінь. Український князь Федір Галицький, він же Острозький, розумів ту ситуацію, свідченням чого є нові надбання від короля 1390 рік та королеви Ядвіги 1393 рік. Не існує жодного достовірного історичного документа, за яким би забиралися землі від литовського князя Федора Любартовича та передавалися руському князю Федорові Острозькому. Тому всі так звані «писання» на цю тему є звичайними домислами, міфами. Та навіть у цьому складному становищі патріотично налаштовані руські українські православні князі та їхні литовські колеги продовжували опір Польщі. Згідно з умовами Кревської унії було охрещено Литву, останню поганську країну в Європі, за винятком Жемайтії, захопленої орденом, яку було покатоличено пізніше. Нова віра стверджувалася у Великому князівстві Литовському досить повільно. Характерно, що навіть не всі Ягайлові брати перейшли у католицтво. Варто розуміти, що за часів Ольгерда, після Синьоводської битви 1362 року, у Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтському почала різко посилюватися вага литовських великих князів. На відвойованих у татар землях та сусідніх з ними, наприклад, Київщина, Сіверщина, Поділля, Великий князь одноосібно призначав своїх намісників. Хоча слід пам'ятати, що литвини у державі становили тільки 20% населення, решта – русичі. Звичайно, навіть при деякому свавіллі литовські великі князі змушені були дотримуватися певних правил. Самі князі розділилися на православних і католиків. І хоча Ягайло, згідно із Кревською унією, був зобов'язаний привести до католицької віри і литвинів, і русичів, та, відчувши опір, він і католицькі єпископи зрозуміли марність своїх зусиль. Упродовж усього свого тривалого перебування при владі зверхник Литви та Польщі Ягайло докладав чимало зусиль, аби реалізувати укладену в Крево у 1385 році угоду і згідно з нею навік приєднати всі свої землі, литовські та руські, до корони польської. Однак на противагу цьому в особі його двоюрідного брата Вітовта владно заявила про себе тенденція до збереження політичної окремішності Великого князівства Литовського і Руського. Початок державному відродженню Великому Литовсько-Руському князівству був покладений Острівською угодою, за якою Ягайло мав повернути Вітовту всі батьківські землі, передусім Троцьке князівство, і зробити його своїм намісником у Великому князівстві Литовсько-Руському. Якщо принципово придивимось, то сучасні українські історики абсолютно не звертають уваги на руську складову частину Великого князівства, постійно іменуючи його Литовським. У такому разі цим українським історикам нема потреби говорити про ставлення руських князів та руських людей до тих далеких подій. Отож, немов би Русь, Україна, в ті часи була і не була. Така собі невизначеність хахлуїв. Саме тому і було відроджене Велике Литовсько-Руське князівство, а його слід іменувати тільки так, бо переважна більшість руських українських князів на чолі зі своїм великим князем Федором Галицьким Острозьким чітко заявили королю Ягайлові: «Ти особисто можеш міняти віру, на яку бажаєш, і ми присягаємо тобі як королю на вірність.
Та міняти свою предківську християнську віру не збираємося. Вона є рівноправною з католицькою, бо знаходиться з нею в унії. Тільки так могли говорити українські державці, які поважали себе, своїх предків, свою землю та свій народ. Українським історикам автор укотре нагадує: переставаймо вірити російським так званим джерелам. Для певності заглядаймо до європейських та світових. А там досить чітко встановлено, що 14-й Вселенський собор, Другий Ліонський, який відбувся 1274 року, уклав унію між католицькою та православною церквами. Українські князі династії Галицьких, руські митрополити та єпископи 12-14 століть були настільки освіченими та обізнаними людьми свого часу, що володіли матеріалами і рішеннями Вселенських соборів. Тому виклад і потрактування подій нашого минулого мають змінитися. Треба викинути московську державну балалайку, під котру співаємо уже сотні років, якою користувався давній російський національний герой Іванушка Дурачок. Слід зазначити ще одну незаперечну річ. У новій державі першою особою був Великий князь Вітовт, а другою – руський, український, Великий князь Федір Галицький. Певно, цей стан був зафіксований державними документами офіційно, бо таке явище у Великому Литовсько-Руському князівстві спостерігалося впродовж 15-16 століть. Можна погоджуватися чи ні зі згаданою тезою, та цьому твердженню є досить таки блискучий доказ. 1421 року Велике Литовсько-Руське князівство відвідав посол англійського і французького королів лицар Гільбер де Лануа. Ми досліджували це питання у першому томі книги і знаємо, що під тиском Папи Римського та з ініціативи англійського короля Генріха V і французького короля Карла VI європейські монархи готували хрестовий похід проти Османської Турецької імперії. Кожному із монархів Гільбер де Лануа вручав королівські листи і подарунки. Після вручення королівських листів польському королю Ягайлові подібні листи він вручив Великому князю Вітовтові. Після того монархи вели розмови з послом про деталі походу під час так званих бенкетів, обідів. Послухаємо лицаря Гильбера де Лануа. 84. Тоже. Я проехал через Нижнюю Русь и прибыл к князю Витольду, великому князю и государю литовскому, которого я нашел в Каменце на Руси, вместе с женой и в сопровождении татарского князя и многих других князей и княгинь, и рыцарей, бывших в большом количестве. Я исполнил свое мирное посольство относительно князя Витольда со стороны двух королей и представил ему драгоценности короля Англии. Этот государь оказал также большие почести мне, отлично угостил меня, дал мне 3 обеда, на которых посадил меня за своим столом. Посол Гільбер де Лануа нічого не пише про присутність на тих обідах руських українських князів. Зустріч із ними він виділив в окремий розділ. Послухаємо. 85. Тоже. Один князь и русская княгиня из числа его, Витовта, подданных, дали мне обед и пару русских, украинских, вышитых перчаток. А его рыцари дали мне другие подарки, как то шапки и перчатки, подбитые куньим мехом и татарские ножи. Особенно же Гедигольд, капитан Плюи
в Падолії. Зазначимо, королівський посол Деланоа описав відвідини десятка різних міст, країн та утворень, як от Брабант, Бремен, Вісмар, Тевтонський орден, Польське королівство, Велике Литовсько-Руське князівство тощо. Бенкети, обіди, у всіх країнах йому давали тільки монархи. Виняток трапився у Великому Литовсько-Руському князівстві, що за етикетом того часу означало – руські князі самостійно ухвалювали важливі рішення, і не інакше. Саме те у спогадах засвідчив лицар, коли описав зустріч у Другому Кам'янці Подільському з руським князем Гедігольдом Василем Красним, сином Федора Острозького, та подальшу зустріч з ним на узбережжі Чорного моря. Нам слід зрозуміти, ще за часів великих князів Андрія Юрійовича Галицького 1286-1323 рік та його молодшого брата Великого князя Дмитра Юрійовича 1301-1383 рік був створений союз Русі України з Литвою, яка значно посилилася людьми-втікачами від Тевтонського ордену і займала терени сучасної Білорусії. Через те, що обидва народи – литвини-білоруси і українці-русичі – відверто потерпали від тиску католицької церкви, то десь із другої половини 30-х років 14 століття вони спільними зусиллями відбивалися від католицизму. Хоча, звичайно, були і інші подразники, як зовнішні, так і внутрішні, які постійно використовував католицький папський престол. Саме під час того жорстокого протистояння загинув спадкоємець Великокнязівського престолу син Дмитра – Данило. Українська історична наука вважає, що таке сталося 1376 року. Хоча окремі українські науковці, наприклад, професор Кралюк, твердять, що смерть могла настати між 1366 та 1370 роками. Ми ж схиляємося до думки, що князь Данило загинув таки у боротьбі з поляками десь у період 1350-80-х років. Підтвердженням цього, на мій розсуд, є легенда давнього острога про княжича Дмитра. І хоча за легендою у князя Данила помер улюблений маленький син Дмитро, та його відспівувало 120 священиків з єпископом Арсенієм, над його могилою побудували велику круглу вежу та церкву Святого Миколая. З такими почестями в українських православних церквах відспівували тільки національних героїв, до яких не міг належати малий хлопчина. Легенди завжди будуються на фактах, але зберігають тільки головне, про що несуть звістку. У нашому випадку легенда зберегла пам'ять про страшне горе батька, князя Дмитра, котрий пережив сина Данила та побудував над його могилою церкву Святого Миколая. А відспівували те страшне горе князя 120 священиків з єпископом Арсенієм. Так, на мою думку, слід сьогодні тлумачити острозьку легенду. Вона приховує в собі давню таємницю. Саме в ті кризові для династії галицьких князів роки – загибель князя Данила 1376, смерть князя Дмитра 1383, невизначеність наступника, агресія Польщі. Підлого удару по Великому князівству завдав Ягайло, перейшовши на польський бік 1385 року та особисто прийнявши католицьку віру 1386. Унія 1385 року Литви з Польщею
поставила перед руськими українськими князями та перед українським православним народом проблему вибору. Як вижити? Це не риторичне, нейтральне питання, як можуть думати деякі сучасні історики. Ні. То було питання збереження українського руського етносу в його суто національному вигляді. Варто пам'ятати, на 1385 рік ми мали суто національну українську мову, яка більше 2000 років об'єднувала нас. Мали свою національну культуру, звичаї, побут тощо. Майже 500 років українців об'єднувала єдина православна віра, яка пронизувала абсолютно всі шари суспільства. Об'єднання Литовсько-Руської держави з Польщею несло в собі загрозу піддати все те руйнації та знищенню. Що головне, як руські українські князі, так і прості люди могли ці речі спостерігати на захоплених поляками землях Галичини та Волині. Повернімося на десяток років у минулі часи. Ми пам'ятаємо, що польський король Казимир III, який 1349 року захопив та привласнив українські землі Галичини і Волині, а за них руські українські князі вели тяжкі кровопролитні визвольні війни, помер у 1370 році. Як стверджують польські хроністи, з чим погоджуються сучасні українські історики, скориставшись польською скрутою, великий галицько-волинський князь Дмитро повернув більшу частину загарбаної землі Волині разом із столицею Володимиром. А оскільки ми вже встановили, що Луцький престол із 1340 року посідав князь Дмитро із роду Галицьких, і ніякого литовського князя Любарта Гедеміновича з 1340 до 83 року в Луцьку не було, то виникає дуже цікаве запитання. Що ж учинив Дмитро Галицький із столицею Волині Володимиром, повернувши у 1370 році до своїх володінь? Українські історики це неординарне питання залишають поза увагою. Трапилася напрочуд дивна історія. Столиця повернулася до володінь Великого князя, а він продовжував сидіти в Луцьку. Так потрактовують ті події сучасні українські історики. Все те давні московські доважки брехні. І ось чому. У праці сучасного історика Дмитра Ліщука князь К.В. Острозький, державний діяч, просвітитель, воєначальник. На 10-й сторінці наведена генеалогічна таблиця князів Острозьких. Звичайно, недоліком їй стало те, що цей давній рід починається із князя Данила, так званого родоначальника князівського роду Острозьких, який нібито взявся нізвідки. Дуже бояться українські історики виходити за рамки московського дозволу, тому і розповідають старі російські байки про Іванушку-дурачка. Та полишимо цю болючу тему. Добре вже те, що шановний історик чітко зафіксував 4 синів князя Данила, 2 з яких, Михайло і Дмитро, були старші за нам відомого Федора Острозького, котрий, зрештою, посів батьківський князівський стіл. Автор пропонує дослідити, як все те відбувалося в часі, вписується воно чи ні до відомих подій. Якщо Дмитро Галицький, за нашим дослідженням, яке повністю спирається на літопис руський 1300-1303 року народження, то його син Данило, так званий Острозький, 1323 року народження. Отож оба князі, Дмитро і Данило, брали участь 1340 року у воєнному протистоянні польському королеві Казимиру III у Львові. У 1349 році несподіваним нападом з благословення католицького престолу
Казимир III захопив Галичину та Волинь. До 1380 року Великий князь Дмитро Галицький та його син Данило вели жорстоку боротьбу із поневолювачами, католицьким союзом Польщі та Угорщини і допомагаючи їм Тевтонським орденом. Свою столицю у зв'язку із втратою Львова та Володимира Великий князь Дмитро Галицький переніс до Луцька, а сина Данила наділив острогом. Звичайно, ніякого протистояння у ті роки з великим литовським князем Ольгердом Дмитро Галицький допускати не міг, хоча йому і не все подобалося в діях того. Головне, що вчинив Ольгерд – прикрив Русь зі сходу та півдня від можливого нападу Золотої Орди. Зазначимо, союзна Литва не зазіхала на українську мову, українську культуру та наші закони. Тому, коли 1370 року руські князі відвоювали у Польщі Волинь із столичним містом Володимиром, то на столичний Володимирський престол зі згоди діда Дмитра, 67 років, та батька Данила, 47 років, сів старший брат Михайло, Міхал, якому того року виповнилося 25-27 літ. Середущий син Дмитро, певно, по смерті діда посів Луцьк, а Федір на 1376 рік, молодший, повнолітній князь, посів батьківський острозький стіл. Польські автори Станіслав Кутшеба і Владислав Семкович у праці «Акта уній польські з Літва» 1385-1791 рік, яка вийшла друком ще до Другої світової війни, перелічили та зафіксували князівські роди, які склали присягу на вірність польській короні. На мою думку, це цілком надійне джерело, яке досі практично не використовувалось істориками. Панівним домінуючим родом руських князів 14-15 століть була потужна династія князів Галицьких. Ми усе те спостерігали в нашому дослідженні. Треба відзначити, у новоствореному, скоріше за все, на добровільно-примусових для русичів українців умовах, князівстві зберігалися титули Великого Литовського і Великого Руського князів. Це особливо проявилося в часи князя Костянтина Івановича, коли він мав право користуватися червоною королівською печаткою, та в часи Великого Руського князя Свидригайла, коли 1342-го йому той титул надали руські князі. Отож, титул існував, мав силу, і українська влада теж існувала. Навіщо автор звертає увагу читачів на цю, здавалося б, другорядну річ? Справа в тому, що за сотні років поневолення українців привчили до думки неіснування української держави, а отже і неіснування української влади. Робили з нас не просто невігласів, а свідомо привчали до розгулу та махновщини. З такими людьми легше справитися, ними легше заволодіти та керувати. Ті ж недоброзичливці підкидають думку, що і козацька українська держава постала нібито на голому, дикому місці. В той час, коли вона виникла на противагу Люблінській унії, на яку пішла переважна більшість українських князів, зокрема рід великих українських князів Галицьких, Острозьких. Саме тоді українська нація і породила нову правлячу еліту – шляхту, козаччину.
Розділ 2. Буремні роки Федора Галицького. Хоча роки життя князя Федора Галицького Острозького 1360-1448 належать до надзвичайно буремних і втаємничених, та все ж він посів достойне місце в українській історіографії. Залишившись після смерті діда Дмитра 1383 та пізнішої загибелі старших братів Михайла і Дмитра старшим князем роду, князь Федір достойно захищав інтереси Русі. Майже вся його діяльність припадає на часи правління Великого князя Вітовта, який володарював Литовсько-Руською державою у 1392-1430 роках. Великий князь Вітовт прийшов до влади насамперед завдяки династичним протистоянням та невдоволенню руських православних князів політикою Ягайла, особливо рішеннями Кревської унії про поголовне окатоличення. Будучи особисто католиком, Великий князь своїми рішеннями не утискав православних князів та православну релігію. Хоча сказати про якусь протидію Вітовта проникненню та посиленню католицизму в самому Великому князівстві теж не можна. Відтак, позиції Ягайлового намісника у Великому князівстві, Литовсько-Руському, значно зміцніли, і вже невдовзі, у жовтні 1398 року, литовсько-руські князі та бояри, зібравшись на острові Сален на річці Мамель, задля підтвердження угоди з орденом, проголосили Вітовта своїм королем. Не виникає сумніву, що князі Галицькі, Острозькі, Михайло, Дмитро і Федір та їх повнолітні родичі брали участь у цьому почесному зібранні. Варто пам'ятати, що саме ці роки так званого російською історичною наукою повністю спотворені. Аби приховати чергову втрату московитами 1392 рік своєї золотоординської династії, вони до історичних подій понакидали сотні вигадок, міфів та доважків брехні. Тому, аби відновити давнії події та взаємовідносини, звернімося перш за все до цілком надійних документів Золотої Орди, пам'ятаючи, що Московія у всі роки була її складовою частиною, та до документальних матеріалів Литви, України і Польщі. Ось про що розповідають давні джерела. У 1380 році до влади в Золотій Орді прийшов хан Тохтамиш. Уся світова наука визнає цей факт, але московські владоможці прив'язали до цього беззаперечного та достовірного факту свою брехливу вигадку про Куликовську битву, яка немовби відбулася 1380 року. Зазначимо, що світові джерела нічого не знають про згадану битву ні про вигадану дату, коли вона нібито сталася. Зате достовірно знають про баталію хана Тохтамиша з Мамаєм восени 1380 року. Автор не буде черговий раз досліджувати вигадку про московську Куликовську битву. Хто хоче дізнатися більше з цього приводу, пропоную звернутися до праць «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Звернімо увагу тільки на один факт. За московською версією про так звану Куликовську битву, та відбулася 8 вересня 1380 року, а Мамая стратили в Кафі 28 листопада того ж таки року, тобто через 80 днів. Так от, за ті 80 днів мали відбутися послідовно такі події. Перше. Мамай мав дібратися з Куликового поля до рідного Улусу, це близько 1500 кілометрів. Друге. Зібрати нове військо,
а це не менше 70-100 тисяч вершників. Третє. Рухатися назустріч ханові Тохтамишу разом з військом, не менше 700 кілометрів. Четверте. Провести битву з ханом Тохтамишем, програти її. П'яте. Після поразки Мамай мусив утекти до Кафи, 700 кілометрів. Тохтамиш у той час мав рухатися з військом за Мамаєм, 700 кілометрів. Шосте. Хан Тохтамиш мав оточити та штурмувати Кафу. Після того відбулися переговори. І врешті-решт, 28 листопада 1380 року знищили Мамая, після чого хан Тохтамиш підписав з генуезцями договір. За моїми найоптимальнішими підрахунками, на всі перелічені події треба мінімум 4 місяці, а їх нема. Світова історія, між іншим, не знає, щоби полководець Мамай, програвши такого рівня битву Куликовську, зумів провести подібного рівня баталію через 1,5-2 місяці. Сьогодні це розуміють навіть російські історики, тому і шукають для Куликовської битви нове місце. Бо на сучасному місці тої вигаданої події, як влучно заявив один російський професор, 200 років копають, а ломаного списа не знайшли. Щоби у нас не виникало сумніву щодо битви Тохтамиша з Мамаєм 1380 року, послухаємо російських академіків. Тохтамиш в 1380-м разгромил войско Мамая на річці Калке. Хан Тохтамиш, згідно із достовірними арабськими джерелами, після розгрому Мамая переслідував того до міста Кафи, куди переможений утік. Потім, оточивши місто, зажадав його видачі і страти, що й відбулося 28 листопада 1380 року. Отож зрозуміло, що битва Тохтамиша з Мамаєм на річці Калці була останньою в житті Мамая. Московити понакидали до опису битви та до складу її учасників десятки ще гидотніших вигадок. Довільними фантазіями є участь в битві литовсько-руських князів Андрія Полоцького, Дмитра Брянського та Боброка Волинського. За московською методою, чим огидніша брехня, тим швидше в неї повірять. Та полишимо і цей імперський доважок брехні. Про нього можна багато що розповісти. Надійним документом, що дійшов до нас уйгурською мовою, тобто мовою оригіналу Золотої Орди, є лист хана Тохтамиша до Ягайла. Російські історики зробили багато, щоби спотворити переклад тексту та рік написання його. Так от, лист написано весною 1392 року, після битви Тохтамиша з Тимуром 18 червня 1391 року на річці Кундурчі. У другій книзі «Москва Ординська» детально і послідовно досліджено битву і наведено повний текст перекладу російською мовою ярлика, листа Тохтамиша до Ягайла, зроблений професором Казанського університету Мірзою Казем-беком. В листі хана чітко зазначено, що під час битви його зрадило кілька ханів, серед них Бек-Булат і Ходжа-Медин. А нашим дослідженням встановлено, що то були Рязанський Бек-Булат та Московський Сарехозя князі. Треба пам'ятати, золотоординські і російські імена осіб та назви міст, рік, озер тощо в суціль не збігалися. І Москва була зацікавлена, щоби істину ніколи не встановили. Навіщо ми це пояснюємо? У подальших дослідженнях ми не один раз побачимо згадки про так званих московських князів і їх вчинки. Щоби постійно не говорити одне і те ж,
ми змушені прояснити ситуацію, яка відбулася після воєнного походу Тохтамиша на князів-зрадників. Той похід стався навесні 1392 року, в результаті чого хани-князі, зрадники, потрапили до рук Тохтамиша і були страчені. Ось як хан Тохтамиш описав у листі до Ягайла давні події. «Чтобы дать знать о восшествии на престол Великой Орды, уже отправляли мы к тебе Кутлу-Бугу и Асана, главных послов, и ты тоже отправил к нам своих посланников. В прошлом году Бикбулат, Худжамадин, несколько главных огланов, Бикиш, Турдучак, Берде и Давуд, главные князья, тайком отправили одного по имени Идику, Эдигей, с приглашением к Тимуру. То вместе с языком шел на нас. Когда начался бой, те злые люди, упомянутые изменники, повернулись и тронулись с места, а народ упрямился. Бог нам помог, передал он мне враждующих, Бикбулата, Хаджимадина, Турдучака, Бердия и Давуда, великих агланов и князей. Теперь, чтобы дать знать об этом случившемся, отправили мы к тебе главных послов Асана и Турду-Ходжу». Отож, ще раз констатуємо. Лист хана Тохтамиша до Ягайла датований 1392 роком. Проте говориться в його тексті. Зрада відбулася минулого року, тобто 1391-го. Хан Тохтамиш влади в Золотій Орді не втрачав, бо ще того ж таки 1391 року направляв послів Кутлу-Бугу та Асана сповістити Ягайла о восшествії на престол. Автор пропонує розглянути давні події, що відбулися після 18 червня 1391 року, тобто після битви Тохтамиша з Тимуром на річці Кундурчі. Як пам'ятаємо, емір Тимур з рештками свого війська після битви, остановившись лагерем на одном із островов Волги, носившим ім'я Уртюбе, в течение 26 дней приводив в порядок свої війська. Тобто слід думати, що і хан Тохтамиш зі своїм військом усі ці 26 днів, перекривши можливість Тимуру завдати удар по містах Булгарії, перебував неподалік. Звичайно, військова маса хана Тохтамиша після відходу з поля бою зрадників була меншою за залишки війська Тимура. Тому, зрозумівши, що його суперник чекав підкріплення, емір Тимур почав відступати по старій дорозі. Скоріше за все, хан Тохтамиш особисто не переслідував еміра, а доручив те чинити надійному полководцю. Тобто, уже в серпні місяці 1391 року Тохтамиш був у своїй столиці. Якщо його перше посольство до великого литовського руського князя Ягайла вирушило до Литви у серпні 1391 року на чолі з Кутлу-Бугою та Асаном, то вже до середини листопада воно було у Вільно. А в лютому-березні 1392 року, як пише у своєму листі хан Тохтамиш, «Твої посланники були в сараї». Навіщо автор розповідає про ці деталі? Справа в тому, що московити перебрехали в своїй історії 1392 рік на 1382, приховавши таким чином знищення Тохтамишем московського князя, Оглана, згідно із листом хана, Сарехозю, він же так званий Дмитрій Донський.
хан Тохтамиш із 1392 року особисто посів московський князівський стіл, знищивши напередодні свою старшу дружину, яка теж зрадила йому. В історичній науці московитів так званого князя Василя І не було, тому він не міг бути зятем великого князя Вітовта. Тохтамиш, знищивши князя Оглана, тобто людину з роду Чингісхана, перетворив московський удільний улус на власну вотчину, куди переселив свої ханські роди – Ширинів, Аршнів, Баринів і так далі. А сам хан Тохтамиш, одружившись на доньці великого князя Вітовта, отримав його повну підтримку. Хто хоче прискіпливіше вивчити період Золотої Орди тих часів, а отже і Московії, раджу звернутися до другої книги «Москва Ординська», частина 2, «Цар, хан, Тохтамиш». Темник Едігей, спаливши Москву 1407 чи 1408 року, скоріше за все знищив і Тохтамиша. Московський улус практично перестав існувати з 1408 до 1425 року. Та нам слід пам'ятати, ще під час походу Едигея з мангитами на Москву хан Тохтамиш відправив усі свої роди, старих людей, дітей, жінок тощо, та частину війська під захист великого литовсько-руського князя Вітовта. Те військо у 1408 році очолював старший син хана Тохтамиша від першої старшої дружини Джалал ад-Дін Зелені Салтан. Саме завдяки цьому рішенню хана Тохтамиша були врятовані від знищення його тюркські роди та старші сини-мусульмани. Сучасні історики, спираючись на документи, засвідчили: наприкінці 1409 року Вітовт із Джалал ад-Діном прибули до Берестя, де зустрілися з Ягайлом і домовились про подальші дії. Автор просить звернути увагу на той факт, що цього разу татари зі своїм ханом Джалал ад-Діном прийшли із Московщини. Вітовт зі своїм військом чекав їх на Угрі. А ось друге свідчення російського професора Сафаргалієва, 1960 рік. Впоследствии Джалал ад-Дин со своими татарами, которых, по словам Длугоша, насчитывалось 40 тысяч, принимали участие в знаменитом Грюнвальдском сражении в 1410 году и содействовали разгрому ордена. Со своей стороны Витовт помог Джалал ад-Дину захватить Крым вскоре после битвы под Танненбергом, Грюнвальдом. Таким чином ми маємо змогу ще раз переконатися, якими близькими були відносини Великого князя Вітовта та правителів Золотої Орди. У 1413-1414 роках терени Новгорода, Пскова та півночі Литви відвідав європейський лицар Гільбер де Лануа. Ось його спогади. «Из Строк я приехал в одно селение и замок, называемый Позурь, лежащий на реке Мамель, Неман, которая есть очень большая река. Этот замок очень велик, весь из дерева и укреплен самим положением своим. Одной стороной на очень обрывистой горе, другой стороной расположен на ровной земле. И там в этом замке я нашел герцога Витовта, князя Литвы, его жену и дочь, жену князя Московського і дочь його дочері». Отож, після смерті хана Тохтамиша, яка сталася 1408 року, під час походу Едигея на Москву,
в 1409-му князь Вітовт ухвалював рішення зі старшим його сином. 1410 року хан Джалал ад-Дін за допомогою війська Вітовта оволодів Кримом, а в 1411 році посів Золотоординський престол. Тому ми ще раз переконуємося, що починаючи із 1380 року Золота Орда, хан Тохтамиш, і Велике Литовсько-Руське князівство, Ягайло та Вітовт, діяли проти своїх ворогів, об'єднуючи зусилля. А таке могло трапитися завдяки порідненню хана Тохтамиша з родом Великого Литовсько-Руського князя Вітовта. У знаменитому ярлику хана Тохтамиша до Ягайла 1392 року є така фраза: «З підданих нам волостей, зібравши виходи, вручи послам, які йдуть для доправлення до скарбниці». Автор уже пояснював, як професор Казанського університету Казем Бек спотворив саме це місце російського перекладу уйгурського тексту хана Тохтамиша. Тому ми використали переклад професора Березіна. Про що свідчать ті слова хана Тохтамиша? Вони беззаперечно вказують на те, що 1392 року деякі землі Золотої Орди, будучи приналежні їй, управлялися владою Великого Литовсько-Руського князівства. В цьому випадку російські історики та їхні українські однодумці завжди кивали нам на українські землі Київщини та Поділля. Мовляв, мова йде про них. Цим натяком московити та їхні українські одностайники приховували ще один московський доважок брехні про татарську Західну Мещеру, тобто землі від Рославля, Брянська, Трубчевська до Можайська, Нарофомінська, Кашири, які раніше захопив князь Ольгерд та на які хан Тохтамиш свого часу видав ярлик на управління Литві. Приховуючи правду, нам нав'язують думку, що, скориставшись скрутою хана, Вітовт зажадав від Тохтамиша ярлика, котрим той зрікався верховного права на ті руські землі, що входили до складу Великого князівства Литовського, і відтак ліквідовувався режим литовсько-татарського кондомініуму і припинялася сплата данини в Орду. Згадка про цю історичну подію дійшла до нас у словах кримського хана Менглі-Гірея, 1506 рік. Великий цар Тохтамиш дав великому князю Вітовту Київ і Смоленськ і інші городи, і предок наш цар Тохтамиш на все дал ярлик свой. Слід пам'ятати, що слова знаменитого кримського хана Менглі-Гірея нам донесла так звана московська історична наука. Це видно по назві міст – Київ і Смоленськ, які ніколи не входили до складу Золотої Орди, і, звичайно, ханський рід Гіреїв такі азбучні істини знав. Московити, наводячи словами хана Менглі-Гірея фальшиві міста, мали подвійну мету – виводили з-під влади Орди сучасну свою територію від Смоленська до Можайська та притягали за вуха до володінь Золотої Орди міста, які не мали нічого спільного з нею. Навіть якщо звернутися до праці Карамзіна «Історія государства Російського», можна переконатися, що Смоленськ ніколи не входив до складу Золотої Орди. Ще раз нагадуємо читачам. Ханські ярлики, які збереглися до наших часів – Хаджі-Гірея, 1461, Менглі-Гірея, 1472, 1507, 1514, Махмед-Гірея, 1520, Сахіб-Гірея, 1540, Девлет-Гірея,
1560, видавалися тільки на землі так званої Західної Мещери, частини Сіверщини та частини Поділля. От лише звертатися до російських перекладів цих історичних пам'яток аж ніяк не радимо. Поговоримо про статус Галицько-Волинського князівського роду Галицьких-Острозьких у Великому Литовсько-Руському князівстві. Ось якої думки дотримуються сучасні історики щодо українських руських князів середньовіччя. Слід враховувати, що Острозькі, як і представники інших князівських династій Русі в період середньовіччя, вважали себе де-факто незалежними правителями. І справді, типологічно князівства Волині чи Полісся, а до них належало князівство Острозьке, нічим принципово не відрізнялися від аналогічних державних утворень – князівств та герцогств, наприклад, Священної Римської імперії чи Французького королівства доби середньовіччя. Осереддям української аристократії в період осені середньовіччя стала Волинь. Тут зосереджувалися володіння князівських родин, наймогутнішими серед яких були Острозькі, Заславські, Четвертинські, Чорторийські, Сангушки, Гольшанські Дубровицькі, Корецькі, Збаразькі, Вишневецькі, або, як їх іменували, княжата головні. Представники цих родів намагалися зберегти за собою права, притаманні князям ще з давньоруських часів. Зокрема, до них належали право оголошення власних розпоряджень, жалувальних грамот підданим, надання земель за умови служби, встановлення власних податків, повинностей, пільг, а також право суду над підданими, аж до смертної кари включно. Звичайно, при такому стані влади, а він був суто українським, Великий князь, за походженням Литвин, мусив передати головному князю з династії українських руських князів максимальну повноту влади, особливо на прикордонні та на землях України-Русі. Що і сталося. Якщо Великий князь Ольгерд після Синьоводської битви 1362 рік передав своїм племінникам із роду Коріатовичів у повне підпорядкування землі Поділля, утворивши в складі своєї держави нове Подільське князівство, що проіснувало під їх владою з 1362 до 94 року, то Великий князь Вітовт, повернувши Поділля під свій контроль, певно, не без участі руського князя Федора Галицько-Острозького, повернув ті землі його родові. За свідченням українського історика Віталія Михайловського, Василь Красний Гедігольд правив Поділлям з 1411 до 1422 року. Послухаємо історика Михайловського. Вітовт після укладання Торунського миру наприкінці 1411 року подався у подорож до Угорського королівства. Джерела фіксують присутність у почті князя новопризначеного подільського старости Гедігольда. Він, Гедігольд, брав участь у з'їзді угорських і польських панів. І ось далі. Формування свого маєтку на території Поділля Ярмолинські продовжили і за володарювання Вітовта. 29 липня 1428 року Хотко отримує за заслуги від Великого князя Литовського Вітовта село Волків у Смотрицькому повіті. Особливістю цього надання було те, що зроблено воно було з ініціативи віленського воєводи Гедігольда, котрий до 1422 року був намісником Вітовта на Поділлі. А внизу до тексту є ось така примітка. Принаймні Гедігольд,
Василь Красний Галицький-Острозький. Після 14 березня 1423 року не згадується з титулатурою подільського старости. Як бачимо, навіть не будучи старостою-правителем подільської землі, князь Гедігольд, він же Василь Красний, впливав на розподіл маєтності на цих землях. Це означає, що згаданий князь, навіть не будучи правителем Поділля, мав вплив на цей край. А відтак ми маємо повне право стверджувати, що польська та російська історичні науки, подаючи матеріал про Поділля, понакидали до нього багато доважків брехні, аби позбавити українців їх власної землі. Розділ 3. Подільська земля. Часи князя Федора. Розпочавши з 1349 року загарбання західних українських земель, Польське королівство продовжувало цю політику сотні літ. Мінялися стратегія і тактика, методи і форми захоплення наших земель, та напрям тиску і руху завжди залишався східним. Слід також пам'ятати, що Польське королівство, захопивши, наприклад, 1349 року Галичину, насамперед конфіскувало землі українських князів, бояр та простих людей, котрі протистояли їм та чинили опір. Вони практично не чіпали так звану «сіру масу», яка корилася та не ставала на прю. Далі польські королі наповнювали ту завойовану землю своїми людьми, надаючи їм конфісковані маєтки та села. Разом із завойовниками посилювалася католицька церква. Вона майже завжди, ще до навали, була присутня на тій землі, бо з'являлася разом із запрошеними князями-володарями західних майстрових людей. Наступним кроком було загарбання Волині. Та, як кажуть, того разу в поляків не вигоріло. Ми пам'ятаємо, яку запеклу війну за Галичину та Волинь вели українські руські князі Дмитро і Данило II Галицькі впродовж 1350-1380 років. Після смерті польського короля Казимира III 1370 року Волинська земля все ж таки залишилася за українським князем Дмитром. Не забуваймо, у тій важкій війні 1350-80 років з благословення папського престолу на польському боці проти нас воювали Угорське королівство, Тевтонський та Лівонський ордени. Саме тоді загинув князь Данило II, син правнука Данила Галицького, князя Дмитра Юрійовича. Боротьба за Галичину та Волинь була довгою і кровопролитною. Завоювавши Галичину, польська влада насамперед була зацікавлена позбавитися писемних руських українських джерел тогочасного нашого буття, історичних пам'яток, документів на власність тощо. У XIV столітті польські владоможці тільки ступили на той шлях, тому діяли обережно. Тим же шляхом пізніше рухалися і московити, але діяли грубо і безсоромно. Вони взагалі винищували всі наші українські пам'ятки, джерела, немов би їх не існувало. Послухаємо надзвичайно обережні слова сучасного українського історика. Ще одна книга коронної метрики,
яка зберігалася в публічній бібліотеці Санкт-Петербурга і була би за сучасною нумерацією номер 14, книга коронного підканцлера Анджея Опоровського за 1479-83 роки, не збереглася до нашого часу. Московія рухалася вслід за Польщею. Зачищали не тільки українські, а й польські матеріали про українське минуле. Пророблялося подібне у новітні часи, оскільки Санкт-Петербурзька публічна бібліотека почала діяти тільки у 1814 році. Звичайно, все знищити ні поляки, ні московити не могли. Бракувало розуму розібратися у тому. Тому слід шукати матеріали про наше минуле повсюди, бо, як заявив сучасний історик, серед них є унікальні документи, які інколи дають змогу цілком по-іншому поглянути на процеси, що відбувалися не тільки на Поділлі у 14-15 століттях, а й загалом у цій частині Європи. Приглянемося допитливіше, як розвивалося та управлялося Поділля після переходу від Золотої Орди до Великого Литовсько-Руського князівства, і чи був причетний до цього процесу рід українських князів Галицьких-Острозьких. Після Синьоводської битви 1362 року за сучасним потрактуванням Великий князь Литовсько-Руської держави Ольгерд посадив у Києві власного сина Володимира Ольгердовича, замінивши ним руського князя, а визволене Поділля передав небожам, синам рідного брата Коріата. Цей князь, як і його старші сини Юрій, Олександр та Костянтин, брав участь у битві, проте загинув там і був похований на старому кладовищі сучасного села Бранне Поле на півдні Київщини. На ньому, скоріше за все, поховані всі загиблі у тій битві християни. Як розуміємо, руські українські князі з роду Галицьких, такі як Дмитро та Данило II, протидіючи на Волині Польщі, Угорщині і Тевтонському ордену, не мали можливості серйозного впливу на призначення Ольгерда. Саме з такого погляду наша історична наука повинна розглядати події та рішення того далекого часу. Обов'язково слід зауважити одну важливу деталь. Як у львівських матеріалах, що дійшли до наших часів після окупації Галичини і Львова в 1349 році, так і в подільських документах, котрі теж збереглися, домінує виключно пропольський фактаж. Про надання полякам-католикам маєтності, про наділення католицьких монастирів землею, про звернення до римських первосвященників з проханням заснувати католицькі єпископства на тих землях тощо. І хоча, можливо, дещо з цього мало місце, та слід пам'ятати, що багато з тих залишених нам документів є або пізнішого походження, або звичайними фальшивками. Не будемо пояснювати, навіщо подібне творилося. Нагадаємо тільки, що переважна більшість населення загарбаних Польщею земель була православного віросповідування, а отже зверталася частіше до Константинопольського патріарха, хоча поляки жодного з тих офіційних паперів не зберегли. Знищили геть усі. Послухаємо цікаву думку з цього приводу сучасного українського історика щодо діяльності на Поділлі католицької та православної церков. Історія будь-якої конфесії на території Поділля до XVIII століття є надто малозабезпеченою джерелами, а отже і малознаною дослідникам. Простіше, мабуть, з католицькою церквою, яка внаслідок удокументованості та, вочевидь, протекції з боку верховних володарів і можновладців корони польської краще досліджена.
але це не означає, що вона має кількісну перевагу. Як не спотикався український історик, стараючись прирівняти католицьку церкву до православної за рівнем джерел, та все ж таки змушений був визнати її удокументованість та протекції з боку верховних володарів і можновладців корони польської. Шановні колеги, не вигинайте дарма хребта. Говоріть правду, якою б гіркою вона не видавалася нашим сьогоднішнім друзям. Ми не чинимо самосуд, ми констатуємо факти. Той же молодий, працьовитий і обізнаний історик уже сміливіше пояснив. Православній церкві геть не пощастило із джерелами, але точно можемо стверджувати, що за кількістю парафій вона настільки переважала католицьку церкву, що і годі виводити якісь співвідношення. Відповідно до поборів Подільського воєводства у 60-ті роки XVI століття майже кожне з великих подільських сіл мало свою церкву. Це після того, як Польське королівство більше 100 років тримало під окупацією ті землі, і, звичайно, після загарбання Поділля Західного передавало маєтності переважно католицькій шляхті. Можна зрозуміти, яке населення домінувало на Поділлі в XIV столітті, тобто в часи князів Коріатовичів. Зрозуміло, що руське українське населення за часів існування відродженого князівства 1362-1430 роки не могло не відродити національну шляхту, а отже і давній князівський прошарок справжніх володарів тих земель. Такими справжніми володарями Поділля ще з часів Данила Галицького вважали себе його нащадки, що засвідчив навіть літопис руський, цитати з котрого ми вже наводили вище. Польські королі та їх історики-хроністи, посягаючи на Галичину, Волині, Поділля, були вкрай незацікавлені фіксувати на тих землях, визнаних самою папською буллою, володарів-князів. Чому і подали у Львові вигаданих Боярську республіку та боярина Дмитра Дедька, замість галицьких князів Дмитра Юрійовича Галицького та його сина Данила II Галицького. На Волині великого князя-католика Болеслава Юрія II Тройденовича та вигаданого литовського князя Дмитра Любарта Гедеміновича, замість великого князя руської української землі Дмитра Юрійовича Галицького. Стосовно Поділля, вони придумали тезу, що, мовляв, на тій землі взагалі після 1362 року князів із роду Данила Галицького і бути не могло до польського приходу 1430 року. Таким чином, все за законом дісталося польській короні. А російська історична наука після третього поділу Речі Посполитої, коли московити перехопили більшість українських земель, взагалі не могла допустити існування старшої гілки князівського роду Рюриковичів, оскільки за порадою дружини Івана III Софії Палеолог проголосили той князівський рід похідним від самого Господа Бога. Отака дилема. Про що завжди слід пам'ятати? Тому, коли польські хроністи просто замовчували, що Василь Красний Острозький складав присягу на вірність польському королю Владиславу І Ягайлові і в їхніх історичних документах іменувався Гедігольдом, то російські так звані історики взагалі всі польські хроніки про Василя Гедігольда знищили. А згадка про грузького українського князя Гедігольда залишилася тільки завдячуючи спогадам посла англійського та французького королів до володарів Центральної і Східної Європи.
Оскільки раніше ми досить ґрунтовно дослідили питання єдності імен Василь Красний та Гедігольд, і ще не раз до цього звертатимемося, то не будемо зараз у дану тему заглиблюватися. Зазначимо тільки, що главі роду Галицьких-Острозьких, князю Федору, вдалося повернути Подільську та Київську землі. І хоча українська історична наука сьогодні ще не готова про ці факти говорити відкритим текстом, та вона вже визнала, що невідомий руський князь Гедігольд особисто правив з 1411 до 1422 року Поділлям, а пізніше, 1428 рік, мав вплив на розподіл земель у тому краї. А щодо Києва у ті роки, то сучасні українські історики визнають таке. Паралельно звертає на себе увагу спадковість князівської влади у Києві впродовж першої третини 15 століття. Наступниками Івана Гольшанського стали його син Андрій, київський князь, та Михайло, київський князь і воєвода. Високий суспільний статус першого з них засвідчується тим фактом, що одна з його дочок стала дружиною короля Владислава Ягайла, друга – молдавського господаря Іллі. Зазначимо, простий князівський рід не міг у ті роки поєднатися кровними узами з королівським родом польських Ягелонів. Одночасно слід пам'ятати, що Київ завжди вважався центром Русі України і до приходу в Київ Ольгерда належав родові великих князів Галицько-Волинської держави. Українські історики-науковці, недовго думаючи, щоби не шукати корені князівської династії, що невідь звідки з'явилася, зарахували тих князів до литовських служивих Вітовта. За давнім московським прийомом вони просто розтворились. Після цього, князювання в Києві, Гольшанські зійшли з політичної сцени київської землі, де їх у 1440-х роках заступили нащадки Володимира Ольгердовича. Що цікаво, через те, що по батькові у ті часи ніхто ніде не писав, то московити у XVIII столітті розтлумачили світові, що ті князі Володимири, Івани, Федори, Василі, Дмитри геть усі були саме Ольгердовичами, Гедеміновичами, Коріатовичами, Любартовичами і так далі. Не могло серед них бути тільки галицьких, взагалі українців. І ті московські доважки брехні сучасні українські історики переповідають досі. Хоча деякі з них зазначають. Гадаємо, що брак наукового інтересу до князювання Гольшанських у Києві не є випадковим, адже воно погано узгоджується з канонічною історіографічною схемою. Отак, шановні читачі, якщо не узгоджується історична дійсність зі старими московськими вигадками, то про неї краще мовчати. Позаяк, дослідивши спогади європейського лицаря Гільбера де Ланоа, ми дізналися, що руський український князь Гедігольд та Василь Красний були однією особою, це повністю приховували російська та польські історичні науки, і таке приховування було свідомим. То маємо повне право знати, Василь Красний Галицький-Острозький був не тільки представником Великого князя Вітовта на Поділлі, він був князем-володарем Поділля і вирішував питання надання земельних наділів на своїй землі до тих пір, поки цей край не загарбали поляки. Земельний акт Ходку від 29 липня 1428 року не міг бути винятком. Скоріше винятками з правил є пізніше польські фальшивки на подільські земельні наділи 1394-1430 років.
Щодо київських князів Гольшанських, то передовсім слід звернути увагу, що їх князювання в Києві збігалося в часі з князюванням Василя Красного на Поділлі. А оскільки саме родові Данила Галицького належав Київ у XIV столітті, про що свідчить знаменита європейська книга знань про всі королівства, то зрозуміло, що після того, як руські і литовські православні князі відстояли перед польським королем Ягайлом право на існування своєї окремої держави, кожен із них отримав старі родові землі, окрім тих, які на 1392 рік прихопило Польське королівство. При відновленні Великого Литовсько-Руського князівства в 1392 році і Ягайло, і Вітовт, а головне католицька правляча верхівка Риму і Польщі розуміли, що внутрішні чвари між католиками поляки та литвини і православними русичі та литвини були настільки серйозними і глибокими, що нова так звана Велика Польща не мала сили на протистояння Османській імперії. Всі сили держави витрачалися на врегулювання внутрішніх проблем. Що цікаво, вирішенням міжусобних протиріч займалися і поляки, і литвини, і русичі. Чвари руйнували всі три суспільства, всі три народи. Тому і дала католицька верхівки Риму і Польщі дозвіл на новий поділ – суто Польщу та Велике Литовсько-Руське князівство. Тобто польська еліта та польська держава виводилися з-під впливу православної частини руського українського етносу. Переварити українське населення мало Велике князівство під тиском польської та скатоличеної частини литовської шляхти. А щоби провладна українська князівська верхівка не випадала з-під влади польського короля та католицької церкви, руських князів наділили раніше їм належними землями, уділами та відновили серед їхніх родів ієрархію. Для цього старійшину роду галицьких князів Федора Галицько-Острозького призначили другою некоронованою особою в князівстві, що і засвідчив європейський лицар Гільбер де Ланоа в 1421 році. То вже завдяки князю Федору Галицькому-Острозькому його син Василь Красний, якого поляки та московити іменували Гетьгольдом, отримав у володіння Подільське князівство, а син одного із старших братів Федора, які в українській історичній науці іменуються князівським родом Гольшанських, отримав у володіння удільне Київське князівство. І ще невідомо, чи належали знамениті київські князі Олельковичі до роду литовського князя Ольгерда. На мою переконливу думку, князі Олельковичі теж належали до великого роду Данила Галицького. І не тому, що автор так вважає, ні. Цьому є досить таке оригінальне свідчення в українській історичній науці. Послухаємо. Гольшанські зійшли з політичної сцени київської землі, де їх у 1440-х роках заступили нащадки Володимира Ольгердовича. Те, що київський князь Володимир був сином Ольгерда, є тільки припущення, запозичене у московитів, котрі всіляко наголошували на отчинності власного статусу, плекаючи уявлення про свою династичність. Ці пропаговані ними уявлення нині становлять одну з аксіом вітчизняної медієвістики. Натомість цілковито ігнорується факт безперервного князювання у Києві в першій третині 15 століття Гольшанських. Гольшанські разом із нащадками князя Володимира записані до Печерського пом'янника під рубрикою
пом'яни, Господи, князей наших великих. І перших, і других названо київськими отчичами в літописній звістці. Якщо князь Ольгерд вперше зі своїм військом прийшов до Києва у 1362 році, то зрозуміло, що у 1440-х роках ні нащадки князя Володимира, так званого Ольгердовича, ні князі Гольшанські не мали права величати себе отчичами київської землі. Звернімо увагу, у пом'яннику не наведені обов'язкові для православної релігії імена предків, що зайвий раз свідчить про втручання до давнього тексту. Крім того, в цьому історичному документі є ще одна заковика, яку неможливо пояснити серйозними доказами, якщо роди Гольшанських і Олельковичів не належали до князівської родини Галицьких. Ось ці слова. «Пом'яні, Господі, князей наших великих». Великими київськими князями були тільки особи з династії князів Галицьких, а католицький рід князя Ольгерда взагалі не міг поминатися у споконвічному православному монастирі. Я не думаю, що православні священики могли допускатися помилок в церковній службі. Та повернімося до Поділля. Не викликає сумніву, що після Синьоводської битви 1362 року Подільська земля дісталася братам Коріатовичам, оскільки великий руський український князь Дмитро Галицький зі своїм сином Данилом у ті часи переймалися здебільше захистом своїх земель на Волині та Галичині. Тому впливали на рішення Ольгерда надзвичайно мало. Хоча якісь домовленості існували, можливо, такою домовленістю і була доля київської землі, яка повернулася до особистих володінь роду князів Галицьких. Якщо хтось із сучасних істориків думає, що відбувалося звичайне завойовування руських українських земель литовським князем Ольгердом, то він глибоко помиляється. Населення завойованої землі у всі часи, у всіх народів ніколи не поводило себе так, як на Поділлі чи Київщині. Не будемо переповідати, як правили Подільським князівством брати Коріатовичі з 1362 до 1394 року. Цей матеріал більш-менш досліджений українською історіографією. Хоча слід пам'ятати, переважна більшість польських ділових паперів тих часів є звичайним фальсифікатом, особливо документи на власність. Тож не всі висновки українських офіційних досліджень є достовірними. Брати Коріатовичі не присягнули на вірність королю Ягайлові, королеві Ядвізі та короні польській. Так стверджує сучасний історик, і його підтримує українська наукова думка, але та ж таки наукова думка чомусь не хоче помічати один дуже простий факт. Як свідчать польські історики Станіслав Кутшеба та Владислав Семкович у своїй фундаментальній праці, присвяченій унії між короною польською та Великим князівством Литовським «Акта унії польської з Літва» 1385-1791. Похід на Поділля відбувся тільки після відновлення Великого Литовсько-Руського князівства та призначення його володаря-князя Вітовта, тобто пізніше 1392 року. Ми пам'ятаємо, що у війську згаданого князя 80% становили руські українські хоругви. А отже, маємо цілковиті підстави вважати. 1394 року Поділля звільнив від Коріатовичів князь Федір Галицький-Острозький переважно зусиллями своїх воїнів. Але за твердженнями польських королівських хроністів,
Подільське князівство після того перейшло до рук короля Ягайла, котрим нібито володів з 1394 до 1411 року, після чого на знак вдячності Вітовтові за допомогу в Грюнвальдській битві повернув ці землі назад. А вже Вітовт у 1411 році призначив старостою, тимчасовий правитель, невідомого руського українського князя Гедігольда. Так трактує історичні події сучасна українська наука. Та справа в тому, що немає жодного історичного документа, окрім польських забаганок, який би свідчив про належність польській короні Подільської землі у 1394-1411 роках. А угода між Сигізмундом Люксембурзьким, королем Ягайлом і Вітовтом, укладена 14 червня 1397 року на Спіші, що базується на угоді 1350 року між угорським і польським королями Людовиком та Казимиром III, і на яку люблять посилатися польські і українські історики, не мала стосунку до Західно-Подільської землі. Наступна угода про поділ земель у такому самому тристоронньому форматі Сигізмунд-Ягайло-Вітовт з'явилася лише 1412 року. Угоду уклали після перемоги Ягайла і Вітовта в Грюнвальдській битві над Тевтонським орденом, який підтримував угорський король Сигізмунд. Вона, угода 1412 року, засвідчила належність Поділля до Великого Литовсько-Руського князівства. Слід обов'язково згадати, що згідно із сучасними науковими твердженнями, під час свого першого володіння Поділлям польський король Ягайло немовби передав його звичайному польському шляхтичу Спитку, який, не будучи князем, правив на цих землях із 1394 до 1399 року своєї загибелі на річці Ворсклі. Це, на мою думку, є звичайним польським доважком брехні до української історичної науки. Бо нелегко повірити, що русичі, повернувши після воєнного походу свої етнічні землі, заселені єдиновірцями, добровільно, без боротьби, передали їх польській католицькій короні, яка на той час жодного стосунку до Поділля не мала. На ці факти змушені зважати сучасні українські історики, заявляючи: період спиткового володарювання Західним Поділлям є настільки темним, що його аж ніяк не освітлює згадка в люстрації Подільського воєводства 1615 року про привілей, виданий ним для каменецьких міщан Магдебурзької юрисдикції, згідно з яким вони мали право на третю частину доходу із замкового млина на річці Смотрич, з тим, що ці кошти йтимуть на потреби оборони міста. Більш суттєвих згадок про володіння Спитка з Мельштина Поділлям в документальній історичній науці не існує, окрім польських забаганок, фальшивих домислів та вигадок. Ясна річ, навіщо польські державці, церковники та хроністи закидали до історичної дійсності Спитка з Мельштина? Не будемо уже вкотре пояснювати зрозуміле. Слід вважати, що, відібравши 1394 року Поділля у Коріатовичів, Вітовт і Федір Галицький-Острозький закріпили ті землі за підростаючим князем сином Федора – Василем, якому на той час виповнилося 4-5 літ. Бо інакше як пояснити його володіння Поділлям у 1411-22 роках та клопотання про надання земельної ділянки Хотку в 1428, а тим більше переселення на берег Чорного моря 12 тисяч сімей
1421 року. Цікаво зазначити, що жорстока війна 1430-34 років за Поділля, яка розпочалася після смерті Великого князя Вітовта, зайвий раз свідчить про належність цього краю родові православних князів Галицьких. З перспективи сьогодення тогочасний перебіг подій виглядає так, начебто не було для короля важливіших справ, ніж опанування цієї території. До певного часу Поділля залишалося осторонь. Змагаючись за вплив на цій території, Ягайло і Вітовт вдавалися до різних засобів. Якщо перший спирався на той прошарок шляхти, який був прийшлим і більше тяжів до цілковитої інкорпорації до складу корони польської, то другий, маючи величезний авторитет на руських землях, прагнув підпорядкувати Поділля собі. Кінець тій тривалій 30-річній холодній війні мала би покласти смерть Вітовта наприкінці 1430 року. Але вона лише розбурхала пристрасті. Розгорілася жорстока війна русичів-українців з поляками за Поділля, яка, по суті, тривала до 1440 року. Польські, російські та, як не дивно, українські історики про ту борню говорити не хочуть. Зрозуміло, чому треба було показати українців гнучкошиїнками, котрі спокійно йшли в ярмо, не захищаючи від загарбників свою землю. Що цікаво, за логікою подібних істориків, недалекими були і українські князі-державці, які немовби усунулися від тієї справи. Та то не так. Нас примушують співати пісень окупантів. Сучасні молоді українські історики про ті далекі часи дозволяють собі донести нам тільки таке. Поширення у 1434 році положень ельненського привілею на руські землі і утворення Руського та Подільського воєводств закріпили для Поділля компроміс польсько-литовського перемир'я 1432 року на тривалий час. Сплеск активності литовських панів у 1451 році на з'їзді у Парчуві був останньою реальною спробою об'єднати Поділля під литовською зверхністю. Звернімо увагу, дослідник жодним словом не згадує про існування українських князів та руський народ, немовби їх не існувало. А отже, такий виклад подій є давній, апробований, імперський. Не будемо пояснювати науковцям, як у незалежній українській державі мусить писатися наша історія. Це зрозуміло сучасному українському п'ятикласникові, тому різні табачники і накидали нам проросійські підручники та мову окупантів, тобто імперську. Далі розповімо про події та факти тих далеких часів, як руські українські князі боролися зі страшним чужинським лихом, що насувалося на нас.